Іван Котляревський. Енеїда. Поема. Частина перша. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятійший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмолених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчійший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько, Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сулка Геба. Юнону взяв великий жах. Впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату! Ой, якся маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш він, який суціга, паливода і горлоріз, по світу, як іще побіга, чиїхсь багацько вилє сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди, всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Ой-ой, ой, дай же його кату, Еол, насупившись, сказав. Я все б зробив за сюю плату, та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, Анот поїхав на весілля, Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь Енеєві я ляпа здать. Я хутко миттю постараюсь в трістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся. Обіцянки не забувайся, бо послі, чуєш, ніч і цирк. Як збрешеш, то хоча надсяться, на ласку послі не понаться. Тоді від мене возьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора, велів поганій будь погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спузирило, водою, мов в ключі, забило. Еней тут крикнув, як на пуп, заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї начесав аж струп. Прокляті вітри роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало. Тоді набрались всі столих. Еней кричить, що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі штурм утих. Нептун іздавна був дряпічка,
почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із-за пічка, півкопи для його кусок, і миттю осідлавши рака, схвативсь на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно: «Чого ви гудете так різно? До моря, знаєте, вам зась!» От тут-то вітри схаменулись, і всі драла до нори. До ляса, мов ляхи, шатнулись, або од їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку. То сонце глянуло на світ. Еней тогді, як народився, разів із 5 перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шалюки соснові, кругом наставили мисок, і страву всякою без мови в голодний пхали все куток. Тут салом галушки легали, лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлистали. На силу із-за столу встали, і спати послі всі лягли. Венера, непослідня шльоха, проворна враг її не взяв, побачила, що так полоха Еол синка, що аж захляв, умилася, причепорилась і, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець. Взяла очіпок гризетовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Зевес тогді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Він 7, випивши 8, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера, і, скривившись, заплакавшись і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? І йон, мов свинки, грають їм. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, щоб не вказала Макогона, що й досі слухає чмілів? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти се сам їй і звелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю ти моя голубка, я вправді твердий, так як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетовать, полюбиться її він в мості і буде бісики пускать. Іди, небо, не журися, по понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панотцем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодрабців позбирав, зовсім зібрався і уклався, і скільки, видно, почухрав. Плив, що аж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дививсь. Коли б, каже, умер я втрої, уже б не пився і гіркої, і марне так не волочивсь. Потім до берега приставши, з троянством голим він своїм, на землю з човнів повстававши, спитавсь, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли, пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була вдова,
По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі се гойтіпаки? Чи рибу з дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, дідоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану, ми втрої, знаєш, порождені. Еней пустив на нас ману, дали нам греки прочухана, і самого Енея пана в 3 вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались, убрання по столи порвались, охляли, ніби в дощ щеня, кожухи свити погубили і з голоду в кулак трубили, така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б сказала молодця, Енея вашого злапала, уже б тоді весела стала. Тоді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось де я, коли вам треба. Дідоні поклонюся сам. Потім з дідоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так, пішли к дідоні до господи через великі переходи, війшли в світлицю та й на піл. Пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл. Тут їли розні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу, і з маком медовий шулик, і кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку, просту і калганку, куривсь для духу яловець, бандура горлиці бренчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках, санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру дідона мала Ганну, навсправжки дівку хоть куди, проворну, чепурну і гарну, приходила і ся сюди, в червоній юбці баєвій, в запасці гарній, фаналевій, в стяншках, в намисті й ковтках. Тут танцювала викрутасом і пред Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Еней і сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з Ганзою в танець. В обох підківки забрящали, жишки от танців задрижали, вистрибувавши гопака. Еней матню в кулак прибравши і не до соли примовлявши, садив крутенько гайдука. А послі танців варенухи по філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли. Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила, до дуру всі тоді пили. Увесь день весело прогуляли і п'яні спати полягали, Енея ж ледве повели. Еней на піч забрався спати, зарився в просо, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг, а деякі так лиснули, що де упали, там заснули, сопли харчали й хропли. А добрі молодці кружали
поки аж півні заспівали. Що здужали, то все тягли. Дідона рано й схопилась, пила з похмілля сирівець, а після гарно нарядилась, якби в оренду на танець. Взяла кораблик бархатовий, спідницю і корсет шовковий, і начепила ланцюжок, червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Еней же з хмелю, як проспався, і з'їв солоний огірок, потім умився і убрався, як парубійка, до дівок. Йому дідона підослала, що от покійника украла, штани і пару чобіток, сорочку і каптан з китайки, і шапку, пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то і зійшлися, з собою стали розмовлять, наїлися і прийнялися, щоб по-вчорашньому гулять. Дідона ж тяжко сподобала Енея, так що й не знала, де дітися і що робить. Точила всякі баляси, підпускала разні ляси, Енею тільки б угодить. Дідона вигадала грище, Еней, щоб веселіший був, і щоб вертівся з нею ближче, і лиха, щоб свого забув. Собі очиці зав'язала і у Панаса грати стала. Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло дідони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Тут всяку всячину грали, хто як і ввіщо захотів. Тут інші журавля скакали, а хто от дудочки потів, і в хрещика, і в горю дуба. Не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута, в хлюста, в пари, в візка і грали, і дамки по столу совали, чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода. Щодень бенкети, мов весілля, всі п'яні, хоч посунь куда. Енеєві, так як болятці, або лихій осінній трясці, годила пані всякий день. Були троянці п'яні, ситі, кругом обуті й обшиті, хоч голі прибрили, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам. По вечорницям всі ходили, просвітку не було дівкам. Та й сам Еней сподар і паню підмовив паритися в баню. Уже ж було не без гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила, а бачся, не була плоха. От так Еней жив у дідони, забув і в Рим, щоб мандрувать. Тут не боявся і Юнони, пустився все бенкетовать. Дідону мав він, мов за жінку, убивши добру в неї грінку, мутив, як на селі москаль. Бо хрін його не взяв моторний, ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Еней з дідоною возились, як за селедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт. Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, було не видно з-за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так-то робиться все хутко, як швидко оком і змигнеш, або як казку кажеш прутко, пером в папері як писнеш. Еней в гостях прожив немало, що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зо два там просидів, а, мабуть, би і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком з Олімпу глянув і на нас, і кинув у Карфагену оком. Аж там троянський мартопляс. Розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Чи так то гадів син він слуха? Убрався в патоку, мов муха, засів, буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені кликніте, до мене зараз, що прийшов.
Глядіть же, цупко прикрутіте, щоб він в шинок та не зайшов. Бо хочу я кудись послати. І йон же, вража мати. Але Еней наш зледащив. А то Венера все сважкує, Енеєчка свого муштрує, щоб він з ума Дідону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, в 3 ряди під з його котив. Весь ремінцями, обв'язавшись, на голову бриль наложив, на грудях з бляхою ладунка, ззаду сухарями сумка, в руках нагайський малахай. В такім наряді влізши в хату, сказав: «Готов уже я, тату. Куди ти хочеш, посилай». Біжили швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену. Еней Дідону б забував. Нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде іще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи, Зевес. Меркурій низько поклонився, перед Зевесом бриль і зняв, через поріг перевалився, до стайні швидше тягу дав. Покинувши із рук нагайку, запряг він миттю чортопхайку, черкнув із неба аж курить. І все кобилок поганяє, що глобельна аж брикає, помчали, аж візок скрипить. Еней тогді купався в бразі і на полу, укрившись, ліг. Йому не снилось о приказі, як ось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху: «А що ти робиш? П'єш сивуху?» Зо всього горла закричав: «Ану лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Та швидко і не так задробиш. Зевес недурно похвалявсь, получиш добру халазію. Він видавить з тебе олію. От тільки ще тут побарись. Глядиш, сьогодні, щоб убрався, щоб нищечком від сіль крався. Мене удруге не дождись». Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн затрусивсь увесь, із носа потекла кабака. Вже він знав, який Зевес. Шатнувся миттю сам із хати своїх троянців позбирати. Зібравши, дав такий приказ: як можна швидше укладайтесь, зо всіма клунками збирайтесь, до моря швендяйте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерні наклав 2 скриньки, на човен зараз одіслав. І дожидався тільки ночі, що як Дідона зімкне очі, щоб, не прощавшись, тягу дать. Хоч він за нею і журився, і світом цілий день нудився, та бач, треба покидать. Дідона зараз одгадала, чого сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися і їй. З-за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, і мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, аж ось Дідона з-за чуб: «Хвать! Постій, прискорливий вражий сину! Зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину. Ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш. Ти всім, привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пазусі гадюку, що послій зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і по столів чорт мав у тебе, в кишені ж пусто аж гуло. Чи знав ти, що таке є гроші? Мав безматні одні холоші, і тільки слави, що в штанах. Та й те порвалось і побилось, аж глянуть сором так світилось, свитина вся була в латках. Чи я ж тобі та не годила? Хіба ріжнати ти захотів? Десь вража мати підкусила, щоб хирний тут ти не сидів.
Дідона гірко заридала, із серця аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак, запінилась, посатаніла, неначе дурману й з'їла. Залаяла Енея так: поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний, ланець, кателик, гульвіса, пакосний, пристидкий, негідний, злодій, єретик. За кучму сю твою велику, як дам ляща тобі я в пику, то тут тебе лизне і чорт, і очі видеру, і злоба, тобі й диявольська худоба, трясеся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, нехай тобі присниться біс з твоїми сучими синами, щоб враг побрав вас всіх гульвіз, щоб ні горіли, ні боліли, на чистому, щоб поколіли, щоб не остався ні чоловік, щоб доброї не знали долі, були, щоб з вами злі й болі, щоб ви шаталися повік. Еней від неї отступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався, з двора в собачу ристь побіг. Прибіг к троянцям, засапався, обмок в поту, якби купався, мов сторгу школу корохват. Потім в човен хутенько сівши, і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад. Дідона тяжко зажурилась, весь день не їла, не пила, все тосковала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго, тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Анусю, рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубко, тепер пропала я навік, Енеєм кинута я бідна, як самопоплюга послідня, Еней злий змій, не чоловік. Нема у серці мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили, туди один належний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала, боги. Я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей. Для мене білий світ єсть тьмою, там ясно тільки де Еней. О, путь, свиринку Купідоне, любуйся, як дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав. Познайте, молодиці гожі, з Енеєм бахурі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав. Так бідна з горя говорила дідона, жизнь свою кляла, і Ганна, що їй не робила, ніякої ради не дала. Сама з царицею горювала, і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак. Потім дідона мову нишкла, звеліла, щоб і Ганзя вийшла, щоб їй насумуватись в смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль, подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл і, взявши з запічка кресало і клоччя в пазуху чимало, тихенько вийшла на город. Ночною це було добою, і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет, хоч це не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, як порох був вже палкенький, його й держали на підпал. Під ним вона огонь кресала, і в клоччі гарно розмахала, і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, за всей одежі роздяглась, вогонь лахміття все зложивши, сама вогнітім простяглась. Вкруг неї полум'я палало,
покійниці не видно стало, пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила, послала душу к чорту в ад. Частина друга. Еней, пропливши синім морем, на Карфагену оглядавсь. Боровсь своїм сердяга горем, слізьми бідняшка обливавсь. Хоть од Дідони плив поспішно, та плакав гірко, неутішно. Почувши ж, що в огні спеклась, сказав: нехай їй вічне царство, мені же довголітнє панство, і щоб друга вдова найшлась. Якось і море стало грати, великі хвилі піднялись, і вітри зачали бурхати, аж човнем на морі тряслись. Водою чорзна як крутило, що трохи всіх не потопило. Вертілись човни, мов дурні. Троянці з страху задрижали, і що робити всі не знали. Стояли мовчки всі смутні. Один з троянської ватаги, по їх він звався Палінур. Цей більше мав других одуваги, сміленький був і балагур, що наперед цей схаменувся і до Нептуна оклинувся. А що ти робиш, пан Нептун? Чи се і ти пустивсь ледащо, що хочеш нас звести ні на що? Хіба півкопи і забув? А далі, після сеї мови, троянцям він так всім сказав: бувайте, братцю, ви здорові, оце Нептун замудрував. Куди тепер ми, братця, підем? В Італію ми не доїдем, бо море дуже щось шпує. Італія від ціль не близько, а морем в бурю їхать слизько, човнів ніхто не підкує. Ось тут земелька єсть, хлоп'ята, від ціль вона невдалеку. Сицилія, земля багата, вона мені щось ознаку. Дмухнім лиш, братцями, до неї збувати гористі своєї. Там добрий цар живе, Ацест. Ми там, як дома, очуняєм, і як у себе загуляєм. Всього у нього вдоволь єсть. Троянці разом прийнялися і стали веслами гребти, як стрілки човники неслися, мов ззаду пхали їх чорти. Їх сицилійці, як уздріли, то з города, мов подуріли, до моря бігли всі встрічать. Тут між собою розпитались, чоломкались і обнімались, пішли до короля гулять. Ацест Енею, якби брату, велику ласку показав, і зараз, попросивши в хату, горілкою почастував. На закуску наклали сала, лежала ковбаса чимала, і хліба повне решето. Троянцям всім дали тетері і відпустили на кватері, щоб йшли, куди потрапить хто. Тут зараз підняли бенкети, замурмотали, як коти, і в кахлях понесли пашкети, киселю їм досити, гарячою м'яку бухинку, зразову до рижків печінку, гречаних з часником пампух. Еней з дороги налигався і пінної так нахлистався, трохи не виперсь з його дух. Еней, хоч трохи був підпилий, та з розумом не потерявсь. Він син був богобоязливий, по смерті батька не цуравсь. В сей день його отець опрягся, як чекілдихи обіжрався. Анхіз з горілочки умер. Еней схотів обід справляти і тут старців нагодувати, щоб біг душі свій рай отпер. Зібрав троянську всю громаду і сам пішов на двір до них, просить у їх собі пораду. Сказав їм річ в словах таких: «Панове, знаєте, трояни і всі хрещені і миряни, що мій отець бував Анхіз, його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха взиму, зслиз. Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям, і завтра ж, далі не отстрочу. Скажіте,
Як здається вам? Сього троянці і бажали, і всі уголос закричали: Енею, Боже, поможи! Коли же хочеш, пане, знати, і самі будем помагати, бо ми тобі не вороги. І зараз миттю всі пустились горілку, м'ясо купувать, хліб, бублики, книшів родились, пішли посуди добувать, і коливо з куті зробили, сити із меду наситили, договорили і попа, хазяїнів своїх ззивали, старців по вулицях шукали, пішла на дзвін дякам копа. На другий день раненько встали, огонь на дворі розвели, і м'ясо в казани наклали, варили страву і пекли. 5 казанів стояло юшки, а в 4 були галушки. Борщу трохи було не 6, баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених, досита, щоб було всім їсть. Цебри сивушки там стояли, і браги повні, і діжки. Всю страву у вагани вливали і роздавали всім ложки. Як проспівали со святими, Еней облився слізьми гіркими, і прийнялися всі трепать. Наїлися і нахлистались, що деякі аж повалялись, тоді і годі поминать. Еней і сам зо старшиною Анхіза добре поминав, не здрів нічого пред собою, а ще з-за столу не вставав. А далі трошки проходився, прочумався, протверезився, пішов к народу, хоч поблід, з кишені вийнявши півкіпки, шпурнув в народ дрібних, як рібки, щоб тямили його обід. Енея заболіли ноги, не чув ні рук, ні голови. Напали з хмелю перелоги, опухли очі, як в сови, і весь обдувся, як барило. Було на світі все немило. Мисліте по землі писав, з нудьги охляв і знемігся, в одежі ліг і не роздігся, під лавкою до світу спав. Прокинувшися, весь трусився, за серце сало, мов глисти, перевертався і нудився, не здужав голови звести. Поки не випив півквартівки з імбером пінної горілки і кухля сирівцю не втер. З-під лавки виліз і струхнувся, закашляв, чхнув і стрепенувся. «Давайте!» — крикнув. «Пить тепер!» Зібравшися всі паненята, і знов кружати начали. Пили, як брагу поросята, горілку так вони тягли. Тягли тут пінненьку троянці, невом пили сициліянці, черкали добре на захват. Хто пив тут більш от всіх сивухи, і хто пив разом 3 осьмухи, то той Енеєві був брат. Еней наш роздоброхотався, і Грища вздумав завести, і п'яний зараз розкричався, щоб перебійців привести. У вікон школярі співали, халяндри, циганки скакали, і грали в кобзи і сліпці. Було там різні чути крики, водили в городі музики, моторні п'яні молодці. В присінках всі пани сиділи, на дворі ж вкруг стояв народ. У вікна деякі гляділи, а інший був наверх ворот. Аж ось прийшов і перебієць, убранний так, як компанієць, і звався молодець Дарес. На кулаки став викликати і перебійця визивати, кричав, опарений, мов пес: «Гей, хто за мною вийде битись, покуштувати стусанів? Маскою хоче хто умитись? Кому не жаль своїх зубів? А нуте, ідіте швидше, сюди на кулаки лиш ближче, я бебехів вам насаджу, на очі вставлю окуляри, сюди, поганці бакаляри, я всякому лоб розміжу». Дарес довгенько дожидався, мовчали всі, ніхто не йшов, з ним всякий битися боявся, собою страху він задав. «Так ви, бачу, всі легкодухи, передо мною так, як мухи, і пудофети наголо.
Дарес тут дуже насміхався, собою чванивсь, величався, аж слухать сором всім було. Апсест, троянець був сердитий, згадав Ентелла козака. Зробився, мов несамовитий, чим душ дав відтіль дропака. Ентела скрізь пішов шукати, щоб все, що бачив, розказати, і щоб Дареса підсковать. Ентел був тяжко смілий, дужий, мужик плечистий і невклюжий. Тоді він п'яний вклався спать. Знайшли Ентела сіромаху, що він під тином гарно спав, всього сердешного тімаху будити стали, щоб устав. Всі голосно над ним кричали, ногами в силу розкачали. Очима він на них лупнув. Чого ви? Що за вража мати? Зібрались не давати спати. Сказавши се, оп'ять заснув. Та встань, будь ласкав, пане свату. Апсест Ентелові сказав. Підіть лиш ви собі і кату. Ентел на їх так закричав. А послі бачить, що не шутка. Апсест сказав, яка погудка. Проворно скочивши, здригнувсь. Хто, як, Дарес? Ну, стійте наші, зварю пану Даресу каші. Горілки дайте лиш нап'юсь. Примчали з казанок сивухи, Ентел її разком дмухнув, і от цієї він мокрухи скрививсь, наморщивсь і зівнув. Сказав, тепер ходімо, братця, до хвастуна Дареса ланця, йому я ребра полічу. Зімну всього я на кабаку, на смерть зувічу, мов собаку, як битися я научу. Прийшов Ентел перед Дареса, сказав йому на сміх, гай, ховайсь, проклята неотеса, зарання відсіль утікай, я роздавлю тебе, як жабу, зітру, зімну, мороз, як бабу, що тут і зуби ти зітнеш. Тебе диявол не пізнає, з кістками чорт тебе злигає, уже від мене не влизнеш. На землю шапку положивши, по локоть руки засукав, і цупко кулаки стуливши, Дареса битись визивав. Із серця скреготав зубами, об землю тупотав ногами і на Дареса налізав. Дарес не рад своїй лихоті. Ентел потяг не по охоті Дареса, щоб його він знав. Все врем'я в рай боги зібрались к Зевесу в гості на обід. Пили там, їли, забавлялись, забули наших людських бід. Там лакомини різні їли, буханчики, пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі разні витребеньки. Уже, либонь, були п'яненькі, понадувались, мов йорші. Якось з нечев'я вбіг Меркурій, засапавшися до богів. Прискочив, мов котище мурий, до сирних в маслі пирогів. Ге-ге, отут-то загулялись, що й от світу отцурались. Диявол мав вам і стида. В Сицилії таке твориться, що вам би треба подивитися. Там крик, мов підступа орда. Боги, почувши, зашатались, і з неба виткнули носи, дивитись на бійців хватались, як жаби літом із роси. Ентел там сильно храбровався, аж до сорочки весь роздягся, совав Даресу в ніс кулак. Дарес із вомпив сіромаха, бо був Ентел непевна птаха, як чорноморський злий козак. Венеру за виски хватило, як глянула, що там Дарес, їй дуже се було немило. Сказала, батечку Зевес, дай моєму Даресу сили, йому хвоста, щоб не вкрутили, щоб він Етела поборов. Мене тоді весь світ забуде, коли Дарес живий не буде. Зроби, щоб був Дарес здоров. Тут Бахус п'яний обізвався, Венеру лаяти начав, до неї з кулаком совався, і так із п'яна їй сказав, піди лиш ти к чортам, плюгава, невірна, пакосна халява. Нехай і слизне твій Дарес. Я за Ентела сам ступлюся, як більш сивухи натягнуся, то не заступить із Зевес. Чи знаєш, він який парнище?
На світі трохи єсть таких, сивуху, так як брагу хлище. Я в парубках кохаюсь сих. Уже залезе шкуру сала, ні неня в бразі не скупала, як він Даресові задасть. Уже хоч як ти не вертися, своїм Даресом попростися, бо прийдеться йому пропасть. Зевес, до речі сей дочувся, і язик на силу повернув. Він од горілки увесь обдувся, і грімко так на їх гукнув: «Мовчіть! Чого ви задрочились? Чи бачу, мене розходились? Я дам вам зараз 3 шия! Ніхто в кулачки не мішайтесь, кінця от самих дожидайтесь. Побачим, візьміть то чия». Венера, облизня піймавши, слізки пустила із очей, і, як собака хвіст піджавши, пішла к порогу до дверей, і з Марсом у куточку стала, з Зевеса добре глузувала. А Бахус пінненько легав, із Ганімедова пуздерка утер трохи не спів відерка, напивсь і тільки що криктав. Як між собою боги сварились, в раю попившись в небесах, тогді в Сицилії творились великі дуже чудеса. Дарес от страху оправлявся і до Ентела підбирався. Цибульки б дать йому підніс. Ентел од ляпаса здригнувся, разів із 5 перевернувся, трохи не попустив і сліз. Розсердився і роззярився, аж піну з рота попустив, і саме в міру підмостився, висок Дареса затопив. З очей аж іскри полетіли, і очі ясні соловіли, сердешний об землю упав. Чмелів довгенько дуже слухав, і землю носом рив і нюхав, і дуже жалібно достогнав. Тут всі Ентела вихваляли, Еней з панами реготавсь. З Дареса ж дуже глузували, що силою він величавсь. Звелів Еней його підняти, на вітрі, щоб поколихати, од ляпаса, і щоб прочхавсь. Ентелові ж дав на кабаку трохи нецілою гривняку за те, що так він показавсь. Еней же, цим не вдовольнившись, іще гуляти захотів, і цупко пінною напившись, ведмедів привезти звелів. Литва на труби засурмила, ведмедів зараз зупинила, заставила їх танцювати. Сердешний звір перекидався, плигав, вертівся і качався, забув і бджоли підбирать. Як пан Еней так забавлявся, то лиха він собі не ждав, не думав і не сподівався, щоб хто з Олімпа кучму дав. Но те юнона повернула і в голові так коверзнула, щоб зараз учинить ярміз. Набула без панчих патинки, пішла в Ірисині будинки, бо хитрася була, як біс. Прийшла, Ірисі підморгнула, черкнули разом в хижу вдвох, і на ухо щось їй шепнула, щоб не підслухав який бог. І пальцем цупко прикрутила, щоб зараз все те й зробила, і їй би принесла лепорт. Ірися низько поклонилась, і в ліжник зараз нарядилась, побігла з неба, як би хорт. В Сицилію якраз спустилась човни троянські, де були, і між троянок помістилась, котрі човнів стерегли. В кружку сердешніці сиділи і кисло намори гляділи, бо їх не кликали гулять, де чоловіки їх гуляли, медок сивушку попивали, без просипу неділі з 5. Дівчата з лиха горювали, нудило тяжко молодиць, лиш слинку з голоду ковтали, як хочеться кому кислиць. Своїх троянців проклинали, що через їх так горювали. Дівки кричали на весь рот, щоб їм хотілось так гуляти, як хочеться нам дівувати, коли б замордував їх чорт. Троянці волокли з собою старую бабу, як ягу, лукаву відьму, злу берою і скорчившуюся в дугу.
І рися нею і зробилась, і як бероя нарядилась, і підступила до дівок, і щоб к ним лучше підмоститься, і пред Юноною заслужиться, то піднесла їм пиріжок. Сказала: «Помагай біг, діти, чого сумуєте ви так? Чи не остило тут сидіти? А це гуляють наші як. Мов божевільних нас морочать, 7 літ, як по морям волочать, глузують, як хотять із вас. Але з другими бахурують, свої жінки нехай горюють, коли водилося у нас. Послухайте лиш, молодиці, я добрую вам раду дам. І ви, дівчата білолиці, зробім кінець своїм бідам. За горе ми заплатим горем, а доки нам сидіть над морем. Приймімось, човни попалім. Тоді й мусять тут остаться і нехотя до нас прижаться. Ось так на лід їх посадім. Спасеть же біг тебе, бабусю, троянки вголос загули. Такої б ради, пай матусю, ми й згадати не могли. І зараз приступили к флоту і прийнялися за роботу. Огонь кресати і нести, скіпки, тріски, солому, клоча. Була тут всяка з них охоча пожар, щоб швидше розвести. Розжеврілось і загорілось, пішов димок до самих хмар, аж небо все зачервонілось, великий тяжко був пожар. Човни і байдаки палали, соснові пороми тріщали, горіли дьоготь і смола. Поки троянці огляділись, що добре їх троянки грілись, то часть мала човнів була. Еней, пожар такий уздрівши, злякався, побілів, як сніг, і бігти всім туди звелівши, чим душ до човнів сам побіг. На гвалт тут дзвони задзвонили, по вулицям трещотки били. Еней же на весь рот кричав: «Хто в Бога вірує, рятуйте! Рубай, туши, гаси, лий, куйте! А хто ж таку нам кучму дав?» Еней от страху з плигу збився, в умі сердега помішавсь, і зараз сам не свій зробився, скакав, вертівся і качавсь. І з цього свого задору він, голову піднявши вгору, кричав, опарений, мов пес, олімпських шпетив на всю губу, свою іненю лаяв любу, добувсь і в рот, і в ніс Зевес. «Ей ти, проклятий стариганю, на землю з неба не зиркнеш, не чуєш, як тебе я ганю? Зевес! Ні усом не моргнеш, на очах більма поробились, коли б до віку посліпились, що не поможеш ти мені. Чи все-таки тобі не стидно, що пропаду, от лиш не видно? Я ж, кажуть люди, внук тобі. А ти з сідою бородою, пане добродію Нептун, сидиш, мов демон під водою, і зморщившись старий шкарбун. Коли б струхнув хоч головою і сей пожар залив водою, тризубець, щоб тобі зломивсь. Ти, базаринку, любиш брати, а людям в нужді помагати не дуже, бачу, поспішивсь. І братик ваш Плутон, поганець, із Прозерпіною засів, пекельний гаспицький коханець, і ще себе там не нагрів, завів братерство з дьяволами і в світі нашими бідами не погорює ні на час, не посилкується німало, щоб так палити перестало і щоб оцей пожар погас. І ненечка моя рідненька у чорта десь тепер гуля, а може спить уже п'яненька або з хлоп'ятами ганя. Тепер їй, бачу, не до соли, вже підтикавши десь поле, фурцює добре навісна. Коли сама з ким не ночує, то для когось уже сважкує, для сього тяжко поспішна. Та враг бери вас, що хотіте, про мене те собі робіть, мене на лід не посадіте, пожар лиш тільки погасіть.
Забередуйте по-своєму і будьте ласкові моєму, зробіте лихові кінець. Пустіть лиш з неба Веремію і покажіть чудосію, а я вам піднесу ралець. Тут тільки що перемолився, Еней і рот свій затулив, якось із неба дощ полився, в годину весь пожар залив. Бурхнуло з неба, мов із бочки, що промочило до сорочки. То драла в розсіч всі дали. Троянці стали всі, як хлюща, їм лучилася невсипуща, не раді і дощу були. Не знав же, на яку ступити, Еней і тяжко горював, чи тут остатись, чи поплити. Бо бурак не всі човни забрав, і миттю кинувсь до громади, просить собі у неї поради, чого собою не вбагне. Тут довго тяжко рахували, і скілько не коверзували, та все було, що не оне. Один з троянської громади, насупившися, все мовчав і, дослухавшись до поради, ціпком се землю колупав. Це був пройдисвітий, непевний, і всім відьмам був родич кревний. Упир і знахур ворожить, умів і трястю отшептати, і кров християнську замовляти, і добре знав греблі гатить. Бував і в Шльонському з волами, не раз ходив за сіллю Крим, тарані торгував возами, всі чумаки братались з ним. Він так здавався і нікчемний, та був розумний, як письменний, слова так сипав, як горох. Уже в чим, бач, порахувати, що розказать, йому вже дати ні в чим не був страхополох. Невтесом всі його дражнили, по-нашому ж то звавсь Охрім. Мені так люди говорили, самому ж незнакомий він. Побачив, що Еней гнівився, до його зараз підмостився, за білу рученьку і взяв, і, вивівши Енея в сіни, сам поклонився аж в коліни, таку Енею річ сказав. Чого ти сильно зажурився і так надувся, як індик? Зовсім охляв і занудився, мов по болотові кулик. Чим більш журитися, все гірше, заплутаєшся в лісі більше, покинь лиш горе і заплюй. Піди вкладися гарно спати, а після будеш і гадати. Спочинь, та вже тоді міркуй. Послухавши Еней Охріма, укрившись, на полу ліг спать, налупав тільки все очима, не міг ні крихти задрімать, на всі боки перевертався, до люльки разів 3 приймався, знемігся ж, мов і задрімав. Якось Анхіз йому приснився, із пекла баточко явився, і синові таке сказав. Прокинься, миле дитятко, пробуркайся і проходись. Це твій прийшов до тебе батько, то не сполохайся, не жахнись. Мене боги к тобі послали, і так сказати приказали, щоб ти нітрохи не журивсь. Пошлють тобі щасливу долю, щоб учинив ти Божу волю і швидше в Рим переселивсь. Збери всі човни, що остались, і гарно зараз їх оправ. Придерж своїх, щоб не впивались, і сю Сицилію остав. Пливи і не журись, небоже, уже тобі скрізь буде гоже. Та ще послухай, щось скажу, щоб в пекло ти зайшов до мене, бо діло єсть мені до тебе, я все тобі там покажу. І по олімпському закону уже ти пекла не минеш, бо треба кланятись Плутону, а то і в Рим не допливеш. Якусь тобі він казань скаже, дорогу добру в Рим покаже. Побачиш, як живу і я. А за дорогу не турбуйся,
До пекла навпростець прямуйся пішком, не треба і коня. Прощай же, сизий голубочок, бо вже стає на дворі світ. Прощай, дитя, прощай, синочок. І в землю провалився дід. Еней спросоння аж схопився, дрижав від страху і трусився, холодний лився з його піт. І всіх троянців поскликавши, і лагодитись приказавши, щоб завтра поплисти, як світ. Кацесту, зараз сам махнувши, за хліб подякував за сіль, і там недовго щось побувши, вернувся до своїх відтіль. Весь день збирались та складались, і світа тільки що дождались, то посідали на човни. Еней же їхав щось несміло, бо море дуже надоїло, як чумакам дощ восени. Венера тільки що уздріла, що вже троянці на човнах к Нептуну на поклон побігла, щоб не втопив їх у волнах. Поїхала в своїм ридвані, мов сотника якого пані, баскими конями, як звір, із кінними проводниками, з 3 назаді козаками, а коні правив машталір. Була на йому біла свита із шаповальського сукна, тясьомкою кругом обшита. 7 кіп стоялася вона. На бакер шапочка стриміла, далеко дуже червоніла, в руках же довгий був батіг, їм грімко ляскав він із лиха, скакали коні без оддиха, ридван, мов вихор в полі біг. Приїхала, загримкотіла, кобиляча, мов голова, к Нептуну в хату і влетіла, так як і звирію сова. І, не сказавши ні півслова, нехай, каже, твоя здорова, бува, Нептуне, голова, як навіжена прискакала, Нептуна в губи цілувала, говорячи такі слова. Коли Нептун мені ти дядько, а я племінниця тобі, та ти ж мені хрещений батько, спасибі, зароби собі. Моєму поможи, Енею, щоб він з ватагою своєю щасливо їздив по воді. Уже і так пополякали, на силу баби отшептали, попався в зуби був біді. Нептун, моргнувши, засміявся, Венеру сісти попросив і після неї облизався. Сивухи чарочку налив, і так її почастувавши, чого просила, обіщавши, і зараз з нею попрощався. Повіяв вітер з руки Енею, простився сердешненький з землею, як стрілочка по морю мчавсь. Поромщик їх, що найглавніший, з Енеєм їздив всякий раз, йому слуга був найвірніший, по-нашому він звався Тарас. Сей, сидя на кормі, хитався, по саме нільзя нахлистався, горілочки, коли прощався. Еней велів його прийняти, щоб не пустивсь на дно ниряти, і в лучшім місці би проспавсь. Но видно, що пану Тарасу написано так на роду, щоб тільки до сього він часу терпів на світі 7 біду, бо, розхитавшись, бризнув в воду, нирнув і, не спитавши броду, наввиринки пішла душа. Еней хотів, щоб окошилась біда і більш не продовжилась, щоб не пропали всі з коша. Частина 3. Еней сподар, посумувавши, на силу трохи вгамувавсь, поплакавши і поридавши, сивушкою почастувавсь. Но все-таки його мутило і коло серденька крутило. Небіжчик часто щось вздихав. Він моря так уже боявся, що на богів не полагався і батькові не довіряв. А вітри ззаду все трубили в потилицю його човнам, що мчалися зо всеї сили по чорним пінявим водам. Гребці і весла положили, та сидя люлечки курили, і кургикали пісеньок, козацьких, гарних запорозьких, а які знали, то московських, вигадували бреденьок. Про Сагайдачного співали, либонь співали і про Січ, як в пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч.
Полтавську славили швидчину, і неня, як свою дитину, з двора провадила в поход. Як під Бендерію воювали, без галушок, як помирали, колись, як був голодний год. Не так то діється все хутко, як швидко кажуть нам казок. Еней наш плив хоч дуже прудко, та все ж він плавав не деньок. Довгенько по морю щось шлялись, і саме освіті не знались, не знав троянець ні один. Куди, про що і як швендюють, куди се так вони мандрують, куди їх мчить Анхізів син. Отак, поплававши немало і поблудивши по морям, якось і землю видно стало. Побачили кінець бідам. До берега якраз пристали, на землю з човнів повставали і стали тута оддихать. Ся Кумською земелька звалась, вона троянцям сподобалась, далось і їй троянців знать. Розгардіяж настав троянцям, оп'ять забули горювать. Буває щастя скрізь поганцям, а добрий мусить пропадать. І тут вони не шанувались, а зараз всі й потаскались, чого хотілося шукать. Якому меду та горілки, якому молодиці, дівки, оскому, щоб зубів зігнать. Були бурлаки сі моторні, тут познакомились той час, з диявола швидкі, проворні, підпустять москаля якраз. Зо всіми миттю побратались, посватались і покумались, мов з роду тутечка жили. Хто мав к чому яку кебету, такого той шукав бенкету, всі Веремію підняли. Де досвідки, де вечорниці, або весілля де було, дівчата де і молодиці, кому родини надало, то тут троянці і вродились. І лиш гляди, то й заходились, коло жінок там ворожить. І чоловіків підпоївши, жінок, куди хто знав повівши, давай по чарці з ними пить. Які ж були до карт охочі, то не сиділи дурно тут, гуляли часто до півночі, в ніска, в пари, у лави, в джгут, у памфеля, у віска і в кепа. Кому ж із них була дотепа, то в гроші грали всім листів. Тут всі поволі забавлялись, пили, грали, женихались, ніхто без діла не сидів. Еней один не веселився, йому немило все було. Йому Плутон та батько снився, і пекло в голову ввійшло. Оставивши своїх гуляти, пішов скрізь по полям шукати, щоб хто дорогу показав. Куди до пекла мандрувати, щоб розізнати, розпитати, бо в пекло стежки він не знав. Ішов, аж з русих кудрів в три ряди капав піт на ніс. Аж ось забачив щось і уздрів, густий, пройшовши дуже ліс. На нісці курячій стояла то хатка, дуже обветшала і вся вертілася кругом. Він до тії, прийшовши хати, хазяїна став викликати, прищурившися під вікном. Еней стояв і дожидався, щоб вийшов з хати хто-небудь. У двері стукав, добувався, хотів був хатку з ніжки спхнуть, як вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, запліснявіла вся в шрамах, сіда, ряба, беззуба, коса, розхристана, простоволоса, і як в намисті вся в жовнах. Еней, таку уздрівши цяцю, не знав із ляку, де стояв, і думав, що свою всю працю навіки тута потеряв. Якось до його підступила Ягася і заговорила, роззявивши свої уста. Гай-гай же, слихом послихати, Анхизенка у віч видати. А як забрів ти всі міста? Давно тебе я дожидаю, і думала, що вже пропав. Я все дивлюсь та визираю, аж ось коли ти причвалав. Мені вже розказали з неба, чого тобі пильненько треба.
Отець твій був у мене тут. Еней всьому подивувався, і баби сучої спитався, як відьму злую сю зовуть. Я кумська зовусь Сівілла, ясного Феба попаддя. При його храмі посиділа. Давно живу на світі я. При Шведчині я дівувала, а татарва як набігала, то вже я замужем була. І першу сарану зазнаю, коли ж був трус, як і згадаю, то вся здригнусь, мов би мала. На світі всячину я знаю, хоч нікуди й не ходжу, і людям в нужді помагаю, і їм на звіздах ворожу. Кому чи трясцю одігнати, от заушнить чи пошептати, або й волоси зігнать. Шепчу, уроки проганяю, переполохи виливаю, гадюк умію замовлять. Тепер ходімо лиш в каплицю, там Фебові ти поклонись і обіщай йому телицю, а послі гарно помолись. Не пожалій лиш золотого для Феба світлого ясного, та й мені що перекинь, то ми тобі таки щось скажем, а може в пекло шлях покажем. Іди, утрися, більш не слинь. Прийшли в каплицю перед Феба, Еней поклони бити став, щоб із блакитного Фебнеба йому всю ласку показав. Сівіллу тут замордовало, і очі налоб позганяло, і дибом волос став сідий, клубком із рота піна билась, сама ж вся корчилась, кривилась, мов дух вселився в неї злий, тряслась, кректала, побивалась, як бубон синя стала вся, упавши на землю, качалась, у барлозі, мов порося. І чи мене й молився більше, то все було Сівіллі гірше. А после, як перемоливсь, Сівіллі тільки підкотився. Еней же на неї дивився, дрижав от страху і трусився. Сівілла трохи очуняла, отерла піну на губах і до Енея проворчала приказ от Феба в сих словах. Така богів олімпських рада, що ти і вся твоя громада не будете по смерть в Риму. Но що тебе там будуть знати, твоє імення вихваляти, но ти не радуйся сьому. І ще ти вип'єш добру повну, по всіх усюдах будеш ти, і долю гірку невгомонну готовсь свою не раз клясти. Юнона ще не вдовольнилась, її злоба, щоб окошилась хоча б на правнуках твоїх. Но послі будеш жить по-панськи, і люди всі твої троянські забудуть всіх сих бід своїх. Еней похнюпивсь, дослухався Сівілла, що йому верзла, стояв, за голову взявся, не по йомуся річ була. Трохи мене ти не морочиш, не розчовпу, що ти пророчиш, Еней Сівіллі говорив. Диявол знає, хто з вас бреше. Трохи б мені було не легше, якби я Феба не просив. Та вже що буде, те й буде, а буде те, що Бог нам дасть. Не ангели, такі ж люди, колись нам треба всім пропасть. До мене будь лиш ти ласкава, услужлива і не лукава, мене до батька поведи. Я проходився б ради скуки, побачити пекельні муки. Ану, на звізди погляди. Не перший я, та й не послідній, іду до пекла на поклон. Орфей, який уже негідний, та що ж йому зробив Плутон? А Геркулес, як увалився, то так у пеклі розходився, щоб всіх чортяк порозганяв. Ану, черкнім, а для охоти тобі я дам на 2 охвоти. Та ну ж скажи, щоб я вже знав. Огнем, як бачу, ти граєш, йому дала яга одвід. Ти пекла, бачу, що не знаєш.
Не мил тобі уже десь світ? Не люблять в пеклі жартувати. Повік тобі дадуться знати, от тільки ніс туди посунь. Тобі там буде не до чми. Як піднесуть із оцтом феї, то зараз вхопить тебе лунь. Коли ж сю маєш ти охоту у батька в пеклі побувать, мені дай зараз за роботу, то я приймуся мусовать, як нам до пекла довалитись і там на мертвих подивитись. Ти знаєш, дурень не бере. У нас хоч трохи хто тямущий, уміє жить по правді сущій, то той хоч з батька, то здере. Поким же що, то ти послухай того, що я тобі скажу, і голови собі не чухай, я в пекло стежку покажу. В лісу великому густому, непроходимому, пустому, якеєсь дерево росте. На нім кислиці непростії ростуть, як жар всі золотії, і деревце те не товсте. Із дерева сього зломити ти мусиш гілку хоч одну, без неї бо ні підступити не можна перед сатану. Без гілки і назад не будеш, і душу з тілом ти погубиш, Плутон тебе закабалить. Іди ж та пильно приглядайся, на всі 4 озирайся, де деревце те заблищить. Зломивши ж, зараз убирайся, як мога швидше утікай. Не становись, не оглядайся і вуха чим позатикай, хоч будуть голоса кричати, щоб ти оглянувся, прохати. Гляди, не озирайсь, біжи. Вони, щоб тільки погубити, то будуть все тебе манити. Отут себе ти покажи. Я тут чорзна де дівалась, Еней остався тільки сам. Йому все яблуня здавалась, покою не було очам. Шукать її Еней попхався, втомився, засапався, спотикався, поки прийшов під темний ліс. Коловсь сердечний об тернину, пошарпався весь об шипшину. Було таке, що рачки ліз. Цей ліс густий був несказанно, і сумно все в йому було. Щось вило там безперестанно, і страшним голосом ревло. Еней, молитву прочитавши, і шапку цупко підв'язавши, в лісную гущу і пішов. Ішов і утомивсь чимало, і на дворі тоді смеркало, а яблуні ще не знайшов. Уже він починав боятись, на всі 4 озиравсь, трусивсь, та нікуди діватись. Далеко тяжко в ліс забравсь. А гірше ще його злякало, як щось у очах засіяло. Отут-то берега пустивсь. А послі дуже удивився, як під кислицею опинився. За гілку зараз ухвативсь і, не подумавши німало, нап'явсь, за гілочку смикнув, аж дерево те затріщало, і зараз гілку отчахнув. І дав чим душ із лісу драла, що аж земля під ним дрижала. Біг так, що сам себе не чув, біг швидко, не остановлявся, увесь об колючки подрався, як чорт у реп'яхах весь був. Прибіг к троянцям, утомився і оддихати простягнувся. Як хлюща потом весь облився, трохи не захлебнувся. Звелів з бичні волів пригнати, цепів з вівцями припасати, Плутону в жертву принести і всім богам, що пеклом правлять і грішних тормошать і давлять, щоб гніву їм не навести. Як тільки темна та похмурна із неба слизла чорна ніч, година ж стала балагурна, як звізди повтікали пріч. Троянці всі заворушились, завештались, закамешились, на жертву приганять биків. Дяки з попами позбирались, зовсім служити всі прибрались, огонь розкладений горів. Піп зараз взяв вола за роги і в лоб обухом зацідив. І, взявши голову між ноги, ніж у черво і засадив. І вийняв тельбухи з кишками, розклав гарненько їх рядами і пильно кендюх розглядав.
Енею послі Божу волю і всім троянцям добру долю, мов по звіздам, все віщував. Як тут з скотиною возились і харамаркали дяки, як вівці і цапи дрочились, в різницях, мов ревли бики, сівіла тут, де не взялася, запінилася і тряслася, і галас зараз підняла: «К чортам ви швидше всі зіньте, мене з Енеєм тут покиньте, не ждіть, щоб тришия дала». «А ти, — мовляла ко Енею, моторний смілий молодець, — прощайся з юрбою своєю, ходім лиш в пекло. Там отець нас твій давно вже дожидає і, може, без тебе скучає. Ану, пора чим чековать. Возьми на плечі з хлібом клунок, нехай йому лихий прасунок, як голодом нам помирать. Не йди в дорогу без запасу, бо хвіст од голоду надмеш. І де іншого ти часу і крихти хліба не найдеш. Я в пекло стежку протоптала, я там не раз, не два бувала, я знаю тамошній народ. Дорожки всі уголочки, всі закоморочки, куточки, уже не первий знаю год». Еней всю путь якраз зібрався, шкапові чоботи набув, підтикався, підперезався і пояс цупко підтягнув, а в руки добру взяв дрючину, обороняти злу личину, як лучиться де от собак, а послі за руки взялися, прямцем до пекла поплилися, пішли на прощу до чортяк. Тепер же, думаю, гадаю, трохи негоді і писать. Із роду пекла я не знаю, не здатний далебі брехать. Хіба, читателі, пождіте, вгамуйтесь трохи, не галійте. Піду я до людей старих, щоб їх о пеклі розпитати, і попрошу їх розказати, що чули од дідів своїх. Вергілій же, нехай царствує, розумненький був чоловік, нехай не вадить, як не чує, та в давній дуже жив він вік. Не так тепер і в пеклі стало, як в старину колись бувало, і як покійник написав. Я, може, що-небудь прибавлю, переміню і що оставлю, писну, як от старих чував. Еней з Сивіллою хватались до пекла швидше, щоб прийти, і дуже пильно приглядались до пекла двері, як найти. Якось перед якоюсь гору прийшли, і в ній велику нору знайшли і вскочили туди. Пішли під землю темнотою. Еней все щупався рукою, щоб не ввалитися куди. Ся вулиця вела у пекло, була вонюча і грязна. У ній і вдень було, мов смеркло, од диму вся була чадна. Жила з сестрою тут дрімота, сестра же звалася Зівота. Поклон сі перші оддали тім масі нашому Енею з його старою попадею, а послі далі повели. А потім смерть до Артикулу їм воздала косою честь. Наперед стоя калавуру, який у її мості єсть. Чума, війна, харцизство, холод, короста, трясся, парш і голод. За сими ж тут стояли в ряд холера, шолуді, бешиха, і всі мирянські, знаєш, лиха, що нас без милості морять. І ще ж не все тут окошилось, і ще брела ватага лих. За смертю слідом валилось жінок, свекрух і мачух злих. Вічими йшли тесті скуп'яги, зяті і свояки мотяги, сердиті шурини, брати, зовиці, невістки, ятровки, що все гризуться без умовки, і всякі тут були кати. Якісь злидні ще стояли, жували все в зубах папір, в руках каламарі держали, за уха настромляли пір. Це все десяцькі та соцькі, начальники, п'явки людські, і всі прокляті писарі, і справники все ваканцьові, судді й стряпчі безтолкові, повірені секретарі. За сими йшли святі понури,
що не дивились і на світ, смиренної були натури, складали руки на живіт, умильно Богу все молились, на тиждень дні по 3 постились, і вслух не лаяли людей, на чотках мир пересуждали, і вдень ніколи не гуляли, вночі ж було не без гостей. Насупротив сих окаянниць квартал був цілий волоцюг, моргух, мандрьох, ярижниць, п'яниць і бахурів на цілий плуг. З обстриженими головами, з підрізаними пеленами стояли хльорки наголо. І панночок фільтифікетних, лакеїв гарних і дотепних, багацько дуже щось було. І молодиці молоденькі, що вийшли замуж за старих, що всякий час були раденькі, потішить парнів молодих. І ті тут молодці стояли, що недотепним помагали для них сімейку розплодить, а діти гуртові кричали, своїх пань-маток проклинали, що не дали на світі жить. Еней, хоч сильно тут дивився такій великій новині, та вже від страху так трусився, мов сидя охляб на коні, побачивши ж іще й здалі, які там дива плазували, кругом, куди не поглядиш, злякавсь, к сивілі прихилився, хватавсь за дергу і тулився, мов от кота в коморі миш. Сивіла в дальший путь таскала, не баскаличивсь би та йшов, і так швиденько поспішала, Еней не чув, аж підошов, хватаючися за ягою. Якось уздріли пред собою через річку в пекло перевіз. Ця річка Стіксом називалась, сюди ватага душ збиралась, щоб хто на той бік перевіз. І перевізчик тут явився, як циган смуглий цер був, от сонця увесь він попалився, і губи, як араб, оддув, очища в лоб позападали, сметаною позапливали, а голова вся в ковтунах, і з рота слина все котилась, як повська борода скомшилась, всім задавав собою страх. Сорочка, зв'язана узлами, держалась в силу на плечах, попричепляна мотузками, як решето була в дірках, замазана була на палець, засалена аж капав смалець, обутий в драні постоли, із дір онучі волочились, зовсім хоч вижми помочились, пошарпані штани були. За пояс лико одвічало, на йому висів гаманець, тютюни, люлька і кресала, лежала губка, кремінець, Хароном перевізчик звався. Собою дуже величався, бо й не в шутку був божок. З крючком весельцем погрібався, по Стіксові, як стрілка мчався, був човен легкий, як пушок. На ярмарку, як слобожани, або на красному торгу до риби товпляться миряни, було на сьому так лугу. Душа товкала душу в боки, і скреготали, мов сороки, той пхавсь, той сунувсь, інший ліз, всі м'ялися, перебирались, кричали, спорили і рвались, і всяк хотів його, щоб віз. Як гуща в сирівці грає, шиплять, як кваснуть буряки, як проти сонця рій гуляє, гулись і так небораки. Харона, плачучи, прохали, до його руки простягали, щоб взяв з собою на каюк. Но сей того плачу байдуже, на просьби уважав не дуже, злий сина був старий дундук. І знай, що все веслом махає і в морду тиче хоч кому. От каюка всіх отганяє, а по вибору своєму потрошечку в човен саджає і зараз човен отпихає, на другий перевозить бік. Кого не візьме, як затнеться, тому сидіти доведеться, гляди, і цілий може вік. Еней в кагалці, як убрався, щоб зближитися к порому, то з Палінуром повстрічався, штурманував, що при йому. Тут Палінур пред ним заплакав, про долю злу свою балакав, що через річку не везуть. Но баба зараз розлучила, Енею в батька загоздила, щоб довго не базікав тут.
попхались к берегу поближче, прийшли на самий перевіз, де засмальцьований дідище врядував, як в греблі біс, кричав, буцімто навіжений, і кобенив народ хрещений, як водиться в шинках у нас. Досталось родичам сердешним, не дуже лаяв словом гречним, нехай же зносять в добрий час. Харон, таких гостей уздрівши, оскілками на їх дививсь, як бик скажений, заревівши, запінивсь дуже й озливсь. «Відкіль такі семандрьохи? І так уже вас тут не трохи. Якого чорта ви прийшли? Вас треба хати холодити, вас треба так опроводити, щоб ви й місця не найшли. Геть преч, вбирайтесь відсіль к чорту. Я вам потиличника дам, поб'ю всю пику, зуби, морду, аж не пізнав вас дідько сам». І он же як захрабрували, живі сюди примандрували, аж гирєві, чого хотять. Не дуже я на вас покваплюсь, тут з мертвими ось не управлюсь, що так над шиєю стоять. Сівілла бачить, що не шутка, бо дуже сердиться Харон. Еней же був собі плохутка, дала стариганю поклон. Та ну, на нас лиш придивися, сказала. Дуже не гнівися, не самі ми прийшли сюди. Хіба ж мене ти не пізнаєш, що так кричиш, на нас гукаєш? Оце невидані біди. Ось глянься, що це таке. Утихомирся, не бурчи. Ось деревце, бач, золотеє. Тепер же, коли хоч мовчи. Потім все дрібно розказала, кого до пекла проводжала, до кого, як, про що, за чим. Харон же зараз схаменувся, разів 4 погребнувся і з каюком причалив к ним. Еней з Сівіллою своєю, не мішкавши в човен, увійшли, кальною річкою сією на той бік в пекло поплили. Вода в розколини лилася, що аж Сівілла піднялася, Еней боявся, щоб не втонуть. Но пан Харон наш потрудився, на той бік так перехопився, що нільзя оком і змигнуть. Приставши, висадив на землю, взяв півалтина за труди, за працьовиту свою греблю, і ще сказав іти куди. Пройшовши відсіль гонів здвоє, побравшись за руки обоє, побачили, що ось лежав у бур'яні Бровко муругий, 3 голови мав пес сей мурий, і на Енея загарчав, загавкав грізно в 3 язики, уже був кинувсь і кусать. Еней підняв тут крик великий, хотів чимдуж назад тікать, аж баба хліб Бровку шпурнула і горло глевтяком заткнула, то він за кормом і погнавсь. Еней же з бабою старою то сяк, то так попід рукою тихенько од Бровка убравсь. Тепер Еней убрався в пекло, прийшов зовсім на інший світ. Тут все поблідло і поблекло. Нема ні місяця, ні звізд, там тільки тумани великі, там чутні жалобні її крики. Там мука грішним немала. Еней з Сівіллою гляділи, які їм муки тут терпіли, яка кара всім була. Смола там в пеклі клекотіла і грілася все в казанах, живиця, сірка, нефть кипіла, палав огонь, великий страх. В смолі сій грішники сиділи, і на огні пеклись, горіли, хто як, завіщо заслужив. Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів за те там мордували і жарили зо всіх боків, що людям льготи не давали і ставили їх за скотів. Зате вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підпал. Чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який з них приставав. Огненним пруттям оддирали кругом на спину і живіт, себе щосами убивали,
яким остив наш білий світ. Гарячим дьогтем заливали, ножами під боки штрихали, щоб не хапались, умирать. Робили розні їм муки, товкли у мущурях їм руки, не важились, щоб убивать. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Які ж із роду не женились та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачеплені за теє тіло, на світі, що грішило сміло і не боялося сих мук. Всім старшинам тут без розбору, панам, підпанкам і слугам давали в пеклі добру хльору, всім по заслузі, як котам. Тут всякі були цехмістри, і ратмани, і бургомістри, судді, підсудки, писарі, які по правді не судили, та тільки грошики лупили і отбирали хабарі. І всі розумні філософи, що в світі вчились мудрувать, ченці, попи і крутопопи, мирян, щоб знали научать, щоб не ганялись за гривнями, щоб не возились з попадями, та знали церков, щоб одну, ксьонзи до баб, щоб не іржали, а мудрі звізд, щоб не знімали, були в огні на самім дну. Жінок своїх, що не держали в руках, а волю їм дали, по весілях їх отпускали, щоб часто в приданках були, і до півночі там гуляли, і в гречку деколи скакали. Такі сиділи всі в шапках із превеликими рогами, зажмуреними всі очами в кип'ячих сіркою казанах. Батьки, які синів не вчили, а гладили по головах, і тільки знай, що їх хвалили, кипіли в нефті в казанах. Що через їх синки в ледащо пустилися, пішли в нінащо, а послі чубили батьків і всею силою бажали батьки, щоб швидше умирали, щоб їм прийнятись до замків. І ті були там лигоменці, піддурювали, що дівок, що в вікна дрались по драбинці під темний тихий вечорок, що будуть сватать їх, брехали, підманювали, улещали, поки добрались до кінця, поки дівки от перечосу до самого товстіли носу, що сором послі до вінця. Були там купчики проворні, що їздили по ярмаркам, і на аршинець, на підборний, поганий продавали крам. Тут всякі були пронози, перекупки і шмаровози, жиди, міняйли, шинкарі, і ті, що фиги-миги возять, що в боклагах гарячий носять, там всі пеклися крамарі. Паливоди і волоцюги, всі зводники і всі плути, ярижники і всі п'янюги, обманщики і всі моти, всі ворожбити, чародії, всі гайдамаки, всі злодії, шевці, кравці і ковалі, цехи Різницький, Коновальський, Кушнірський, Ткацький, Шаповальський кипіли в пеклі всі в смолі. Там всі невірні і християни, були пани і мужики, була тут шляхта і міщани, і молоді, і старики, були багаті і убогі, прямі були і кривоногі, були видющі і сліпі, були і штатські, і воєнні, були і панські, і казенні, були миряни і попи. Гай-гай, та нігде правди, діти, брехня ж наробить лиха більш, сиділи там скучні піїти, писарчуки поганих вірш, великі й терпіли муки. Їм зв'язані були і руки, мов у татар терпіли плін. Отак і наш брат попадеться, що пише, не остережеться, який ж втерпить його хрін. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє оддавав у печать. Без сорома, без Бога бувши, і 8 заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Еней, як відсіль відступився, і далі трохи одійшов, то на другеє нахопився, жіночу муку тут найшов.
в другім зовсім сих каравані піджарювали, як у бані, що аж кричали на чим світ. Оці то галаси справляли, гарчали, вили і пищали після куті, мов на живіт. Дівки, баби і молодиці кляли себе і весь свій рід, кляли всі жарти вечорниці, кляли і жизнь, і білий світ. Зате їм так там задавали, що через міру мудровали і верховодили над всім. Хоч чоловік і не онеє, коли же жінці бачиш теє, так треба угодити їй. Були там чесні пустомолки, що знали увесь святий закон, молилися без остановки і били сват по 5 поклон, як в церкві між людьми стояли і головами все хитали. Як вже були на самоті, то молитовники ховали, казились, бігали, скакали, і гірше дещо в темноті. Були й ті там панянки, що наряжались на показ, мандрьохи, хльорки і дівтянки, що продають себе на час. Ці в сірці і смолі кипіли за те, що жирно дуже їли, і що їх не страшив і піст, що все прикушували губи, і скалили біленькі зуби, і дуже волочили хвіст. Пеклись тут гарні молодиці, аж жаль було на них глядіть, чорняві, повні, милолиці. І сі тут мусили кипіть, що замуж за старих ходили, і мишаком їх поморили, щоб послі гарно погулять і з парубками поводитись, на світі весело нажитись і не голодним умирать. Якісь мучились там птахи з куделями на головах, це чесні й непотіпаки, були тендітні при людях, а без людей не можна знати, себе чим мали забавляти. Проте лиш знали до дверей, їм тяжко в пеклі докоряли, смоли на щоки наліпляли, щоб не дурили так людей, бо щоки терли манією, а блейвасом і ніс, і лоб, щоб краскою, хоч не своєю, прицарувать к собі кого б. Із ріпи підставляли зуби, ялозили все смальцем губи, щоб підвести на гріх людей. Пендючили якісь бочки, мостили в пазусі платочки, в котрих не було грудей. За сими по ряду шкварчали в розпалених сковородах старі баби, що все ворчали, базікали о всіх ділах, все тільки старину хвалили, а молодих товкли та били. Не думали ж, які були, і ще як сами дівовали, та з хлопцями як гарцювали, та й по дитинці привели. Відьом же тут колесовали і всіх шептух і ворожок, там жили з них чорти мотали і без витушки на клубок. На припічках, щоб не орали, у комені, щоб не літали, не їздили б на упирях і щоб дощу не продавали, вночі людей, щоб не лякали, не ворожили б на бобах. А зводницям таке робили, що цур йому вже і казать. На гріх дівок, що підводили і сим учились промишлять. Жінок от чоловіків крали і волоцюгам помагали рогами людський лоб квітчать. Щоб не своїм не торгували, того б на откуп не давали, що треба про запас держать. Еней там бачив щось немало кип'ящих мучениць в смолі, як з кабанів топилось сало, так шкварилися сі вогні. Були і світські, і черниці, були дівки і молодиці, були і панії, і панночки, були в свитках, були в охвотах, були в дульєтах і в капотах, були всі грішні жіночки. Но все були все осужденні, які померли не тепер. Без суду ж не палив пекельний огонь недавно хто умер. Ці всі були в другім загоні, якби лошата або коні не знали, попадуть куди. Еней на перших подивившись і в обідах їх пожурившись, пішов в другії ворота. Еней, ввійшовши всю кошару,
побачив там багацько душ, вмішавшися між всю отару, як між гадюки чорний уж. Тут розні душі походжали, все думали та все гадали, куда то за гріхи їх впруть, чи в рай їх пустять веселитись, чи, може, в пекло пошмалитись, і за гріхи їм носа втруть. Було їм вільно розмовляти про всякі свої діла, і думати, і міскувати, яка душа де як жила. Багатий тут на смерть гнівився, що він з грішми не розлічився, кому і кілько треба дать. Скупий же тоскував, нудився, що він на світі не нажився і що не вспів і погулять. Сутяга толкував укази, і що то значить наш статут, розказував свої прокази на світі, що робив сей плут. Мудрець же фізику провадив і толкував якихось монадів, і думав, відкіль взявся світ. А Мартопляс кричав, сміявся, розказував і дивувався, як добре знав жінок дурить. Суддя там признавався сміло, що з гудзиками за мундир таке переоначив діло, що, може б, навістив Сибір та смерті збавила косою, що кат легенькою рукою плечей йому не покропив. А лікар скрізь ходив з ланцетом, з слабительним і спермацетом, і чванивсь, як людей морив. Ляса щохлисти походжали, всі фертики і паничі, на пальцях ногтики кусали, розприндившись, як павичі, все очі вгору піднімали, по світу нашому вздихали, що рано їх побрала смерть, що трохи слави учинили, не всіх на світі подурили, не всім успіли морду втерть. Моти, картежники, п'янюги і увесь проворний чесний род, лакеї, конюхи і слуги, всі кухарі і скороход, побравшись за руку, ходили і все о плутнях говорили, які робили, як жили, як пані і панів дурили, як по шинках вночі ходили і як з кишень платки тягли. Там придзигльованки журились, що нікому вже підморгнуть, за ними більш не волочились, тут їх заклекотіла путь. Баби тут більш не ворожили і простодушних не дурили, які ж дівок охочі бить, зубами з серця скреготали, що наймички їх не уважали і не хотіли їм годить. Еней уздрів свою дідону, ошмалену, мов головня, якраз по нашому закону пред нею шапочку й зняв. Здорова! Глянь, де ти взялася? І ти, сердешна, приплилася із Карфагена аж сюди. Якого біса ти спеклася? Хіба на світі нажилася? Чорт мав тобі десь і стида. Така смачна є молодиця, і глянь, умерла залюбки. Рум'яна, повна, білолиця. Хто гляне, той лизне губки. Тепер з тебе яка утіха? Ніхто не гляне і для сміха. Навік тепер пропала ти. Я, делеби, втім, не виною, що так роз'їхався з тобою. Мені приказано втекти. Тепер же, коли хоч, злигаймось, і нумо жить так, як жили. Тут закурім, зажанихаймось, не розлучаймось ніколи. Ходи, тебе я помилую, прижму до серця, поцілую. Йому ж дідона наодріз сказала: чорту обирайся, до мене більш не женихайся, не лізь, бо розіб'ю і ніс. Сказавши, чорт зна де пропав. Еней не знав, що й робить. Коли б яга не закричала, що довго годі говорить, то, може б, там і застоявся. І, може, той пори дождався, щоб хто й ребра полічив, щоб з вдовами не женихався, над мертвими не наглумлявся, жінок любов'ю не морив. Еней з сівілою попхався в пекельною подалі глуш, як на дорозі повстрічався з громадою знакомих душ. Тут всі з Енеєм обнімались, шоломкались і ціловались, побачивши князька свого. Тут всяк сміявся, реготався. Еней до всіх їх доглядався, знайшов з троянців ось кого.
Петька, Терешка, Шеліфона, Панька, Охрима і Харка, Леська, Олешка і Сьозьона, Пархома, Їська і Феська, Стецька, Ониська, Опанаса, Свирида, Лазаря, Тараса. Були Денис, Остап, Овсій і всі троянці, що втопились, як на човнах з ним волочились. Тут був Вернигора, Мусій. Жидівська школа завелася, великий крик всі підняли, і реготня де не взялася, тут всяку всячину верзли. Згадали чорт знає колишнє, балакали вже й лишнє, і сам Еней тут розходивсь. Щось балагурили довгенько, хоч і зійшлися й раненько, та пан Еней не шопізнивсь. Сівілісе не показалось, що так пахолок застоявсь, що дитятко так розбрехалось, уже і освіті не знавсь, на його грізно закричала, залаяла, запорощала, що аж Еней увесь затрусивсь. Троянці так же всі здригнули, і врозтіч хто куди махнули. Еней за бабою пустивсь. Ішли, і як би не збрехати, трохи не з пару добрих гін, якось побачили і хати, і увесь Плутонів царський дім. Сівілла пальцем указала, і так Енеєві сказала: ось тут і пан Плутон живе із Прозерпіною своєю. До їх-то на поклон з гіллею тепер я поведу тебе. І тільки що пройшли к воротам, і в двір пустилися чвалать, як баба, бридка, криворота. «Хто йде?» їх стала окликать. Мерзенне чудо це стояло і било під двором вклипало, як в панських водиться дворах. Обмотана вся ланцюгами, гадюки вилися клубками на голові і на плечах. Вона без всякого обману і щиро без обиняків робила грішним добру шану. Ремнями драла, мов биків, кусала, гризла, бичувала, кришила, шкварила, щипала, топтала, дряпала, пекла, борола, корчила, пиляла, вертіла, рвала, шпигувала, і кров із тіла їх пила. Еней, бідняшка, і злякався, і увесь як крейда побілів. І зараз у яги спитався, хто їй так мучити велів. Вона йому все розказала, так як сама здорова знала, що в пеклі є суддя Еак, хоч він на смерть не осуждає, та мучити повеліває, і як звелить, і муче так. Ворота саме odчинились, не смів ніхто їх задержать. Еней з Сівіллою пустились, щоб Прозерпіні честь отдать і піднести їй на болячку ту суто золоту гіллячку, що сильно так вона бажа, но к ній Енея не пустили. Прогнали, трохи і не били, бо хиріла їх госпожа. А далі вперлися в будинки підземного сього царя. Ні гич, ні гарля пилинки, було все чисто, як зоря. Цвяховані були там стіни, і вікна всі з морської піни, шумиха, оливо, свинець, блищали міді та мікриці, всі убрані були світлиці, по правді панський був дворець. Еней з Ягою розглядали всі дива там, які були, роти свої пороззявляли і очі на лоби п'яли. Проміж собою все зглядались, всьому дивились, усміхались. Еней то цмокав, то свистав. Отут-то душі ликували, що праведно в миру живали. Еней і сих тут навіщав. Сиділи, руки поскладавши, для них все праздники були. Люльки курили, полягавши, або горілочку пили, не тютюнкову і не пінну, но третьопробну, перегінну, настояною на бодян,
під челюстями запікану, із ганусом і до калгану. В ній був і перець, і шапран, і ласощі все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшенично-білі, пухкі з кав'яром буханці, часник, рогіз, паслін, кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, крутії яйця з сирівцем і дуже вкусною яєшню, якусь німецьку, не тутешню, а запивали все пивцем. Велике тут було роздолля тому, хто праведно живе, так як велике безголов'я тому, хто грішну жизнь веде. Хто мав к чому яку охоту, тут утішався тим до поту. Тут чистий був розгардіяж. Лежи, спи, їж, пий, веселися, кричи, мовчи, співай, крутися, рубайсь, так і дадуть палаш. Ні чванились, ні величались, ніхто не знав тут мудрувать. Крий Боже, щоб не догадались брат з брата в чим покипкувать. Ні сердилися, ні гнівились, ні лаялися і не бились, а всі жили тут люб'язно. Тут всякий гласно женихався, ревнивих ябед не боявся. Було вообще все заодно. Ні холодно було, ні душно, а саме так, як в сіряках. І весело, і так не скучно, на великодніх, як святках. Коли кому що захотілось, то тут як з неба і вродилось. А так-то добрі тут жили. Еней се зрівши дивувався, і тут яги своєї спитався, які се праведні були. Не думай, щоб були чиновні, сівілла сей дала одвід. Або що грошей скрині повні, або в яких товстий живіт. Не ті се, що в цвітних жупанах, в кармазинах або сап'янах, не ті ж, що з книгами в руках, не рицарі, не розбишаки, не ті се, що кричать і паки, не ті, що в золотих шапках. Все бідні нищі, навіжені, що дурнями щисляли їх. Старці, хромі, сліпорожденні, з яких був людський глум і сміх. Це, що з порожніми сумками жили голодні під тинами, собак дражнили по дворах. Це ті, що біг дасть получали, це ті, яких випроваджали в потилицю і по плечах. Це вдови бідні, безпомощні, яким приюту не було. Це діви, чесні, непорочні, яким спідниці не було. Це, що без родичів остались і сиротами називались, а послі вбгались і в оклад. Це, що проценту не лупили, що людям помагать любили. Хто чим багат, то тим і рад. Тут також старшина правдива, бувають всякі пани. Но тільки трохи сього дива. Не квапляться на се вони. Бувають військові, значкові, сотники і буншукові, які правдиву жизнь вели. Тут люди всякого завіту, по білому єсть кілька світу, котрі праведно жили. Скажи ж, моя голубко сиза, іще Еней яги спитав, чом батька я свого Анхіза і досі в вічі не видав? Ні з грішними, ні у Плутона. Хіба йому нема закона? Куда його, щоб засадить? Він Божої, сказала, крові і по венериній любові, де схоче буде там і жить. Базікавши, зійшли на гору, на землю сіли оддихать і, попотівши саме в пору, тут прийнялися розглядать Анхіза, щоб не прогуляти, обридло, бо і так шукати. Анхіз же був тогді внизу, і, походжавши по долині, об миленькій своїй дитині водив по мізку коверзу. Як глядь на гору ненароком, і там свого синка уздрів. Побіг старий непросто боком і весь од радості згорів. Хватав з синком поговорити, о всіх спитатись, розпросити і повидатись хоч часок.
Енеєчка свого обняти, по-батьківськи поцілувати, його почути голосок. Здоров, синашу, дитятко, Анхіз Енеєві сказав. Чи це ж тобі таки не стидно, що довго я тебе тут ждав? Ходім лишень к моїй господі, там поговорим на свободі. За тебе буде мірковать. Еней стояв так, мов дубина, котилась з рота тільки слина. Не смів мерця поціловать. Анхіз, бачивши причину, чого синочок сумував, і сам хотів обнять дитину, та ба, уже не в ту попав. Прийнявсь його, щоб научати і тайності йому сказати, який Енею буде плід, які діти будуть жваві, на світі зроблять скілько слави, яким то хлопцям буде дід. Тогді ж то в пеклі вечорниці лучились, бачиш, як на те. Були дівки та молодиці, і там робили не пусте. У ворона собі грали, весільних пісеньок співали. Співали тут і колядок, палили клоча, ворожили, по спині лещатами били, загадували загадок. Тут заплітали джерегелі, дробушечки на головах, скакали по полу вегері, в тісної баби по лавках, а в комен суджених питали, у хатніх вікон підслухали, ходили в північ по пусткам, до свічки ложечки палили, щетину із свині шмалили, або жмурились по куткам. Сюди привіз Анхіз Енея і між дівок сих посадив, як Невка й Дуралея, прийнять до гурту їх просив. І щоб обом їм услужили, як знають, так поворожили, що стрінеться з його синком. Чи він хоч трохи уродливий, к чому і як Еней щасливий, щоб всіх спитались ворожок. Одна дівча була гостренька і саме ухо прихихе. Швидка, гнучка, хвистка, порскенька. Було з диявола лихе. Вона тут тільки і робила, що всім гадала, ворожила, могуще в ділі тім була. Чи брехенькі якісь точити, кому імення приложити, то так якраз і додала. Привіться зарася шептуха і примостилась к старику, йому шепнула біля вуха і завела з ним річ таку. Ось я синкові загадаю, поворожу і попитаю, йому що буде розкажу. Я ворожбу такою знаю, хоч що по правді одгадаю, і вже ніколи не збрешу. І зараз в горщичок наклала відьомських разних всяких трав, які на Костянтина рвала, і те гніздо, що ремес клав. Васильки, папороть, шевлію, Петрів батіг і конвалію, любисток, просерень, чебрець. І все се налила водою, погожою, непочатою, сказавши скількось і словець. Горшок сей черепком накрила, поставила його на жар, і тут Енея посадила, щоб огоньок він роздував. Як розігрілось, зашипіло, запарилось, заклекотіло, ворочалося зверху вниз. Еней наш насторожив уха, мов чоловічий голос слуха. Те чує і старий Анхіз, як стали роздувать пильніше, горшок той дужче клекотав, почули голос виразніше, і він Енею так сказав. Енею, годі вже журитись, од його має розплодитись великий і завзятий рід, всім світом буде управляти, по всіх усюдах воювати, підверне всіх собі під спід. І римські поставить стіни, у них буде жити, як в раю, великі зробить переміни во всім окружнім там краю. Там буде жить та поживати, покіль не будуть цілувати ноги чиєїсь по стола. Навідсіль час тобі вбиратися і з панотцем своїм прощаться, щоб голова тут не лягла. Сього Анхізу не бажалось, щоб попрощатися з синком, і в голову йому не клалось, щоб з ним так бачитись мельком. Та ба,
вже нічим пособити. Енея треба відпустити, із пекла вивести на світ. Прощалися й обнімались, слізьми гіркими обливались. Анхіс кричав, як в марті кіт. Еней з Сівіллою старою із пекла бігли навпростець. Синок ворочав головою, поки аж не сховавсь отець. Прийшов к троянцям помаленьку і крався нишком потихеньку, де їм велів себе пождать. Троянці покотом лежали і на дозвіллі добре спали. Еней і сам уклався спать. Частина 4. Борщів, як 3 не поденькуєш, на моторошні засерчить, і зараз тяглом закишкуєш, і в буркоті закендюшить. Коли що напхом з'язикаєш, і в тереб добре зживотаєш, то на веселі занутрить, облихом вдаром заземлюєш, і весь забут свій зголодуєш, і біг до горя зачортить. Та що, аби що ти верзлялом, не казку кормом солов'ять. Ось закалиткуй брязкалом, то радощі заденежать. Коли, давалось, п'ятакуєш, то, може, чуло зновинуєш, як що з тобою спередить, куди на плавах човнувати, як угодити юнонати, і як Еней замінервить. Мене за сю не лайте мову, не я її скомпонував, Сівіллу лайте безтолкову, її се мозок змусував. Це так вона коверзувала, Енеєві пророкувала, йому де поступатись як, хотіла мізок закрутити, щоб грошей більше улупити, хоч бідний був Еней і так. Та треба з лиха догадаться, як прийде узлом до чогось, а з відьмою не торгуваться, щоб хлипати не довелось. Подякував старую суку Еней за добрую науку, шагів з 12 в руку дав, Сівілла грошиків калитку, піднявши пелену і свитку, і слизла, мов лихий злигав. Еней, ізбувши сучу бабу, як мога швидше на човни, щоб не дала Юнона швабу, що опинився б в сатани. Троянці в човни посідавши і швидко їх поотпихавши, по вітру гарно поплили. Гребли з диявола всі дружно, що деяким аж стало душно, по хвилі весельця гули. Пливуть, аж вітри забурчали і закрутили, не шутя, завили різно, засвистали, нема Енеєві пуття. І зачало човни бурхати то сторч, то набік колихати, що враг устоїть на ногах. Троянці зляку задрижали, як лиху помогти не знали, і грали тільки на зубах. Якось став вітер ущухати, і хвилі трохи уляглись, став місяць з хмари виглядати, і звізди на небі близь-близь. Агу, троянцям легше стало, і тяжке горе серця спало, уже бо думали пропасть. З людьми на світі так буває. Коли кого міх налякає, то послі торба спать не дасть. Уже троянці вгамувались, мого речу всі потягли, і, мов меньки, повивертались, безпечно спати залягли. Аж ось поромщик їх проноза на землю впав, як міх із воза, і, мов на пуп, репетував: «Пропали всі ми з головами! Прощаймось тілом і душами! Остатній наш народ пропав! Заклятий острів перед нами, і ми його не минемо, не пропливем нігде човнами, а на йому пропадемо! Живе на острові цариця Цирцея, люта чарівниця і дуже злая до людей. Які лиш не остережуться, а їй на острів попадуться, тих переверне на звірей. Не будеш тут ходить на парі, а підеш зараз 4. Пропали, як сірко в базарі. Готовте шиї до ярма.
По-нашому хохлацьку строю не будеш цапом ні козою, а вже запевне, що волом, і будеш в плузі походжати, до броваря дрова таскати, а може підеш бовкуном. Лях, цвенькати уже не буде, загубить чуйку і жупан, і не позволям там забуде, а заблеє так, як баран. Москаль, бодай би не козою, замекекекав з бородою, а прус хвостом не завиляв. Як знаєш, лис хвостом виляє, як дуже дойда налягає, і як чухрай у гонку дав. Цесарці ходять журавлями, цирцеї служать за гусар, і в острові тім сторожами, італіянець же маляр, і сквапніший на всякі штуки, співак, танцюра на всі руки, уміє і чижів ловить, сей переряжен в обезяну, ошийник носить із сап'яну і осужден людей смішить. Французи ж, давні сіпаки, головорізи, різники, сі перевернуті в собаки, чужі, щоб гризли маслаки. Вони й на владику лають, за горло всякого хватають, гризуться і проміж себе. У них хто хитрий, той старший, і знай всім наминає парші, чуприну всякому скубе. Повзуть швейцарці черв'яками, голландці квакають в багні, чухонці лазять мурав'ями, пізнаєш жида там в свині. Індиком ходить там гішпанець, кротом же лазить португалець, звіркує шведен вовком там, датчанин добре жеребцює, ведмедем турчин там танцює. Побачите, що буде нам. Біду побачив неминучу, троянці всі і пан Еней зібралися в одну всі кучу подумать о біді своєй. І миттю тут уговорились, щоб всі хрестились і молились, щоб тільки острів їм минуть. Молебен же втяли Еолу, щоб вітром по його ізволу в другий бік повелів дмухнуть. Еол молебнем вдовольнився, і вітрів зараз одвернув, троянський плав перемінився, Еней будь звіром увильнув. Ватага вся повеселіла, горілка з пляшок булькотіла, ніхто ні каплі не пролив. Потім взялися за весельця і пригрибнули всі от серця, мов би Еней по пошті плив. Еней по човну походжая, роменський тютюнець курив, на всі чотири розглядая, коли б чого не пропустив. «Хваліте!» — крикнув братця Бога, «гребіте дужче, якомога! От Тибр перед носом у нас, ся річка Зевсом обіщана і з берегами нам оддана. Греби, от закричу, шабас!» Гребнули раз, два, три, чотири, як у берега човни. Троянці наші чуприндирі на землю скіць, як там були. І зараз стали розкладатись, копати, строїть, ташуватись, мов їм під лагер суд одвів. Еней кричить: «Моя тут воля! І кілько оком скинеш поля, скрізь геть настрою городів!» Земелька ся була латинська, завзятий цар в ній був Латин, старий скупиндя скурвасинська, дрижав, як Каїн за Алтин. А также всі його підданці носили латані галанці, дивившись на свого царя. На гроші там не козиряли, а в кітьки крашанками грали. Не візьмеш даром сухаря. Латин сей, хоч не дуже близько, а все олімпським був рідня, не кланявся нікому низько. Для його все була бридня. Меріка, кажуть, його мати, до фавна стала учащати, та й Латина добула. Латин дочку мав чепуруху, проворну, гарну і моргуху, одна у нього і була. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереду, кругом, червона, свіжа, як кислиця, і все ходила павичом, дородна, росла і красива, приступна, добра, неспесива, гнучка, юрлива, молода. Хоч хто на неї ненароком закине молодецьким оком, то так її і вподоба.
Таке дівча, кусочок ласий. Заслинися, як глянеш раз, що ваші греческі ковбаси, що ваш первак, грушевий квас, завійниця однею вхопить, на голову насяде клопіт, а може, тьохне і не там, поставить рогом ясні очі, що не доспиш петрівської ночі. Те по собі я знаю сам. Сусідні хлопці женихались на гарну дівчину таку, і сватать деякі питались, які хотіли, щоб смаку в латиновій доці добиться, царя приданим поживиться, геть і царство зачубу взять. Но ненечка її, Амата, в душі своїй була строката, не всякий їй любився зять. Один був Турн, царьок нешпетний, з Латином у сусідстві жив, доці і матері прикметний, і батько дуже з ним дружив. Не в шутку молодець був жувавий, товстий, високий, кучерявий, обточений, як огірок. І війська мав свого чимало, і грошиків таки брящало. Куди не кинь, був Турн царьок. Пан Турн щось дуже підсипався, царя Латина до дочки. Як з нею був, то виправлявся і піднімався на каблучки. Латин, дочка, стара Амата щодень від Турна ждали свата. Уже нашили рушників і всяких всячин напридбали, які на сватанні давали, все сподівались старостів. Коли чого в руках не маєш, то не хвалися, що твоє. Що буде, ти того не знаєш, утратиш, може, і своє. Не розглядівши, кажуть, броду, не лізь прожогом перший у воду, бо щоб не насмішив людей. І перше в волок подивися, тоді і рибою хвалися, бо будеш йолоп, дуралей. Як пахло сватанням в Латина, і ждали тільки четверга, аж тут Анхізова дитина припленталась на берега зо всім своїм троянським плем'ям. Еней немарно тратив врем'я, по-молодецьку закурив, горілку, пиво, мед і брагу, поставивши перед ватагу, для збору труби засурмив. Троянство, знаєш, все голодне, сипнуло ристю на той клик, як Галич врем'я непогодне, всі підняли великий крик. Сивушки зараз ковтонули по ківшику і не здригнули, і докосились до потрав. Все військо добре убирало, аж поза вухами лящало, один перед другим хватав. Вбирали січену капусту, шатковану і огірки, хоч це було в час м'ясопусту, хрін з квасом, редьку, буряки, рябка, тетерю, саламаху, як не було. Поїли з маху і всі строщили сухарі. Що не було, все поз'їдали, горілку всю повипивали, як на вечері косарі. Еней оставив із носатку було горілки про запас, но клюкнув добре по порядку, розщедрився, як бував у нас, хотів посліднім поділитись, щоб до кінця вже напитись, і добре цілкою смикнув. За ним і вся його голота тягла, поки була охота, що деякий її хвіст надув. Барильця, пляшечки, носатку, сулі, тикви, боклажки – все висушили без остатку, посуду потовкли в шматки. Троянці з хмелю просипались, скучали, що не похмелялись, пішли, щоб землю озирать, де їм показано селитись, жить, будуватися, женитись, і щоб латинців розпізнать. Ходили там чи не ходили, якось вернулись і назад, і чепухи нагородили, що пан Еней не був і рад. Сказали, люди тут бормочуть, язиком дивним нам сокочуть, і ми їх мови не втнемо. Слова свої на ус кончають, як ми, що кажем, їм не знають, між ними ми пропадемо. Еней тут зараз взяв догадку, велів побігти подяків, купить піярською граматку, полуставців
октоїхів і всіх зачав сам мордовати, поверху по словам складати латинською тмумну, здотло. Троянське плем'я все засіло коло книжок, що аж потіло і по-латинському гуло. Еней від них не одступався, тройчаткою всіх приганяв, і хто хоч трохи лінувався, тому субітки й давав. За тиждень так лацину взнали, що вже з Енеєм розмовляли і говорили все на ус. Енея звали Енеусом, уже не паном, домінусом, себе ж то звали Троянус. Еней троянців похваливши, що так лацину поняли, сивушки в кубочки наливши, і могорич всі запилив. Потім з десяток, що мудрійших, в лацині, що найрозумніших, з ватаги вибравши, якраз послав послами до Латина, од імені свого і чина, а з чим послав, то дав приказ. Посли, прийшовши до столиці, послали до царя сказать, що до його і до цариці Еней прислав поклон отдать із хлібом, сіллю, і з другими подарками предорогими, щоб познакомитись з царем, і як доб'ється панської ласки, Еней сподари князь Троянський, то прийде сам в царський терем. Латину тільки що сказали, що од Енея єсть посли, і з хлібом, з сіллю причвалали, та й подарки принесли. Хотять Латину поклониться, знакомитись і подружиться, як тут Латин і закричав: «Пусти! Я хліба не цураюсь, і з добрими людьми братаюсь. От на ловця звір наскакав». Велів тут зараз прибирати світлиці, сіни, двір мести, клечання по двору саджати, шпалерів разних нанести. І вибивать царськую хату, либонь покликав і Амату, щоб і вона дала совіт, як лучше краще прибирати, де як коврами застилати і підбирать до цвіту цвіт. Послав гінця до Богомаза, щоб малювання накупить, і так же разного припаса, щоб що було і їсть, і пить. Вродилось ренське з курдимоном, і пиво чорне з лимоном, сивушки же трохи не спуст, де не взялись воли, телята, барани, вівці, поросята. Латин прибравсь, мов на запуст. Ось привезли і малювання, роботи первіших майстрів, царя Гороха панування, патрети всіх богатирів, як Олександр цареві пору давав із військом добру хльору, чернець Мамая як побив, як муромець Ілля гуляє, як б'є половців проганяє, як Переяслів боронив, бо вас полканом, як водився, один другого як вихрив, як Соловей Харцис женився, як в Польщі Желізняк ходив, патрет був француза Картуша, против його стояв Гаркуша, а Ванька Каїн впереді, і всяких всячин накупили, всі стіни ними обліпили, Латин дивився їх красоті. Латин, так дома спорядивши, кругом се в хатах оглядав, світелки, сіни обходивши, собі убори добирав, плащем з клейонки обвернувся, цуновим гудзем застебнувся, на голову взяв капелюх, набув на ноги кинді нові, і рукавиці взяв шкапові, надувсь, мов на огні лопух. Латин, як цар в своїм наряді, ішов в кругу своїх вельмож, котрі всі були в параді, надувшись всякий з них, як Йорж. Царя на дзиглик посадили, а самі мовчки отступили від покуті аж до дверей. Царися ж сіла на ослоні, в Дамашковому шушоні, в кораблику із соболей. Дочка Лавися чепуруха в німецькім фуркальці була, вертілась, як в окропі муха, верцадло очі все п'яла. От зиглика ж царя Латина скрізь прослана була ряднина, до самої хвіртки і воріт. Стояло військо тут зальотне, волове, кінне і піхотне, і ввесь був зібраний повіт. Послів ввели к царю з пихою,
як водилося у латин, несли подарки пред собою, пиріг завдовжки із аршин, і солі, кримки і бахмутки, лахміття розного трижмутки, Еней латину, що прислав. Посли к латину приступились, 3 рази низько поклонились, а старший рацію сказав: Енеус ностер магмус панус, і славний Троянорум князь, шмигляв по морю, як циганус, а те орекс прислав нунк нас. Рогамус доміне латине, нехай наш капут не загине, пермітте жить в землі своєй. Хоть за пекунії, хоть гратіс, ми дякувати будем сатіс бенефіценції твоєй. О, Рекс, будь нашим меценатом, і ласкам том покажи. Енеусу зробися братом, о Оптіме не откажи. Енеус принцепс єсть моторний, Формозус гарний і проворний, побачиш сам інноміне. Вели акці переподарки з ласкавим видом і без сварки, що прислані через мене. Це килим самольот чудесний, за хмеля витканий царя, літа під облака небесні, до місяця йде зоря. Ну, можна стіл ним застилати, і перед ліжком простилати, і тарадайку закривати. Царівні буде він в пригоду, і то найбільш для того году, як замуж прийдеться давать. Ось скатерть шльонська нешпетна, її у Липську добули. Найбільше втім вона прикметна, на стіл як тільки настили, і загадай якої страви, то всякі вродяться потрави, які на світі тільки єсть. Пивце, винце, медок, горілка, рушник, ніж, ложка і тарілка. Цариці мусим сю піднесть. А це сап'янці самоходи, що в них ходив іще Адам, в старинні пошиті годи. Не знаю, як достались нам. Либонь, достались от пендосів, що втрої нам утерли носів, проте Еней зна молодець. Сю вещь, як рідко і старинну, підносимо царю латину з поклоном низьким на ранець. Цариця, цар, дочка Лавина, зглядалися проміж себе, і з рота покотилась слина, до себе всякий і гребе, які достались їм подарки, на силу обійшлось без сварки. Якось Латин сказав послам: «Скажіте вашому Енею, Латин із цілою сім'єю, крий Боже, як всі раді вам. І вся моя маєтність рада, що Бог вас не вернув сюди. Мені мила ваша вся громада, я не пущу вас нікуди. Прошу Енею поклонятись і хліба солі не цуратись, кусок остатній розділю. Дочка у мене одиначка, хазяйка добра, пряха, швачка, то, може, і в рідню вступлю». І зараз попросив до столу Латин Енеєвих бояр, пили горілку до ізволу і їли бублики, кав'яр. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потру з галушками, потім до соку каплуни, з отріпки баба шарпанина, печена з часником свинина, крохналь, який їдять пани. В обід пили заморські вина, не можна всіх їх розказать, бо потече із рота слина, у декого як описать. Пили секиску, деренівку і кримську вкусною дурівку, що то айвовкою зовуть. На віват з мущерів стріляли, туж грімко трубачі грали, а многоліт дяки ревуть. Латин по царському звичаю Енею дари одрядив: лубенського шмат короваю, корито опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених і гусячих 5 кіп яєць, рогатого скота з лип'янки, сивухи відер з 5, будянки, 100 решетилівських овець.
Латин старий і полигався з Енеєм нашим молодцем. Еней і зятем називався. Но діло краситься кінцем. Еней, по щастю, без поміхи, вдавався в жарти, ігри, сміхи, а о Юноні і забув. Його котора не любила і скрізь за ним, де був, слідила, нігде од неї не ввильнув. І Рися, цьохля проклятуща, завзятіша од всіх брехух, олімпська мчалка невсипуща, крикливіша із щебетух, прийшла, Юноні розказала, Енея як Латинь приймала, який між ними єсть уклад. Еней за тестя мав Латина, а сей Енея як за сина, і у дочки з Енеєм лад. Еге, Юнона закричала, поганець як же розібрав. Я нарошно йому спускала, а він і ноги розіклав. Ого, провчу я висікаку, і перцю дам йому і маку, потямить, яковато я. Пролю троянську кров, латинську, вмішаю Турна з курвасинську, я наварю їм киселя. І на, через штафет к Плутону, за підписом своїм приказ, щоб фурію він Тезіфону послав к Юноні той же час. Щоб ні в Берлині, ні в Дармезі, і ні в Ридвані, ні в Порчезі, а бігла б на перекладних. Щоб не було в путі препони, то б заплатив на 3 прогони, щоб на Олімп вродилась вмиг. Прибігла фурія із пекла, яхидніша од всіх відьом, зла, хитра, злобна, запекла, робила себе скрізь Содом. Війшла к Юноні з ревом, стуком, з великим треском, свистом, гуком, зробила об собі лепорт. Якраз її взяли гайдуки і повели в терем під руки, хоч так страшна була, як чорт. Здорова, люба, мила доню, Юнона в радощах кричить. До мене швидше, Тезіфоню. І цілувать її біжить. Сідай, голубко, якся маєш? Чи пса троянського ти знаєш? Тепер в Латину завітав і крутить там, як в Карфагені. Достанеться до цій нені. Латин, щоб в дурні не попав. Весь знає світ, що я не злобна, людей губити не люблю, но річ така богоугодна, коли Енея погублю. Зробити похорон з весілля, задайте добре всім похмілля, хоч би побрали всіх чорти. Амату, Турна і Латина, Енея, гадового сина, пужни по-своєму їх ти. Я, наймичка твоя покорна, ривнула фурія, як грім, на всяку хіть твою неспорна, сама троянців всіх поїм. Амату з Турном я з'єднаю, і сим Енея укараю. Латину ж втім я дуру пущу. Побачать то боги і люди, що сватання добра не буде, всіх шматочки потрощу. І перекинулась клубочком, кіть-кіть з Олімпа, як стріла, як йшла чирідка вечорочком, каматі шусть, як там була. Смутна Амата пір'я драла, слізки ронила і вздихала, що Турн князьок не буде зять. Кляла Лавинії родини, кляла кумів, кляла Христини, та що ж, проти ріжна не прать. Яга, під пелену підкравшись, гадюкою в серце поповзла, по всіх куточках позвивавшись, в Аматі рай собі найшла. В отравлену її утробу наклала злості, мовби бобу, Амата стала не своя. Сердита лаяла, кричала, себе Латина проклинала і всім давала тришия. Потім і Турна навістила, присуча лютая яга, і сього князька зробила Енею лишнього врага. Турн по воєнному звичаю, з горілкою напившись чаю, сказать попросту, п'яний спав. Яга тихенько підступила і люте снище підпустила, що Турн отім не помишляв.
Йому, бач, сонному верзлося, буцім Анхізове дитя з Лавинією десь зійшлося і женихалось нешуття. Буцім з Лавися й обнімався, буцім до пазухи добрався, буцім і перстень з пальця зняв. Лавися перше мов пручалась, а после мов угомовалась, і їй буцім Еней сказав: «Лависю, миле кохання, ти бачиш, як тебе люблю, но що се наше женихання, коли тебе навік гублю? Рутулець Турн тебе вже свата, за ним, бач, тягне і Амата, і ти в йому находиш смак. То кого ж хій ти більшу маєш? Скажи, кого з нас вибираєш? Нехай я згину, неборак. Живи, Енеєчку, мій милий. Царівна сей дала одвід. Для мене завжди Турн остилий. Очам моїм один ти світ. Тебе, коли я не побачу, то день той і годину трачу. Моє ти щастя, животи. Турн швидше нагло околіє, ніж дурень мною завладіє. Я вся твоя, і пан мій ти. Тут Турн без пам'яті схватився. Стояв, як в землю вритий стовп. От злості з хмелю весь трусився, і сна од яву не розчовп. Кого? Мене? І хто? Троянець, голяк, втікач, приплентач, ланець, звести? Лавинію однять? Не князь я, гірше шмаровоза, і дам собі урізать носа, коли Еней Латину зять. Лавися шмат не для харциза, який пройдей світ єсть Еней, а то і ти, голубка сиза, і згинеш од руки моєї. Я всіх поставлю вверх ногами, не подарую вас душами, а більш Енею докажу. Латина же, старого діда, прижму не згірше, як сусіда, на кіл Амату посаджу. І зараз лист послав к Енею, щоб вийшов битись сам на сам. Поміряв силою своєю, достав от Турна по усам. Хоть на киї, хоть кулаками поштурхатись попід боками або побитись і на смерть. А также пхнув він Драгомана і до латинського султана, щоб і сьому мордаси втерть. Яхидна фурія раденька, що по її все діло йшло. До людських бід вона швиденька, і горе миле їй було. Махнула швидко до троянців, щоб цих латинських постоянців по-своєму осатанить. Тоді троянці всі з хортами збирались їхать за зайцями, князька свого повеселить. Но горе грішникові сущу, так київський скубент сказав, благих діл вовся не ймущу. Хто Божої судьби пізнав, хто де не дума, там ночує, хотів би бігти, там гальмує, так грішними судьба вертить. Троянці самі то пізнали, з малої речі пострадали, як то читатель сам уздрить. Поблизь троянська кочовання був на одльоті хуторок. Було в нім щупле будування, ставок був, гребля і садок. Жила Аматина там нянька. Не знаю, жінка чи панянка, а знаю, що була стара, скупа і зла, і воркотуха, наушниця і щебетуха, давала чиншу до двора. Ковбас десятків стри, Латину, Лавинії к Петру мандрик, Аматі в тиждень по алтину, 3 хунти воску наставник, льняної пряжі 3 півмітки, серпанків 8 на намітки і 200 валяних гнотів. Латин од няньки наживався, зате ж за няньку і вступався, за няньку хоть на ніж готів. У няньки був біленький цуцик. Її він завжди забавляв, не дуже простий, родом муцик. Носив поноску, танцював, і пані лизав от скуки частенько ноги скрізь і руки, і тімениці вигризав.
Царівна часто з ними гралась, сама цариця любовалась, а цар то часто годував. Троянці, вроги затрубивши, пустили гончих в чагарі. Кругом болото обступивши, бичами ляскали псарі. Як тільки гончі заганяли, загавкали, заскавучали, то Муцик, вирвавшись на двір, на голос гончих одізвався, чмихнув, завив, до них помчався. Стременний думав, що то звір, а тю його, гонжга! І крикнув, і свори поспускав хортів. Тут Муцик до землі прилипнув і дух від ляку затаїв. Но пси, донюхавшись, доспіли, шарпнули Муцика і з'їли, і посмоктали кісточки. Як вість така дійшла до няньки, то очі вип'яла, як баньки, а з носа спали і очки. Осатаніла вража баба і крикнула, як на живіт. Зробилась зараз дуже слаба, холодний показався піт, порвали маточні припадки, істерика і лихорадки, і спазми жили потягли. Підніс їй клали асафету і теплою на пуп сервету, і ще клістир з ромну дали. Як тільки к пам'яті вернулась, то зараз галас підняла, до неї челядь вся сунулась, для дива, як весь світ кляла. Потім, схвативши головешку і вибравшись на добру стежку, шкурнула просто до троян. Всі курені їх попалити, Енея заколоть, побити і всіх троянських басурман. За нею челядь покотила, схвативши хто що запопав, кухарка чаплею вхопила, лакей тарілками шпурляв, з рублем там прачка храбрувала, з дійниці ричка наступала, гумальний стіпом скрізь совавсь. Тут рота косарів з гребцями йшли битись з косами, з граблями, ніхто од бою не цуравсь. Но у троянського народу за шах Алтина не просив. Хто москаля об'їхав зроду, а займеш ноги уноси. Завзятого троянці кшталту не струсять нічийого гвалту і носа хоч кому утруть. І нянчину всю рать розбили, скалічили, розпотрошили і всіх в тісний загнали кут. Всіє то нещасливе врем'я, і в самий штурхобочний бой троянське і латинське плем'я, як умивалося Моской, прибіг гінець з письмом к Латину, нерадісну привіз новину. Князь Турн йому війну вписав. Не в пирбач запрошав напитись, а в поле визивав побитись. Гінець і на словах додав: «Царю Латине неправдивий, ти слово царське зламав. Зате узол дружелюбивий навіки з Турном розірвав. От Турна шмат той однімаєш і в рот Енеєві соваєш, що Турнові сам обіщав. Виходь же завтра навкулачки, відтіль полізеш, мабуть, рачки, бодай і лунь, щоб не злизав». Не так розсердиться добродій, коли пан возний позов дасть. Не так лютує голий злодій, коли немає що украсть, як наш Латин тут розгнівився і на гінця сього злився, що губи серце покусав, і тільки відповідь мав дати, і гнів царський свій показати, посол, щоб Турнові сказав. Як виглянув в вікно зненацька, прийшов Латин в великий страх. Побачив люду скрізь багацько, по улицях і всіх кутках. Латинці перлися товпами, шпурляли вгору всі шапками, кричали вголос на весь рот: «Війна! Війна! Против троянців! Ми всіх Енеєвих поганців поб'єм і скореним їх род!» Латин старий був не рубака і воюватись не любив. От слова «смерть» він, небарака, був без душі, мов не жив. Він стичку тільки мав на ліжку, а маті як не грав під ніжку, і то тоді, як підтоптавсь.
Без того ж завжди був тихенький, як всякий дід, старий, слабенький, в чужеє діло не мішавсь. Латин із серцем і душею, далекий бувши од війни, зібравшись з мудростю своєю, щоб не попастись в кайдани, зізвав к собі панів вельможних, старих, чиновних і заможних, котрих ради слухав сам, і, виславши геть преч Амату, завів їх всіх в свою кімнату. Таку сказав річ старшинам: чи ви от чаду, чи з похмілля, чи чорт за душу удряпнув, чи напились дурного зілля, чи глузд за розум завернув? Скажіть, з чого війна взялася? З чогося мисль вам приплилася? Коли я тішився війною? Не звір я людську кров пролити, і не харциз людей, щоб бити. Для мене гидкий всякий бой. І як війну вести без збруї? Без війська, хліба, без гармат, без грошей? Голови ви буї! Який вас обезглуздив кат! Хто буде з вас провіантмейстер? Або хто буде кріхцальмейстер? Кому казну повірю я? Не дуже хочете ви битись, а тільки хочете нажитись, а буде все біда моя. Коли сверблять із вас у кого, чи спина, ребра, чи боки, на що просити вам чужого? Мої великі кулаки почешуть ребра вам із спину. Коли ж то мало, я дубину готов на ребрах сокрушить. Служить вам рад малахаями, різками, кнуттям і киями, щоб жар воєнний потушить. Покиньте ж се дурне юнацтво і розійдіться по домах, панове виборне боярство. А про війну і в головах собі ніколи не кладіте, а мовчки в запічках сидіте, розгадуйте, що їсть і пить. Хто ж о війні проговориться, або кому війна присниться, тому дам чорт-зна що робить. Сказавши це, махнув рукою і зараз сам пішов з кімнат бундючно грізною ходою, що всякий був собі не рад. Пристиджені його вельможі на йолопів були похожі, ніхто з уст пари не пустив. Нешвидко відні схаменулись і в ратуш підтяпцем сунулись, уже як вечір наступив. Тут думу довгою держали, і всяк компонував своє, і вголос грімко закричали, що на Латина всяк плює, і на грозьбу не уважає, війну з Енеєм начинає, щоб некрут зараз не бирать. І не просить, щоб у Латина з казни його ані алтина, боярські гроші шафовать. І так Латинь заворушилась, задумав всяк побить троян, відкіль та храбрістю родились против Енеєвих прочан. Вельможі царство збунтували, против царя всіх наущали. Вельможі, лихо буде вам, вельможі, хто царя не слуха, таким обрізать ніс і уха, і в руки всіх отдать катам. О, музо, панночко парнаська, спустись до мене на часок, нехай твоя научить ласка, нехай твій шепчать голосок, Латинь к війні, як знаряджалась, як армія їх набиралась, який порядок в війську був. Всі опиши мундири, збрую, і казку мені скажи такую, якої іще ніхто не чув. Бояри вмиг скомпонували на аркуш маніхвест, кругом по всіх повітах розіслали, щоб військо йшло під Коругов, щоб голови всі обголяли, чуприни довгі оставляли, а уз в півлокоть би тирчав, щоб сала і пшона набрали, щоб сухарів понапікали, щоб ложку казанок всяк мав. Все військо зараз розписали по разним сотням, по полкам, полковників понаставляли, дали патенти сотникам, по городам всяк полк назвався, по шапці всякий розличався, вписали військо під ранжир, пошили сині всім жупани, на спід же білі каптани, щоб був козак, а не мугир.
в полки людей розприділивши, і по квартирям розвели, і всіх у мундири нарядивши, к присязі зараз привели. На конях сотники фентили, хорунжі усики крутили, кабаку нюхав Асаул, урядники з атаманами новими чванили шапками, і ратник всякий губу дув. Так вічно й пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись. Так просто військо шикувало, не знавши, стій, не шевелись. Так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, в шапках було, як мак цвітуть, як грянуть, сотнями вдарять, перед себе списи наставлять, то мов мітлою все метуть. Було тут військо волонтерів, то всяких юрбиться людей, мов запорожці, чуприндирі, що їх не втне і Асмодей. Воно, так бачиш, і не гарне, як кажуть, то нерегулярне, та до війни самий злий гад. Чи вкрасти що, язик достати, кого живцем чи обідрати, ні сто не вдержить їх гармат. Для сильної армії своєї рушниць, мушкетів, ружин наклали повні гамазеї, гвинтівок, фузій без пружин, булдимок, флинти яничарок, а в особливий закамарок списів, пік, ратиш, гаківниць. Були тут страшні гармати, од вистрілу дрижали хати, а пушкарі то клались ниць. Жлукта і улики на пушки робить галили на захват, днища, оснівниці, витушки на принадлежність приправлять. Нужда перемінить закони. Квачі, помела, макогони в пушкарське відомство пішли. Колеса, бендюги і кари, і самі церковні мари в депо пушкарське тягли. Держась воєнного обряду, готовили заздалегідь багацько всякого снаряду, що сумного ж було глядіть. Для куль то галушки сушили, а бомб то з глини наліпили, а слив солоних для картеч, для щитів ночви припасали, і дна із діжок вибивали, і приправляли всім до плеч. Не мали палашів, ні шабель, у них бачтули не було, не шаблею ж убит і Авель, поліно смерть йому дало. Соснові копистки стругали і до боків поначіпляли на валяних вірьовочках, і злик плетені козубеньки, з якими ходять по опеньки, були, мов суми на плечах. Як амуницю спорядили і насушили сухарів, на сало кабанів набили, взяли подимне од дворів, як під сусідків розписали і виборних поназначали, хто тяглий, кінний, хто же піш, за себе хто на підставу, в яке є військо, сотню, лаву, порядок, як завівсь, не згірш. Тогді, військо муштровати, учить мушкетний артикул, вперед, як ногу викидати, ушкварить, як на калавур. Коли пішком, то марш шульгою, коли верхом, глядиш правою, щоб шкапа скочило вперед. Таке й ратне фіглярство було у них за регулярство, і все Енеєві навред. Мов посполитеє рушення Латина в царстві началось, повсюдно муштра та учення, все за жовнірство прийнялось. Дівки на прутах роз'їжджали, ціпками хлопців муштровали, старі ж учились кидать в ціль, а баб старих на піч саджали і на печі їх штурмували, бач, для баталії в примір. Були латинці дружні люди і воюватись мали хіть, не всі з добра, хто от причуди, щоб битися, то рад летіть. З гаряча часу перші 3 дні зносили всяке збіжжя, злидні і отдавали все на рать. Посуду, хліб, одежу, гроші своєї отчизни для сторожі, що не було де й дівать. Це поралася так Амата, к війні латинців підвела. Смутна була для неї хата, на вулиці все й жила. Жінки з Аматою з'єднались, по всьому городу таскались і підмовляли воювать.
робили з Турном шури-мури, і затялись хоть вон із шкури, Енеєві дочки не дать. Коли жінки де замішались, і їм ворочати дадуть, коли з розказами втаскались, та пхикання ще додадуть, прощайсь навік тогді з порядком, пішло все к чорту неоглядком, жінки поставлять на своє. Жінки, коли б ви більше їли, а менш пащикувать уміли, були б в раю ви засіє. Як Турн біснується, лютує, в сусідні царства шле послів, чи хто із них не порятує проти троянських злих синів, коли Латин от поєдинків сховавсь під спід своїх будинків і ждав, що буде за кінець, коли Юнона скрізь літає, всіх на Енея не вертає, весільний збить з його вінець, гуде в Латії дзвін віщовий, і гасло всім к війні дає, щоб всяк латинець був готовий к війні, в яку їх злость веде. Там крик, тут галас, там клепало, тісниться люди, все тріщало. Війна в кровавих ризах тут, за нею рани, смерть, увіччя, безбожність і безчоловіччя, хвіст мантії її несуть. Була в Латії синагога, збудована за давніх літ для Януса, сердита бога, котрий дивних був приміт. Він мав на голові дві тварі, чи гарні були, чи харі, обтім Вергілій сам мовчить. Но в мирне врем'я запирався, коли ж із храма показався, якраз війна і закипить. По дзвону вся Латинь сунула до храма, з криком всі неслись, і навстіж двері одімкнула, і Янус вибіг, як харциз. Воєнна буря закрутила, латинське серце замутила, завзятість всякого бере. Війни, війни, кричать, бажають, пекельним пламенем палають і молодеє, і старе. Латинці військо хоч зібрали, та треба ж війську должносних, які б на щотах класти знали, які письменніші із них. Уже ж це мусить всякий знати, що військо треба харчувати, і воїн без вина – хом'як, без битої голої копійки, без сей прелесниці-злодійки не можна воювати ніяк. Були златії дні Астреї, і славний був тогді народ. Міняйлів брали в казначеї, а фіглярі писали щот, к роздачі порції – аптекар, картьожник – хлібний добрий пекар, гевальдегером був шинкар, вважатими сліпці, каліки, ораторами недоріки, шпигоном з церкви паламар. Всього не можна описати в Латії, що тоді було. Уже зволялися читати, що в голові у них гуло. К війні хватались, поспішались, і сами освіті не знались, і все робили на зворот. Що строїть треба, то ламали, що треба кинуть, то ховали, що класть в кишеню, клали в рот. Нехай турбуються латинці, готовляться проти троян, нехай видумують гостинці Енею нашому віз'ян. Загляньмо, Турн, що коверзує, троянцям рать, яку готує, бо Турн і сам дзіндзівер зух. Коли че п'є, не проливає, коли че б'є, то вже влучає, йому людей давить, як мух. Та й видно, що не був в зневазі, бо всі сусідні корольки по просьбі, мов би по приказі, позапаляючи люльки, пішли в поход своїм народом, з начинням, потрухом і плодом, щоб Турнові допомагать. Не дать Енеєві женитись, не дать в Латії поселитись, к чортам енейців всіх послать. Не хмара сонце заступила, не вихор порохом вертить, не галич чорна поле вкрила, не буйний вітер се шумить, все військо йде всіма шляхами.
все ратне брязкотить збруями, в Ардею город поспіша. Стовп пороху під небо в'ється, сама земля, здається, гнеться. Енею, де тепер душа? Мезентій наперед Тірренський пред страшним воїнством гряде. Було полковник так Лубенський, колись к Полтаві полк веде, під земляні полтавські вали, де шведи голови поклали, Полтаву матушку спасать. Пропали шведи тут прочвари, пропав і вал, а булевари досталось нам тепер топтать. Засим на бендюгах плететься байстрюк Авентій Попадич, своєю челяддю ведеться, як з блюдолизами панич. Знакомого він пана внучок, добродій песиків і сучок, і лошаків мінять охоч. Авентій був розбійник з пупку, всіх тормошив, валяв на купку, дивився бісом, гадом, сторч. Тут військо кінне валилось, і дуже рудчеє було. Отаман звався Покотиллос, а Асаул Караспуло. Все греческі проскіноси, із Біломор'я все пендоси, з Мореа, Дельта, Кефалос. Везли з собою лагомини, оливу, мило, риж, маслини, і капама, кебаб-калос. Цикул, Пренеський Коваленко, в Латію з військом также пхавсь. Так Сагайдачний з Дорошенком козацьким військом величавсь. Один з бунчуком перед раттю, позаду другий п'яну браттю донським нагаєм підганяв. Рядочком їхали гарненько, з люльок тютюн тягли смачненько, а хто на конику куняв. За сими плентався розбишака, Нептунів син сподар Мезап. До бою був самий собака, і лобом бився так, мов цап. Боєць, яруни задирака, стрілець, кулачник і рубака, і дужий був з його хлопак. В виски було кому як впнеться, той насухо не оддереться. Такий ляхам був желізняк. Другим шляхом з другого боку Агамемноненко Галес летить, мов поспіша до строку, або к воді гарячий пес. Веде орду велику, многу, Рутульцеві на підпомогу. Тут люд був разних язиків. Були абрунці, сидицяни, калесці і сатикуляни, і всяких разних козаків. За сими панська дитина, Тезейович пан Іполит, надута, горда, зла личина, з великим воїнством валить. Це був панич хороший, повний, чорнявий, красний, сладкомовний, що й мачуху був підкусив. Він не давав нікому спуску, одних богинь мав на закуску, брав часто там, де не просив. Не можна далебі злічити, які народи тут плелись, і на папір сей положити, як, з ким, коли, відкіль взялись. Вергілій, бач, не нам був рівня, а видно, що начухав тім'я, поки дрібненько описав. Були рутульці і сіканці, аргавці, лабики, сакранці. Були такі, що враг їх зна. Тут ще наїзниця скакала, і військо немале вела. З собою всіх людей лякала, і все, мов помилом, мила. Ся звалась діва цар Камілла, до пупа жінка, там кобила. Кобилячу всю мала стать, 4 ноги, хвіст з прикладом, хвостом моргала, била задом, могла і говорить, і ржать. Коли чував хто о полкані, то це була його сестра. Найбільш блукали по Кубані, а рід їх вийшов за Дністра. Камілла – страшна войовниця, і знахурка, і чарівниця, і скоро на бігу була. Через гори і річки плигала, і з лука мітко в ціль стріляла, багацько крові пролила. Така-то збірниця валилась, Енея, щоб побити в пух. Уже Юнона де озлилась, то там запри кріпкенько дух.
Жаль, жаль, Енея неборака, коли його на міль, як рака, Зевес допустить посадить. Чи він вильне оцей напасті, побачимо те в 5-й часті, коли удасться змайстерить. Частина 5. Біда не по дерев'ях ходить, і хто ж її не скуштував? Біда біду, говорять, родить. Біда для нас судьби устав. Еней в біді, як птичка в клітці. Запутався, мов рибка в сітці. Терявся в думах молодець. Весь світ, здавалось, зговорився, весь мир на його напустився, щоб розорить його вкінець. Еней ту бачив страшну тучу, що на його війна несла. В ній бачив гибель неминучу і мучився страшно без числа. Як хвиля хвилю проганяла, так думка думку пошибала. К олімпським руки протягав, надеждою хоть підкріплявся, та переміни він боявся, і дух його ізнемогав. Ні ніч його не вгамувала, він об війні все сумував, і вся, коли ватага спала, то він по берегу гуляв, хоч з горя сильний знемігся, мов простий на піску улігся, та думка спати не дала. Скажіть, тогді чи дуже спиться, як доля против нас яриться, і як для нас фортуна зла? О, сон! З тобою забуваєм все горе і свою напасть. Через тебе сили набираєм, без тебе ж мусили б пропасть. Ти ослабівших укріпляєш, в тюрмі невинних утішаєш, злодіїв снищами страшиш, влюблених ти докупи зводиш, злі замисли к добру приводиш, пропав, от кого ти біжиш. Енея мислі турбували, но сон таки своє бере, тілесні сили вким охляли, втім дух не швидко та замре. Еней заснув і бачить снище. Пред ним стоїть старий дідище, обшитий весь очеретом. Він був собі ковтунуватий, сідий, в космах і пелехатий, зігнувсь, підпершися ціпком. Венерин сину, не жахайся, дід очеретяний сказав, і в смуток дуже не вдавайся, ти гірші біди видав. Війни кривавої не страшися, а на олімпських положися. Вони все злеє оддалять. А що мої слова до діла, лежить свиня під дубом біла і 30 білих поросят. На тім-то берлозі свиноти Іу построїть Альбу-град, як 30 промчаться годи, з Юноною, як зробить лад. Єднаково ж сам не плошайся, з аркадянами побратайся, вони латинцям вороги. Троянців з ними як з'єднаєш, тоді і Турна осідлаєш, все військо виб'єш до ноги. Вставай, Енею, годі спати. Вставай і Богу помолись. Мене ти мусиш так же знати. Я Тібр старий. Ось придивись, я тут водою управляю. Тобі я вірно помагаю. Я не прочвар, не упир. Тут буде град над городами, поставлено так між богами. Сказавши се, дід у воду нир, Еней пробуркався, схопився і духом моторніший став. Водою тіпською вмився, богам молитви прочитав, велів 2 човни знаряджати і сухарями запасати, і воїнів туди саджать. Як млость пішла по всьому тілу, свиню уздрів під дубом білу і 30 білих поросят. Звелів їх зараз поколоти і дать Юноні на обід, щоб сею жертвою свиноти себе ізбавити од бід.
Потім в човни метнувсь хутенько, поплив по Тібру вниз гарненько, к Евандру помочі просить. Ліси, вода, піски зумились, які сидува човни пустились з одвагою по Тібру плить. Чи довго плив Еней, не знаю, а до Евандра він доплив. Евандр, по давньому звичаю, тоді для празника курив, з аркадянами веселився, над варенухою трудився, і хміль в їх головах бродив. І тільки що човни уздріли, то всі злякалися без міри. Один к троянцям підступив: «Чи по неволі, чи по волі?» – кричить аркадський їм горлань. «Родились в небі ви, чи долі? Чи мир нам безете, чи брань?» «Троянець я, Еней одважний, латинців ворог я присяжний», – Еней так з човна закричав. «Іду к Евандру погостити, на перепутті отпочити. Евандр цар добрий, я чував». Евандра син Паллант вродливий к Енею зараз підступив, отдав поклон дружелюбивий, до батька в гості попросив. Еней з Паллантом обнімався, і в його приязнь засталявся, потім до лісу почвалав, де гардував Евандр з попами, зо старшиною і панами. Еней Евандрові сказав: «Хоть ти і грек, та цар правдивий, тобі латинці вороги, я твій товариш буду щирий, латинці і мені враги. Тепер тебе я суплікую, мою уважить долю злую і постояти за троян. Я кошовий, Еней троянець, скитаюсь по миру, мов ланець, по всім товчуся берегам. Прийшов до тебе на одвагу, не думавши, як приймеш ти, чи буду пити мед, чи брагу, чи будем ми собі брати. Скажи, і руку на завдаток, котра, бач, не трусить схваток і самих зліших нам врагів. Я маю храбрую дружину, терпівших гіркою годину от злих людей і от богів. Мені найбільше доїдає рутульський Турн, собачий син. І лиш гляди той влучає, щоб згамкати мене, як блин. Так лучше в сажівці втоплюся і лучше от шкуром вдавлюся, ніж Турнові я покорюсь. Фортуна не в його кишені, Турн побував у мене в жмені. Дай поміч, я з ним потягнусь». Евандр мовчав і прислухався. Слова Енеєві ковтав, то ус крутив, то осміхався. Енеєві одвід цей дав: «Еней Анхізович, сідайте, турбації не заживайте. Бог милостив для грішних всіх. Дамо вам війська у підмогу, і провіанту на дорогу, і грошеняток за якийсь міг. Не поцурайтесь хліба солі, борщу скоштуйте, галушок, годуйтесь, кушайте доволі, а там з труда до подушок. А завтра, як начне світати, готово військо виступати, куди ви скажете в поход. За мною не буде остановки, я з вами не роблю умовки, люблю я дуже ваш народ». Готова страва вся стояла, спішили всі за стіл сідать, хоч деяка позастивала, що мусили підогрівать. Просіл не з ушками, з грінками, і юшка з хляками, з кишками, телячий визень тут лежав, ягни і до софорку кури, печені різної тригури, багацько ласих тож потрав. Де їсться смачно, там і п'ється, от земляків я так чував, на ласий куток найдеться. Еней своїми не дрімав, і правда, гості доказали, що жить вони на світі знали. Пили за жизнь, за упокой, пили здоров'я батька з сином, і голь-голь-голь, мов клин за клином, кричать заставив на розстрой. Троянці п'яні розбрехались і чванилися без пуття, з аркадянками женихались, хто так, а хто й не шутя. Евандр точив гостям розкази, хвалив Іраклові прокази, як злого Кака він убив, який Ікак робив розбої,
і що для радості такої Евандр і праздник учредив. Всі к ночі так перепилися, держались ледве на ногах, і на ніч в город поплилися, які й ті були в селах. Еней в керею замотався, на задвірку хропти уклався, Евандр же в хату рачки ліз. І там, під прилавком зігнувшись, і цупку в бурку завернувшись, захріп старий во весь свій ніс. Як ніч покрила пеленою тверезих, п'яних, всіх людей, як хріп Еней от перепою, забувши о біді своєй, Венера без спідниці, боса, в халатику простоволоса, к вулкану підтюпцем ішла. Вона тайком к вулкану кралась, неначе з ними не вінчалась, мов жінко й не його була. А все то хитрость єсть жіноча новинкою, щоб підмануть. Хоч гарна як, а все охоче іще гарнішою, щоб буть. Венера пазуху порвала і так себе підперезала, що вся на виставці була. Косинку нарошно згубила, грудину так собі открила, що всякого б з ума звела. Вулкан коваль тоді трудився, завесу блискавку ковав, уздрів Венеру, затрусився, і з рук і молоток упав. Венера зараз одгадала, що в добрий час сюди попала, вулканову губи зараз чарк, на шию вскочила, повисла, вся опустилась, мов окисла, білки під лоб і світ померк. Уже вулкан розм'як, як кваша, Венера те собі на ус, за діло, ну, баребач наша, тепер під його підоб'юсь. Вулкасю, милий, уродливий, мій друже вірний, справедливий, чи дуже любиш ти мене? Люблю, люблю, божусь кліщами, ковадлом, молотом, міхами, все рад робити для тебе. І прилабузнивсь, доки прийде, як до просителя писець, і корчив разні милі види, щоби достать собі ралець. Венера зачала благати із-за Енеєчка прохати, вулкан йому, щоб допоміг. Енеєві зробив би збрую із сталі, міді, золотую, такую, щоб ніхто не зміг. Для тебе, ох, моя ти плітко, вулкан, задихавшись, сказав, зроблю не збрую, чудо рідке, ніхто якого не видав. Палаш, шишок, панцир за щитом, все буде золотом покрито, як тульські кабатирки. Насічка з черню з образками, із кунштиками, і словами. Скрізь будуть брязкальця, дзвінки. А що ж, не так тепер буває? Проміж жінками і у нас? Коли чого просити має, то добре одгадає час, і к чоловіку пригніздиться, прищулиться, приголубиться, цілує, гладить, лискотить, і всі сустави розшрубує, і мізком так завередує, що сей для жінки все творить. Венера, в облака ввившись, махнула в пафос оддихать, от всіх в світельці зачинившись, себе там стала розглядать, краси пом'яті розправляла, у голосі кудрі завивала, ну, п'ятна водами мочить. Венера, як правдива мати, для сина рада все отдати, з вулканом рада в кузні жить. Вулкан, до кузні дочвалавши, будить зачав всіх ковалів, свинець, залізо, мідь зібравши, все гріти зараз і звелів. Міхи пристрашні надимають, огонь великий розпаляють, пішов тріск, стукот молотів, вулкан потіє і трудиться, всіх лає, б'є, пужа, яриться, к роботі приганя майстрів. І сонце злізло височенько, уже час 7 ранку був, уже закушував смачненько, хто добре пінної лигнув, уже онагри захрючали, ворони, горобці кричали, сиділи в лавках крамарі, картежники же спать лягали,
фіндюрки щоки підправляли, в суди пішли секретарі, а наші з хмелю потягались, вчорашній мордував їх чад, стогнали, харкали, смаркались, ніхто не був із світу рад. Не дуже рано повставали і льодом очі протирали, щоб освіжитись на часок. Потім взялись за оковиту і скликали Річ Посполиту поставить, як іти в поход. Тут скілько сотень одлічили аркадських жвавих парубків, і вратники їх назначили, дали їм сотники панів. Дали значки їм з хоругвою, бунчук і бубни з булавою, списів, мушкетів, палашів, на тиждень сала з сухарями, барильця срібними рублями, муки, пшона, ковбас, коржів. Евандр, Паланта підозвавши, такі слова йому сказав: «Я рать Енею в поміч давши, тебе начальником назвав. А доки в паці будеш грати, з дівками день і ніч ганяти і красти голубів у всіх? Одважний жид грішить і в школі, іди лиш послужи на полі, леда, що син, то батьків гріх. Іди служи, годи Енею, він зна воєнне ремесло, умом і храбростю своєю в опрічне попав число. А ви, аркадці, ви не труси, давайте всім і вніс, і в уси. Палант мій ваш єсть атаман. За його бийтесь, умирайте. Енеєвих врагів карайте. Еней мій сват, а ваш гетьман. А вас, Анхізович, покорно прошу Паланта доглядать. Воно хоть паруб'я неспорно, уміє і склади читать, та дурень, молоде, одважне. В бою, як буде необачне, то може згинуть неборак. Тоді не буду жить через силу, живцем полізу я в могилу і згину без води, мов рак. Беріте рать, ідіте з Богом, нехай Зевес вам помага». Тут частувались за порогом. Евандр додав такі слова: «Зайдіть к лідійському народу, вони послужать вам в пригоду, на Турна підуть воювать. Мезентій їх тіснить, зжимає, на чинш нікого не пускає, готові зараз бунт піднять». Пішли, розвивши короговку, і сльози молодьож лила. Хто жінку мав, сестру, ятровку, у інших мила я була. Тогді найбільш нам допікає, коли зла доля однімає, що нам всього миліше єсть. За милу все терять готові, клейноди, животи, обнови, одна дороже милої — честь. І так, питейним підкріпившись, утерли сльози із очей, пішли, марш сумно затрубивши. Вперед же вів сам пан Еней. Їх перший марш був до байраку. Прийшовши, стали на біваку. Еней порядок учредив, Палант по армії дежурив, трудивсь, всю ніч очей не жмурив. Еней тож по лісу бродив. Як в північ самою глухую Еней лиш тільки мав дрімать, побачив хмару золотую, свою на хмарі гарну мать. Венера білолика, красна, курносенька, очима ясна, і вся, як з кров'ю молоко, духи от себе іспускала, і збрую чудною держала. Явилась так перед синком, сказала: «Милий, на, Енею, ту збрую, що ковав вулкан. Коли себе устроїш нею, то струсить Турн, Бова, полкан. До збруї, що не доторкнеться, все зараз ламнеться і гнеться, її і куля не бере. Устройсь, храбруй, коли рубайся, і на Зевеса полагайся, то носа вже ніхто не втре». Сказавши, аромату пустила, Васильки, м'яту і амбре, на хмарці в пафос покотила. Еней же збрую і бере, її очима пожирає,
на себе панцир натягає, палаш до бока прив'язав, на силу щит підняв чудесний, нелегкий був презент небесний. Еней роботу розглядав на щиті в самій середині. Під чернь з насічкою золотой конала муха в павутині, павук торкав її ногой. Поодаль був малий телешик, він плакав і лигав кулешик, до його кралася змія, крилатая 7 главами, з хвостом верству, страшна з рогами, а звалася Жеретія. Вокруг же щита на заломах найлучші лицарські діла були бляховані в персонах, іскусно, живо, без числа. Котигорох, Іван-Царевич, Кухарчич, Сучич і Налетич, услужливий Кузьма Дем'ян, Кощій з прескверною ягою, і дурень з тупою новою, і славний лицар Марципан. Так пан Еней наш знаряжався, щоб дружби Турну доказать. Напасть на ворогів збирався, зненацька копоті їм дать. Но зла Юнона не дрімає, на вильот умисли всі знає. Оп'ять Ірисю посила, як можна Турна роздрочити, проти троянців настелити, щоб викоренив їх дотла. Ірися виль скользнула з неба до Турна в північ, шусть в намет. Він дожидався тоді вертепа, хлестав з нудьги охтирський мед. Клависі од любві був в горі, топив печаль в питейном морі. Так в армії колись велось, коли влюбився чи програвся, то пуншту хлись, судьба поправся, веселля в душу і влилось. А що? Ірися щебетала. Сидиш без діла і клюєш. Чи се на тебе лінь напала, чи все троянцям оддаєш? Коту гладкому недомишки не втне, бачу, панько ришки. Хто б сподівався, що Турн бабак, тобі не хист з Енеєм биться, не хист з Лавинією любиться, ти, бачу, здатний бить собак. Правдивий воїн не дрімає, без просип уже і не п'є. Мудрує, дума, розглядає, такий і ворогів поб'є. Ну, к чорту, швидше охмеляйся, збирать союзних поспішайся, на нову Трою напади. Еней в чужих землях блукає, дружину в поміч набирає. Не оплашай, тепер гляди. Сказавши, столики звалила, шкереберть к чорту все пішло, пляшки, чарочки побила, пропало все, як не було. Зробився Турн несамовитий, ярився, лютував неситий, троянської крові забажав. Всі страсті в голову стовкнулись, любов і ненависть прочнулись, на штурм своїм кричав. Зібрав і кінних, і піхотних, і всіх для битви шикував. І розбишак самих отборних під кріпость задирать послав. 2 корпуси докупи звівши, а на Зекратого сам сівши, на штурм їх не веде, а мчить. Мезап, Галес в другім отряді пішли од берега ко граді. Побить троянців всяк спішить. Троянці, в кріпості запершись, Енея ждали вороття. З нещастям тісно пообтершись, біду встрічали, мов шуття. Побачивши ж врагів напори, у башт прибавили запори, і на валу всі залягли. У віконця з будок виглядали, і носа вон не виставляли, шептались і люльки тягли. У них поставлено в громаді, коли на їх пан Турн напре, та всім сидіть в своїй ограді. Нехай же штурмом вал бере. Троянці так і учинили. На вал колоддя накотили, і різний приправляли вар. Олію, дьоготь кип'ятили, живицю, оливо топили, хто лістиме, щоб лить на твар. Турн, в міру к валу приступивши, скрізь на Зекратому гасав,
в розсипку кінних розпустивши, сам, як опарений, кричав: «Сюди, трусливі троянці! На бой, шкодливі поганці! Зарились в землю, мов кроти! Де ваш Еней, жіночий празник? Пряде з бабами на балдашник? Нелепсько виглянуть сюди!» І всі його так підкомандні кричали, лаяли троян, робили глузи їм досадні, гірш нівечили, як циган, пускали тучами к ним стріли, а деякі були так смілі, що мали перескочить рів. Троянці уха затикали, рутульців лайки не вважали, хоч битись всякий з них хотів. Турн з серця скреготав зубами, що в кріпості всі ні-гу-гу, а стін не розіб'єш лобами, з посилку гнися хоть в дугу. Злость, кажуть, сатані, сестриця, хоч, може, се й не билиця, а я скажу, що, може, й так. От злості Турн те компонує, мов сатана йому диктує, сам чорт заліз в його кабак. От злості Турна сатанівши, велів багаття розводить і військо к берегу привівши, казав троянський флот спалить. Всі прийнялися за роботу, на злеє всякий мав охоту. Огні помчалися к водам, хто жар, хто губку сірниками, хто з головней, хто з фітілями, погибель мчали кораблям. Рожеврілось і закурилось, блакитне полум'я взвилось, од диму сонце закоптилось, курище к небу донеслось. Боги в Олімпі стали чхати, Турн їм ізволив тимфи дати. Богинь напав від чаду дур, дим очі їй, влилися сльози, з нудьги скакали так, як кози. Зевес сам був, мов винокур. Венеру ж за душу щипало, що з флотом поступили так, от жалю серце замирало, що сяде син на міль, як рак. В жалю, в сльозах і в гіркім смутку богиня сіла в просту будку, напередку сів Купідон, кобила їх везе криває, Цибелла, де живе, старає, щоб сій язі отдать поклон. Цибелла, знають по всіх школах, що матір'ю була богів, і з молоду була не промах. Коли ж як стала без зубів, то тільки на печі сиділа, з кулешиком лемішку їла і не мішалася в діла. Зевес їй віддавав повагу і посилав от столу брагу, яку Юнона лиш пила. Венера часто докучала Зевесу самою бридней, зате в немилості попала, що нільзя показать очей. Прийшла Цибелу умоляти, і мусила їй обіщати купити збитню на Алтин, щоб тільки Зевса умолила, вступиться за троян просила, щоб флота не лишився син. Цибелла же була ласуха, для збитню рада хоть на все. До того ж страшна говоруха, у всякій всячині несе. Стягли її на силу з печі, взяв Купідон к собі на плечі, в будинки к Зевсу і поніс. Зевес свою, здрівши неню, убгав увесь оселедець в жменю, насупив брови, зморщив ніс. Цибелла перше закриктала, а послі кашлять начала, потім у пелену смаркала і дух 5 раз перевела. Сатурнович, змилосердися, за рідною свою вступися, к Зевесу шокала стара. Безсмертних смертні не вважають, і тільки що не б'ють, а лають. Осрамлена моя гора. Мою ти знаєш гору, Іду, і ліс, де з капищем олтар. За них несу таку обиду, якої не терпить твій свинар. На зруб я продала троянцям, твоїм молельщикам, підданцям, дубків і сосен строїть флот. Твої уста судьбам веліли, були, щоб іцькі брусся цілі, нетленні од рода в род. Зиркни ж тепер на Тибрські води. Дивись, як кораблі горять, їх палять Турнові уроди. Тебе і всіх нас кобенять. Спусти їм, то таке накоять, і власть твою собі присвоять, і всім дадуть нам киселя.
Сплюндрують ліс, розриють іду, мене ж стару уб'ють, мов гниду, тебе прогонять відсіля. Та не турбуйтесь, пані матко, Зевес з досадою сказав. Провчу я всіх, і буде гладко. Анахтем вічний, Турн пропав. Зиркнув, мигнув, махнув рукою, над Тибром шумною рікою всі врозтіч кораблі пішли, як гуси в воду поринали, і з кораблів сирени стали і разні пісні підняли. Рутульське військо і союзне дрижало від таких чудес, злякалось плем'я всеокружне, Мезап дав драла і Галес. Пороснули і рутуляни, як от дощу шатер цигани, а тільки Турн один остався. Утікачів, щоб перейняти, щоб чудо їм розтолкувати, по всіх усюдах сам совавсь. «Ребятушки!» – кричав, «постійте! Це ж ласка Божая для нас! Откиньте страх і не робійте! Прийшлось сказати Енею пас! Чого огнем ми не спалили, то боги все те потопили! Тепер троянців западні! Живцем в землі їх загромадим, разком на той світ отпровадим! Богів все воля, вірте мені!» Великі у страха очі, вся рать неслась, хто швидше зміг, назад вертатись неохочі, всі бігли, аж не чули ніг. Оставшись, Турн один маячив, нікого вкруг себе не бачив, стягнув з екратого хлистом і шапку на очі насунув, во всі лопатки в лагер дунув, що коника ж вертів хвостом. Троянці із-за стін дивились, пан Турн, як з військом тягу дав, перевертням морським чудились, на добре всяк те толковав. Но Турнові не довіряли, троянці правило се знали, в війні з врагами не плошай, хоть утіка, не все женися, хоть, мов і трусить, стережися, скексуєш раз, тоді прощай. Для ночі вдвоє калавури на всіх поставили баштах, ліхтарні вішали на шнури, ходили рунди по валах. В обозі Турна тихо стало, і тільки що блищало от слабих блідних огоньків. Враги троянські почивали, от трусів вилазки не ждали, оставмо ж сих хропти соньків. У главної башти на сторожі стояли Евріал і Низ. Хоч молоді були та гожі, і кріпкі, храбрі, як харциз. В них кров текла хоч не троянська, якась чужая, бусурманська, та в службі вірні козаки. Для бою їх спіткав прасунок, пішли к Енею на вербунок, були ж обидва земляки. А що, як, викравшись помалу, забратися в рутульський стан? – шептав Низ в ухо Евріалу. То каші наварили б там. Тепер вони сплять з перепою, не дригне ні один ногою, хоч всім їм горло переріж. Я думаю, туди пуститься, перед Енеєм заслужиться і сотню посадить на ніж. – Як сам? Мене оставиш? – спитався Низа Евріал. – Ні, перше ти мене удавиш, щоб я от земляка отстав. Від тебе не отстану зроду. З тобою рад вогонь і в воду, на 100 смертей піду з тобою. Мій батько був сердюк опрічний, мовляв, нехай покой му вічний, умри на полі, як герой. Пожди і пальцем в лоб торкнися, товаришеві Низ сказав. Не все вперед, назад дивися. Ти з лицарства глузд потеряв. У тебе мати єсть старая, без сил і в бідності слабая, то і повинен жить для неї. Одна, оставшись без приюту, яку потерпить муку люту, таскавшись між чужих людей. От я, так чисто сиротина, росту, як при шляху горох, без нені, без отця дитина. Еней отець,
а неня – Бог. Іду хоч за чужу отчизну, не жаль нікому хоч і слизну, а пам'ять вічну заслужу. Тебе ж до жизні рідна в'яже, уб'ють тебе, вона в гріб ляже. Живи для неї, я прошу. Розумно, низ ти розсуждаєш, а о повинності мовчиш, которою сам добре знаєш, мені ж зовсім другу твердиш. Де общає добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинності справлять. Як ми Енею присягали, для його служби жизнь отдали, тепер не вільна в жизні мать. І носи, низ сказав, обнявшись, со Евріалом земляком, і за руки любенько взявшись, до ратуші пішли тишком. Іул сидів тут старшиною, змовлялись завтра, як до бою достанеться їм приступать. Якось увійшли два парубійки, у брам змінившися от стійки, і низ громаді став казать. Був на часах я з Евріалом, ми пильнували супостат, вони тепер всі сплять повалом, уже огні їх не горять. Дорожку знаю я окромну, в нічну добу, в годину сонну, прокрастись можна повз стан і донести пану Енею, як Турн злий з челяддю своєю на нас налазить, мов шайтан. Коли зволяєтесь, веліте нам з Евріалом попитать, шкурнем, і поки сонце зійде, Енея мусим повидать. Яка ж одвага в смутне врем'я! Так не пропало наше плем'я! Троянці всі тут заревли, одважних стали обнімати, їм дякувати, цілувати, і красовулю піднесли. Іул Енеїв, як наслідник, похвальну рацію сказав, і свій палаш, що звавсь Побідник, до боку низа прив'язав. Для милого же Евріала не пожалів того кинджала, що батько у дідони вкрав, і посолив за їх услугу землі, овець і дать по плугу, в чиновні вивість обіщав. Цей Евріал був молоденький, так годів з 19 мав, де усу будь, пушок м'якенький, біленьку шкуру пробивав. Та був одвагий завзятий, силач, козак лицарковатий, но пред Іулом прослизивсь, бо з матір'ю він розставався, ішов на смерть і не прощався, козак природі покоривсь. Іул Енеєвич, не дайте паньмаці вмерти од нужди, їй будьте сином, помагайте і заступайте від вражди, од бід напраснений, нападку. Ви самі мали паніматку, то в серці маєте й жаль. Я вам, старою, поручаю, за вас охотно умираю, так мовив чулий Евріал. Не бійся, добрий Евріале, Іул йому сей дав отвіт. Ти служиш нам не за пропале, на смерть несеш за нас живіт. Твоїм будь братом, не стижуся, і неню заступать клянуся. Тебе собою заплачу. Пайок, одежу і квартиру, пшона, муки, яєць і сиру по смерть в довольстві назначу. І так одважна наша пара пустилася в рутульський стан. На те і місяць вкрила хмара, і поле вкрив густий туман. Було се саме опівночі. В рутульці спали скілько мочі. Сивуха сну їм піддала. Роздівшися, порозкладались, в безпечності не сподівались ні от кого ніяка зла. І часовії на мушкетах, поклавшись, спали на заказ, хропли всі п'яні на пікетах. Тут їх застав послідній час. Передньою побивши стражу, полізли в стан варити кашу. Низ тут товаришу сказав: приляж к землі ти, для підслуху, а я задам рутульцям духу. Гляди, щоб нас хто не спіткав. Сказавши, першому раменту головку буйною оттяв, не дав зробить і тестаменту, к чортам його навік послав. Цей на руках знав ворожити, кому знав скілько віку жити, та не собі він був пророк. Другим ми часто пророкуєм, як знахарі чуже толкуєм, собі ж шукаєм циганок.
А послі Ремових він воїв по одному всіх подушив, і блюдолизів ложкомоїв в прах вдребезги переміжив, намацавши ж самого Рема, потиснув, мов хому Ярема, що й очі вискочили преч. Хвативсь за бороду кудлату, і злому Трої супостату макітру оділив от плеч. Вблизі тут був намет Серана, на сього низ і наскакав. Він тільки що роздяг з каптана і смачно по вечері спав, низ шаблею мазнув по пупу, зад з головою сплющив купу, що із Серана вийшов рак, бо голова між ніг вплелася, а задня вгору піднялася, умер фігурно неборак. І Евріал, як низ возився, то не гулявши простояв. Він так же к сонним докосився, врагів на той світ отправляв, колов і різав без розбору, і як ніхто не мав з ним спору, то поравсь, мов кошарі вовк, і виборних, і підпомощних, і простих, і старших вельможних, хто не попавсь, того й товк. Попався Ретус Евріалу, цей не зовсім іще заснув, приїхавши от Турна з балу, пальонки дома ковтонув, і тільки забувався, як Евріал к йому підкрався, і просто в рот кинджал уткнув, і приколов його, як квітку, що баби колять на намітку. Тут Ретус душу і зригнув. Наш Евріал остервенився, забув, що на часок зайшов, в намет к Мезапу був пустився. Там, може б, смерть собі найшов, но повстрічався з другом низом, запальчивим, як сам Харцизм, цей Евріала удержав. Покиньмо кров врагам пускати, пора нам відсіль уплітати, низ Евріалові сказав. Як вовк овець смирених душить, коли в кошару завіта, курчатам тхір головки сушить, без крику мізок висмокта, як добре врем'я угодивши і сіркою хлів накуривши, без крику крадуть слимаки гусей, качок, курей, індиків, у гевелів і амаликів, що роблять часто і дяки, так наші смілії вояки тут мовча проливали кров, одне й краснілися, мов раки, за честь і князю за любов. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат, там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар всякий парубійка, козак там чортові не брат. Так порався низ з Евріалом, дали рутульцям на Карпас, земля взялась от крові калом, поляк піднявся б по сам пас, на нашій покрові бродили, мов на торгу музик водили, і убирались на простор, щоб швидше поспішить Кенею, похвастать храбростю своєю і Турнів розказать задор. Уже із лагеря щасливо убрались наші смільчаки, раділо серце нетрусливо, жвяхтілі мокрі личаки. Із хмари місяць показався, і от землі туман піднявся, все віщувало добрий путь. Як ось Волсент гульк із долини з полком латинської дружини. Біда! Як нашим увильнуть? Дали якраз до лісу тягу, бистріше бігли от хортів, спасались бідні на одвагу від супостатів ворогів. Так пара горличок невинних летять спастись в лісах обширних от злого кіпчика когтей. Но зло, назначене судьбою, слідитиме скрізь за тобою, не утечеш за 100 морей. Латинці до лісу слідили одважних наших розбишак і часовими окружили, що з лісу не шмигнеш ніяк. А часть, розсипавшись по лісу, піймали одного зарізу, то Евріала молодця. Тогді низ на вербу збирався, як Евріал врагам попався, мов між вовків плоха вівця. Низ глядь і бачить Евріала, що тішаться ним вороги. Важка печаль на серце пала, кричить к Зевесу: «Помоги!» Коп'є булатне направляє, в латинців просто посилає, Сульмону серце пробива,
як сніп на землю повалився, не вспів і охнуть, а скривився, в послідній раз Сульмон зіва. Вслід за коп'єм стрілу пускає і просто тагові в висок. Душа із тіла вилітає, на жовтий пада труп пісок. Волсент утратив вою в пару, кленеть невидимою кару і в ярості, як віл, реве: «За кров Сульмонову і тага умреш, проклята упиряга, за ними вслід пошлю тебе!» І замахнувсь на Евріала, щоб знять головку палашем. Тут храбрість низова пропала, і серце стало кулішем. Біжить, летить, кричить щосили: «Пекатум робиш, фратер милий! Невинному морс задаєш! Я стульту, слятро розбишака, не квісімус і гайдамака, постій, невинною кров лєш!» Но, замахнувшись, не вдержався, Волсент головку отчесав. Головка, мов кавун, качався, язик невнятно белькотав. Уста коральні посиніли, рум'яні щоки поблідніли, і білий цвіт в лиці пожовк. Закрилися і ясні очі, покрились тьмою вічної ночі. Навіки милий глас умовк. Уздрівши низ труп Евріала, од ярості осатанів. Всіх злостей випустивши жала, к Волсенту просто полетів. Як блискавка проходить тучу, він так пробіг врагів між кучу і до Волсента докосивсь, схватив його за чуб рукою, меч в серце засадив другою. Волсент і духу тут пустивсь. Як іскра порох запаливши, сама з ним вкупі пропада, так низ Волсентія вбивши, і сам лишився живота. Бо всі на його і напали, на смерть звертіли і зім'яли, і голову зняли з плечей. Так кончили жизнь козаролюги, зробивши славні услуги на вічність пам'яті своєї. Латинці зараз і зробили, аби як мари із дрючків, на них Волсента положили і понесли до земляків, а буйні голови поклали в мішок і теж собою помчали, мов пару гарних дубівок. Но в лагері найшли різниці, лежали битих м'яс копиці, печінок легкого, кишок. Як тільки що восток зардівся, світилка Фебова взійшла, то Турн, тоді вже наївся, оп'ять о битві помишляв. Велів тривогу бить вклепало, щоб військо к бою виступало. Отдать троянцям з баришком за зроблену вночі потіху. Для більшого ж з троянців сміху велів взять голови з мішком. Свого ж держася уговору, троянці в кріпості сидять, забилися, мов миші в нору, лукаву кішку, як уздрять. Но дать отпор були готові і до остатньої каплі крові свою свободу боронить і нову Трою защищати, рутульцям перегону дати і Турна лютость осрамить. На перву рутулян попитку троянці так дали в одвід, що Турн собі розчухав литку, от стиду скорчило живіт. Звелів з досади, гніву, злості на глум підняти мертві кості, на щогли голови наткнуть, нещасних низа з Евріалом перед самим троянським валом, щоб сим врагів своїх кольнуть. Троянці зараз одгадали, чиї то голови стремлять, от жалю сльози попускали, таких лишившись паруб'ят. Об мертвих вість скрізь пронеслася, вся рать троянська потряслася, і душі смутку придались. Як мати вість таку почула, то тільки вічно не заснула, бо зуби у неї стялись. А одійшовши в груди билась, волосся рвала з голови, ревла, щепалася, дрочилась, мов ум змішався у вдови. Побігла з криком вокруг вала
і голову, коли пізнала свого синочка Євруся, то на валу і розпласталась, кричала, гедзалась, качалась, кувікала, мов порося, і диким голосом завила: «О, сину, світ моїх очей! Чи я ж тебе на те родила, щоб згинув ти от злих людей? Щоб ти мене, стару слабую, завівши в землю сю чужую, на вічний вік осиротив? Моя ти радість і одрада, моя заслона і ограда, мене от всіх ти боронив. Тепер до кого прихилюся? Хто злую долю облегчить? Куди в біді я притулюся? Слабу ніхто не приглядить. Тепер прощайте всі поклони, що получала в одні онни от вдов, дівчат і молодиць, за дивні брови соболині, за очі ясні соколині, що здатний був до вечорниць. Коли б мені твій труп достати, і тіло біле обмить, і з похороном поховати, до ями з миром проводить. О, боги, як ви допустили, щоб і Одинчика убили, і настромили на віху його козацькою головку? Десь світ вертиться сей без толку, що тут дають і добрим тьху. А ви, що Евруся згубили, щоб ваш пропав собачий рід, щоб ваші ж діти вас побили, щоб з потрухом погиб ваш плід. Ох, чом не звір'я, чом не львиця, чом не скажена я вовчиця, щоб мені рутульців розідрать, щоб серце вирвать стрибухою, умазать морду їх маскою, щоб маслаки їх посмоктать. Цей галас і репетування троян всіх в смуток привело, плаксиве з синком прощання у всіх з очей слізки тягло. Асканій більше всіх тут хлипав, і губи так собі задрипав, що мов на його сап напав. К старій з поклоном підступивши, на оберемок ухвативши, в землянку з валу потаскав. А тут кричать та в труби сурнять, свистять в свистілки, дмуть вроги, квилять, брат брата в батька луплять, в наскок яряться вороги. Тут ржання кінське стукотнею, там різний гомін стукотнею, скрізь клопіт, халупа, столих. Так в мідні клекотить гарячий, так в кабаці кричить піддячий, як кажуть, хоч вино святих. Ей, музо, панночко цнотлива, ходи до мене погостить. Будь ласкава, будь неспесива, дай поміч мені стишок зложить. Дай поміч битву описати і про війну так розказати, мов твій язик би говорив. Ти, кажуть, дівка не бреклива, але от старості сварлива. Прости, я, може, досадив, і в самій речі проступився, старою дівчину назвав, ніхто з якою не любився, ні женихавсь, ні жартував. Ох, скільки муз таких на світі, во всякім городі, в повіті, укрили б зверху вниз Парнас. Я музу кличу не такую, веселу, гарну, молодую, старих нехай брека Пегас. Рутульці дралися на стіни, карабкалися, як жуки. Турн з ярості дрижав і пінив, кричить: «Дружненько, козаки!» Свою троянці так же чергу. В одбої поралися зверху, рутульців плющили, як мух, пускали колоддя, каміння, і враже так товкли насіння, що у рутульців хлявий дух. Турн, бачивши троян роботу, як рать рутульською трощать, як б'ють їх, не жаліє поту, рутульці, мов в'юни, пищать, велів вести за всіх олійниць, де тільки єсть, із воскобійниць, як можна швидше тарани. Якраз і тарани вродились, і воскобійники явились, примчались духом сатани. Приставив тарани до брами, в ворота зачали гатить. Одвірки затряслись, мов рами, і снасть од бою вся тріщить. Турн сили вдвоє прикладає, і тарани сам направляє, і браму рушити велить. Упала, стуком оглушила,
троян багацько подушила, Турн в кріпость впертись норовить. Біда троянцям, що робити? А муза каже: не жахайсь, не хист їх Турну побідити, в чужую казку не мішайсь. Троянці нап'яли всі жили, та вмиг пролом і заложили, і груддю стали боронить. Рутульці бісом увивались, но на пролом не насовались, а Турн не знав, що й робить. Троянець Геленор одважний, і як буряк червоний лик, горлань, верлань, кулачник страшний, і щирий кундель степовик, цим двом безділля всяке горе, здавалось, по колінам море, потіха ж голови зривать. Давно їм в голові роїлось, і мов на поступки хотілось рутульцям перегону дать. Так Геленор з червоним ликом, роздягшися до сорочок, між вештанням, содомом, криком пробралися подуть тічок. Рутульців добре тасовали, і од рутульців получали квитанцію в своїх долгах. Лик тільки тим і одличився, що як до Турна примостився, то з'їздив добре по зубах. Но Турн і сам був розбишака, і лика сплющив в один мах. Із носа бризнула кабака, у Турна околів в ногах. А так же пану Геленору смертельного дали затьору, і сей без духа тут оставсь. Рутульців себе звеселило, і так їх серце ободрило, що і негідний скрізь совавсь. Натиснули і напустились, рутульці кинулись на вал, троянці, як чорти, озлились, рутульців били наповал. Тріщали кості, ребра, боки, летіли зуби, пухли щоки, з носів і уст юшила кров. Хто рачки ліз, а хто простягся, хто був шкереберть, хто качався, хто бив, хто різав, хто колов. Завзятость всіх опанувала. Тут всякий пінив яривсь, тут лютость всіма управляла, і всякий до надсаду бивсь. Легар ударом Макогона дух випустив із Емфіона і сам навіки зуби стяв. Лутецій б'є і Леонея, Циней Арефа, сей Цинея один другого тасовав. Ремул рутульської породи, троюрідний був Турну сват, хвастун і дурень от природи, що не робив, то все не влад. І тут начав щосил кричати, троянців лаять, укоряти, себе і Турна величать. Ага, прокляті і поганці, недогорки троянські ланці, тепер прийшлось вам погибать. Ми вас одучим супостати, морити вдов, дурить дівок, чужі землі однімати і шкодити чужий садок. Давайте вашого гульвісу, я вмиг його отправлю к бісу, і вас подавимо, як мух. Чого прийшли ви, голодрабці? Легать латинські потапці, пождіть, ваш витіснив ми дух. Іул Енейович, дочувшись до безтолкових сих речей, як шкурка на огні надувшись, злость запалала із очей, вхопив камінчик, прицілився, зажмурив око, приложився, і ремула по лобу хвись. Хвастун бездушний повалився. Іул сердечно звеселився, а у троян дух оживився. Пішли кулачні на Карпаси, в виски, в зуби стусани, полізли тельбухи, ковбаси, всі пінили, як кабани, всі роз'ярились через міру, по-сербськи величали віру, хто чим попав, то тим локшив. Піднявся писк, стогнання, охи, враг на врага скакав, мов блохи, кусався, гриз, щипав, душив. Служили у троян два брати, із них був всякий Голіаф, широкоплечий і мордатий, і по вівці цілком летав. Один дражнився Битіасом, із Кочубейським він Тарасом, коли б заввишки не рівнявсь. Другий же брат Пандором звався, і вищий од верстви здавався, та в'ялий, мов верблюд, тинявсь. Два брати, грізні із полини, в бою стояли у ворот.
дрючки держали з берестини і боронили в кріпость вход. Вони к землі поприсідали, троянці ж в город отступали, к собі манили рутулян. Рутульці зрять, навстяж ворота, прожогом в кріпость вся піхота спішить насісти на троян. Но хто лиш в город показався, того в яєшню і поб'ють. Битяс з братом управлявся, безщадно кров рутульську лють. Рутульці з криком в город пруться, як от серпа колосся жнуться, як над пашнею хурчать ціпи. Так і з полинської дрючини мощили голови і спини, і всіх молотять, мов снопи. Побачив Турн таку проруху, от злості ввесь сатанів. Здригнувсь, мов випив чепуруху, к своїм на поміч полетів. Як тільки в кріпость протаскався, тузити зараз і прийнявся, хто тільки під руку попавсь. Убив він з Афідном Мирона, і зо всього побіг розгона, де Битяс в крові купавсь. З наскоку тріснув булавою по в'язах, великан впав, об землю вдаривсь головою, і кріпость всю поколихав. Реветь і душу іспускають, і воздух грімом наповняють. На всіх напав великий страх. Не спас ні рост, ні сила много, пропав Битяс, мов стонога, і із полин єсть черв і прах. Пандар погибель бачив брата, злякався, звомпив, замішавсь, і от рутульська стратилата як мога швидше убиравсь, проміж оселею хилявся, тини переступав, ховався, і щоб от Турна увильнуть, ворота зачинив у брами і завалив їх колодями. Хотів от бою отдохнуть. Но як же сильно удивився, як Турна в кріпості уздрів. Тоді із нужди прибодрився, і злостію увесь закипів. Ага, ти, шибеник, попався, без звук нам в гості нав'язався. Пандар до Турна закричав. Пожди, от зараз почастую, і з тебе виб'ю душу злую. До сього часу храбровав. Ану, прилізь, Турн одвічає, келебердянська верства. Як б'ю я, брат твій теє знає, ходи тобі вкручу хвоста. Тут Пандар камінь піднімає і в Турна зо всіх жил пускає. Нирнув би Турн навіки в ад, но де Юнона не взялася і перед Турном розп'ялася, попав богиню камнем в лад. Незриму чує Турн заслону, бодриться, скачить на врага, на поміч призива Юнону, Пандара полобу стяга, і вовся з ніг його зшибає, до мізку череп розбиває, пропав і другий великан. Така потеря устрашила, і серце бодре смутило у самих храбріших троян. Удачею Турн ободрився, по всіх усюдах смерть носив, як кнур свиріпий роз'ярився і без пощади всіх косив. Розсік надвоє Філаріса, в яєшню розтоптав Галіса, Крифею голову оттяв, щолкав виски, штурхав під боки, і самі кулачні доки ховались, хто куди попав. Троянці злеє умишляють, щоб преч із кріпості втікать, своє лахміття забирають, куди удасться тягу дать. Но їх обозний генеральний над всіми остававсь начальний, Серест вельможний обізвавсь: куди? Вам сорому немає? Хто чув? Троянець утікає. Чого наш славний рід доживсь? Один паливода ярує, а вас тут стілько боїтесь. Господі вашій виредує рутульський шолудивий пес. Що скаже світ про нас, трояни? Що ми шатерники цигани? Що ми трусливіші жидів? А князь наш бідний що помислить? Адже ж за воїнів нас числить, за внуків славніших дідів. Зберіться, Турна окружіте, не 100 раз можна умирать. Гуртом його напріте, од вас він мусить пропадать. Агу, троянці схаменулись
Та всі до Турна і сунулись. Пан Турн тут на слизьку попав. Виляв, хитрив і увивався, і тільки к Тібру, що добрався, то у воду стриб, пустився вплав. Частина 6. Зевес моргнув, як ріль усами. Олімп, мов листик, затрусивсь. Мигнула блискавка з громами. Олімпський потрух зворушивсь. Боги, богині і півбоги, простоволосі, босоногі, біжать в Олімпську Карвасар. Юпітер, гнівом розпалений, влетів до них, мов навіжений, і крикнув, як на гончих псар: «Чи довго будете казитись і стид Олімпові робить? Щодень поміж себе сваритись і смертних з смертними травить? Поступки ваші всі небожі, ви на сутяжників похожі і раді мордовать людей. Я вас із неба поспихаю і до того вас укараю, що пасти будете свиней. А вам, олімпські зубоскалки, моргухи, дзиги, фіглярки, березової дам припарки, що довго буде вам втямки. Ох, ви на смертних дуже ласі, як грек на ніжинські ковбаси. Все лихо на землі од вас. Через ваші зводні женихання не маю я ушанування. Я намочу вас в шевський квас. Або дам вас на роботу, запру в смирительних домах. Там виженуть із вас охоту содомить на землі в людях. Або я лучшу кару знаю. Ось як богинь я укараю. Пошлю вас в Запорозьку Січ. Там ваших каверз не уважають, жінок там на тютюн міняють, вдень п'яні сплять, а крадуть в ніч. Не ви народ мій сотворили, не хист создать вам черв'яка. На що ж людей ви роздрочили? Вам нужда до чужих яка? Божусь моєю бородою і гебеною пеленою, що тих богів лишу чинів, які тепер в війну плетуться. Нехай Еней і Турн скубуться, а ви глядіть своїх чубів. Венера, молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і бите з ними м'ясо їла, і по трактирах пуншт пила. Частенько на соломі спала, в шинелі сірій щеголяла, походом на візку тряслась, манишки офіцерські прала, з стручком горілку продавала, і мерзла в ніч, а вдень пеклась. Венера по-драгунськи сміло к Зевесу витяжку йде. Начавши говорити діло, очей Зевеса не зведе. О, тату сильний, величавий, ти всякий помисл зриш лукавий. Тебе ніхто не проведе. Ти оком землю назираєш, другим за нами приглядаєш. Ти знаєш, що і як іде. Ти знаєш, для чого троянців злим грекам попустив побить. Енея з пригорщею ланців велів судьбам не потопить. Ти знаєш лучше всіх причину, чого Еней приплив к Латину і біля Тібра поселивсь. Ти ж словом, що оприділяєш, того вовік не одміняєш. Відкіль же Турн тут притуливсь? І що таке є Турн за свято, що не вважає і тебе? Фрігійське плем'я не проклято, що всякий єретик скубе. Твої закони б ісполнялись, коли б олімпські не мішались і не стравляли би людей. Твоїх приказів не вважають, нарочно Турну помагають, бо, бач, Венерин син Еней. Троянців бідних і Енея хто не хотів, той не пужав. Терпіли гірше Прометея, на люльку, що огню украв. Нептун з Еолом з перепросу дали такого перечосу, що й досі зашпори щемлять. Другі ж боги, що казати, діла їх лучше мусиш знати, Енея тільки не з'їдять.
О, Зевс, о, батечку мій рідний, оглянься на плач дочки своєї, спаси народ фригійський бідний, він діло єсть руки твоєї. Як маєш ти кого карати, карай мене, карай, я мати, я все стерплю ради дітей. Услиш, Венеру многогрішну, скажи мені річ твою утішну, щоб жив Іул, щоб жив Еней. Мовчать, прескверна пащикухо! Юнона злобна порощить. Фіндюрко, ящірко, брехухо, як дам очіпок і злетить. Ти смієш, кошеня мерзенне, Зевесу доносить на мене, щоб тим нас привести в розлад? За кого ти мене приймаєш? Хіба ж ти, сучище, не знаєш, що Зевс мій чоловік і брат? Тобі ж, Зевес, скажи, не стидно, щоб пред тобою дряні прах, базіка о богах обидно, мудрує о твоїх ділах? Який ти світу повелитель і наш олімпський предводитель, коли против фіндюрки пас? Всесвітня волоцюга мерзька, нікчемна зводниця цитерська, для тебе лучшая од нас. А з Марсом, чи давно піймавши, вулкан їй пелену відтяв, рисками добре одідравши, як сучку в ретязку держав. А ти того буцім не знаєш, як чесною її приймаєш, і все робить для неї рад. Вона і Трою розорила, вона Дідону погубила. На все йде для неї влад. Де ся підтіпанка вмішалась, то верб'я золоте росло. Земля б щасливою назвалась, коли б таке пропало зло. Через неї вся Латинь восстала, і на троян її напала. І Турн зробився нею враг. Не можна бід всіх ізлічити, яких успіло наробити на небі, на землі, в водах. Тепер же на мене звертає, сама наброївши біди, і так Зевеса умоляє, мов тільки вилізла з води, невинне чиїть, мов Сусанна, незаймана ніколи панна, що в хуторі жила весь вік. Не діждеш з бабкою своєю, я докажу твому Енею, богиня я, він чоловік. Венера лайки не стерпіла, Юнону стала кобенить, і перепалка закипіла, одна другу хотіла бить. Богині в гніві так же баби, і так же на утроби слабі, з досади часом і брехнуть, і як перекупки горланять, одна другу безчестять, ганять, і ріду весь з потрохом клинуть. Та цитьте, чортові сороки! Юпітер грізно закричав. Обом вам обіб'ю я щоки, щоб вас бублейниць враг побрав. Не буду вас карать громами, по п'ятах виб'ю чубуками. Олімп заставлю вимітать. Я вас умію усмирити, заставлю чесно в світі жити, і зараз дам себе вам знать. Занишкніть, вуха наставляйте і слухайте, що я скажу. Мовчіть, роти пороззявляйте, хто писне морду розміжжу. Проміж латинців і троянців і всяких турнових поганців не сікайся ніхто в війну. Ніхто ніяк не помагайте. Князьків їх также не займайте. Побачим, здасться хто кому. Замовк Зевес, моргнув бровами, і боги врозтіч всі пішли. І я прощаюсь з небесами, пора спуститись до землі і стать на шведською могилу, щоб озирнуть воєнну силу і битву вірно описать. Купив би музі на охвоту, щоб кончить помогла роботу, бо нігде рифм уже достать. Турн осушивсь після купання і ганусною підкріпивсь, з намету виїхав зарання, на кріпость сентябрьом дививсь.
трубить в ріжок, оп'ять тривога, кричать, біжать, спішать, як мога. Великая настала січ. Троянці дуже славно бились, рутульці трохи поживились, на силу розвела їх ніч. Всю ніч Еней уже зближався до городка, що Турн обліг. З Палантом в човні частувався, поїв всю старшину, як міг, в розказах чванився ділами, як храбрував з людьми, з богами, як без розбору всіх тузив. Палант і сам був зла брехачка, язик його тож не клесачка, в брехні Енею не вступив. Ану, старая цар-дівице, сідая музо, схаменись, прокашляйсь, без зубів, сестрице, до мене ближче прихились. Кажи, які там прасунки в Енеєві пішли вербунки, щоб проти Турна воювать? Ти, музо, кажуть, всі письменна, в полтавській школі наученна, всіх мусиш поіменно знать. Читайте ж, муза, що бормоче, що там з Енеєм плив Масик, лінтяй, леда, що неробоче, а сильний, товстий, мов бик. Там правив каюком Тигренко, із Стехівки то Шинкаренко, і вів з собою 100 ярих. Близь сих плили дуби Аванта. Він був страшніший от сержанта, бо всіх за все по спині стриг. Поодаль плив байдак Астура, сей лежнем в винницях служив. На нім була свиняча шкура, котру він як плащ носив. За ним Азіла сплив на барці, це родич нашій Паламарці. Недавно з кошельком ходив, но, бач, безокая фортуна зробила паном із Чупруна. Таких немало, бачим, див. А то на легкому дубочку, що роззолочений весь в прах, сидить, розхриставши сорочку з турецьким чубуком в зубах. То цинаріс, цехмістр картьожний, фігляр, обманщик, плут безбожний, з собою всіх бахраїв веде. Коли, бач, Турна не здоліють, то картами уже подіють, що між старці Турн попаде. А то сидить в брилі в Киреї, з товстою книжкою в руках і всім, бач, гонить ахінеї і спорить о своїх правах. То родом з Глухова юриста. Він має чин канцеляриста і єсть добродійку Павон. Щоб значкового дослужиться і на війні чим поживиться, вступив в Енеїв легіон. А то беззубий, говорливий, сухий, невірний, як шкелет, і лисий, і брехун сварливий, то вихрест із жидів Авлет. Недавно на другій женився, та, бач, в рахунку помилився, із жару в полум'я попав. Щоб од яги як одв'язатись, то мусив військо записатись і за шпигона нагод став. І ще там єсть до 50, но дріб'язок і гольтіпа. В таких не буде недостатка, хоч вдень їх згине і копа. А скілько ж всіх і того не знаю, хоч муза я не одгадаю. По пальцям тож не розлічу. Бігме на щотах не училась, над карбіжем тож не трудилась. Я що було, те лепечу. Уже волосожар піднявся, віз на небі вниз повертавсь, і дехто спати укладався, а хто під буркою витягавсь. Онучі інші полоскали, другі лежа розмовляли, а хто прудився у кабиць. Старші, підпивши, розійшлися і дома за люльки взялися, лежали боком навзнич ниць. Еней один не роздягався, Еней один за всіх не спав. Він думав, мислив, умудрявся, бо сам за всіх і одвічав, як Турна ворога побити, царя Латина ускромнити і успокоїти народ. Всій думці смутно походжає,
і мислю бог-знаде літає, під носом бачить коровод. Ні риби то були, ні раки, а так, якби кружок дівчат, і бовталися, як собаки, і вголос, як кішки, нявчать. Еней здригнувся, отступає, і да воскреснить вслух читає. На сим нітрохи не поміг. Ті чуда з сміхом, з реготнею вхватились за поли з матнею. Еней аж на поміст приліг. Тогді, однак, йому сплигнула, так, мов цвіркуна, бо блоха, до уха самого прильнула, мов гадина яка лиха. Чи не пізнаєш нас, Енею? Та ми ж з персоною твоєю Троянський увесь увозили род. Ми Іцької гори дубина, липки, горішина, соснина, з яких був зроблений твій флот. До нас було Турн докосився і байдаки всі попалив, та Зевс спасибі поспішився, як бач, мавками поробив. Була без тебе зла година, трохи-трохи твоя дитина не отдала душі богам. Спіши свій городок спасати, ти мусиш ворогам тьху дати, ти сам повір моїм словам. Сказавши, за ніс ущипнула, Еней мов трохи ободривсь, і на других хвостом махнула. Весь флот неначе поспішивсь. Мавки, бо стали човни пхати, путем найлучшим направляти. І тільки начинався світ, Еней уздрів свій стан в осаді. Кричить в гніві і досаді, що Турна лусне тут живіт. А сам, матню прибравши в жменю, по пояс у воду з човна плиг і кличе в поміч гарну неню і всіх олімпівських богів. За ним Паллант, за сим вся сволоч, стрип-стрип з човнів Енею в помоч і тісно строяться на бой. Ну, разом закричав, напрімо, і недовірків сокрушимо, рушайте, як один, шульгой. Троянці, з города уздрівши, що князь на поміч к ним іде, всі кинулись, мов одурівши, земля от топотні гуде. Летять і все перевертають, як мух рутульців убивають. Сам Турн стоїть ні в сих, ні в тих. Скрізь ярим оком окидає, Енея з військом уздріває і репетує до своїх: ребята, бийтесь, не виляйте, настав тепер то січі час, доми жінок, батьків спасайте, спасайте любо, що для вас, ступня не отдавайте даром, і їх кості загребем тут тралом, або но ми храбріші їх. Олімпські нас не отступились, вперед! Троянці щось смутились, не жалуйте боків чужих. Примітя ж Турн гармидер в флоті, туда всю силу волоче, скрізь йорзає, як чорт в болоті, і о поживі всім товче. Построївши рутульців в лаву, отборних молодців на славу, пустився на союзних вскач. Кричить, рубає, вередує, не б'ється, бача, мов жартує, бо був вертлявий і силач. Еней, пройди світ і не промах, в війні і в зріси постарів, привіться був во всіх содомах, ведмедів бачив і тхорів. Дитина хукає на жижу, Енею ж дурне в дивовижу, видав він разних мастаків. На Турна скоса поглядає і на рутульців наступає, пощупать ребр і боків. Фарона першого погладив по тім'ю гострим кладенцем, і добре так його уладив, що сей вильнув наверх денцем. Потім Ліхасов груди тиснув, цей повалився, більш не писнув. За ним без голови Кісей, як міг, з пашнею повалився, і фар на теє ж нахопився, розплющив і сього Еней. Еней тут добре колобродив,
і всіх на чудо потрошив. Робив він із людей уродів і щиро всіх на смерть душив. Паллант був перший раз на битві, кричав, жидкий, як на молитві, Аркадян к бою підтруняв, по фронту бігав, турбувався, плигав, вертівся, ухилявся, як огр в стаді ярував. Тут Dag, рутулець прилукавий, пізнав одразу новичка, хотів попробувати для слави Паллантові піддать тичка. Но наш аркадець ухилився, рутулець з жизнею простився. В аркадцях закипіла кров, одні других випереджають, врагів, як хмиз, трощать, ламають, така підданців єсть любов. Паллант Евандрович наскоком якраз Гіпсона і насів, шпигнув висок над правим оком, Гіпсон і дутеля із'їв. Засим такая ж смертна кара і лютого постигла Лара, ось Ретій в бендюгах летить, сього Паллант стягнув за ногу, ударив, як пузир об дрогу, моска із трупа капотить. Ось яриться, бісом дише Агамемноненко Галес, і бистрим бігом все колише, неначе в гніві сам Зевес. Вокруг себе все побиває, Фарет з ним збігшись погибає, душі пустився димоток, Ладона сплющив, як блошицю, кричить: «Палланта ледащицю, злигаю я в один ковток!» Паллант, любесенький хлопчина, скріпився, стоїть, як твердий дуб, і жде, яка то зла личина йому нам'яти хоче чуб. Дождавсь і зо всього розгона вліпив такого макогона, що пан Галес шкереберть став. Паллант його поволочивши, потім на горло наступивши, всього ногами потоптав. Засим Авента, пхнувши ззаду, поставив раком на показ, і тут сього понюхав чаду одважний парубійка Клаус. Хто внес усіль, тому кабаки давав Паллант і всі бурлаки з Аркадії, що з ним прийшли. Побачив Турн собі зневагу, не мед дають тут пить, а брагу, і коси не траву найшли. Зробився Турн наш біснаватим, реве, як ранений кабан, гаса фентить своїм зекратим, що ваш проти його полкан. Простесенько к Палланту мчиться, зубами скреготить, яриться і гамка їсти здалека. Уже шаблюкою махає, коневі к шиї прилягає, хитрить, як ловить кіт шпака. Паллант, мов от хорта лисиця, вильнув і обіруч мечем опоясав по поясниці, що Турн аж поморгав плечем, і вмиг, не давши схаменутись, ні головою повернутись, стягнув ще Турна через лоб. Но Турн байдуже не скривився, бо, бач, булатом увесь обшився і був, як в шкаралупі боб. Так Турн, Палланта підпустивши, зо всіх сил келепом мазнув, за русі кудрі ухвативши, безчувственно з коня стягнув. Кров з рани джерелом лилася, в устах і в носі запеклася, надвоє череп розвалився. Як травка скошена в полі, ув'яв Паллант судеб поволі, сердега в світі не наживсь. Турн злобно сильною п'ятою на труп Палланта настоптав, ремень з ладункою золотою з бездушного для себе зняв. Потім сам на коня схватився, над мертвим паничем глумився і так аркадянам сказав: «Аркадці, лицаря возьміте, в Ралецьк Евандру однесіте, конею, що в союз пристав». Таку, побачивши утрату, аркадці галас підняли, клялися учинить отплату, хоча би трупом всі лягли. На щит Палланта положили, комлицькою буркою прикрили, і з бою потаскали в стан. О смерті князя всі ридали.
Харциза Турна проклинали, та де ж троянський наш султан? Но що за стук, за гомін чую? Який гармидер бачу я, хто землю так трясе сирую, і сила там мутить чия? Як вихри на пісках бушують, у порогах води як лютують, коли прорватися хотять. Еней так в лютім гніві рветься, отмстить Паланта смерть несеться, сустави всі на нім дрижать. До лясу, Турне розбишаки, вам більше рясту не топтать. Вам дасть Еней міцной кабаки, що будете за Стіксом чхать. Еней совався, як невіжений, кричав, скакав, мов віл скажений, і супротивних потрошив. Махне мечем, врагів десятки, лежать, повиставлявши п'ятки, так в гніві сильно їх локшив. В запалі налетів на мага, як на мале круча шулік. Пропав навік сей маг бідняга, порхне душа на другий бік. Видючий смерті він боявся, Енея у ногах валявся, просив живцем в неволю взять. Но сей, коп'єм наскрізь пробивши і до землі врага пришивши, других пустився доганять. Тут на бігу піймав за рясу попа рутульського полку, смертельного задавши прасу, як пса покинув на піску. Погиб тут также храбрий Нума, убив Сереста його кума, Тарквіту голову оттяв, Камерта висадив з кульбаки, Ансура в ад послав пораки, а луку пузо розплатав. Як задавав Еней затьору всім супостатам на заказ, як всіх калічив без розбору і убивав по 10 враз, Лігар з Лукуллом поспішають і в тарадайці напирають Енея кіньми потоптать. Но тут їх доля зла наспіла, і душі сих братів із тіла пішли к Плутону погулять. Так наш Еней тут управлявся і стан свій чистив од врагів, прогнавши супостат, зближався до городка своїх валів. Трояни, вилазку зробивши, латинян к чорту протуривши, з Енеєм вкупу і зійшлись. Здоровкалися, обнімались, розпитувались, ціловались, а деякі пить прийнялись. Іул, як комендант справний, Енеєві лепорт подав, як війська ватажок начальний про все дрібненько розказав. Еней Іула вихваляє, потім до серця прижимає, цілують люб'язно вуста. Енея серце трепетало, воно сині віщавало, що він надежда не пуста. Все врем'я Юпітер, підпивши, з нудьги до жінки підмощавсь і морду на плече склонивши, як блазень чмокавсь та лизавсь. Щоб більше ж угодить коханці, сказав: дивися, як троянці от Турна врозтіч всі летять. Венера пас перед тобою, однеї краще ти собою, до тебе всі лапки мостять. Моє безсмертіє ярує, розкошних ласк твоїх бажа. Тебе Олімп і світ шанує, Юпітеру ти госпожа. Захоч, і вродиться все зразу, все в світі ждеть твого приказу за твій смачний і ласий цмок. Сказавши, стиснув так Юнону, що трохи не скотились з трону, а тільки Зевс набив висок. Юнона, козир молодиця, Юпітеру не піддалась, бо знала, що стара лисиця на всякі штуки удалась. Сказала: «Отчей всіх світе, старий олімпський єзуїте, з медовими річми сховайсь. Уже мене давно не любиш, а тільки п'яний і голубиш. Отсунься геть, не підсипайсь. Чого передо мною лукавиш?
Не дівочка я в 20 літ, і теревені-вені правиш, щоб тільки заморочить світ. Нехай все буде по-твоєму, дай тільки Турнові моєму хоч трохи на світі пожить, щоб міг він з батьком повидаться і перед смертю попрощаться. Нехай не більш просить. Сказавши, вйовіша вп'ялася і обняла за поперек, і так натужно простяглася, що світ в очах обох померк. Розм'як Зевес я після пару і вижлуктив під пінка чару, на все і звол Юноні дав. Юнона в котика з ним грала, а в мишки так залискотала, що аж Юпітер задрімав. Олімпський во всяку пору і грім пускаючи їх пан ходили голі, без зазору, без сорому, на кшталт циган. Юнона, з неба увильнувши, і гола, як долоня бувши, по паруб'ячу одяглась, кликнувши ж в поміч Асмодея, взяла на себе вид Енея, до Турна просто понеслась. Тоді пан Турн зіло гнівився і приступу к собі не мав, що у троян не поживився і тьху Енеєві не дав. Якось мара в лиці Енея, в киреї бідного Сихея, явилась Турна задирать. Ану ж, лицарю мізерний, злиденний, витязю нікчемний, виходь столих покуштовать. Турн зирк і бачить перед собою присяжного свого врага, що так негречі кличе к бою і явно в труси пострига. Осатанів і затрусився, холодним потом весь облився. От гніву сумно застогнав. Напер мару, мара виляє, Еней до Турна утікає, і Турн вдогонку поскакав. Той не втече, сей не догонить, от тільки не вшпигне, з ікратого мечем супонить, та ба, мари не підстьобне. Та не втечеш, кричить паничу, ось зараз я тебе підтичу. Все не вкукли, злавися й грать, тебе я швидко повінчаю і воронів потішу стаю, коли начнуть твій труп клювать. Мара Енеєва, примчавшись до моря, де стояв байдак, нітрохи не остановлявшись, щоб показать великий ляк, стрибнула в нього, щоб спастися. Тут без числа Турн осліпився. Туди ж в байдак і сам стрибнув, щоб там з Енея поглумиться, убить його, маски напиться. Тоді б Турн первий лицар був. Тут вмиг байдак заворушився і сам, отчаливши, поплив. А Турн скрізь бігав і храбрився, і тішився, що врага настиг. Таку Юнона, зливши кулю, перевернувшися в зозулю, махнула в вирій напростець. Турн глядь, аж він уже серед моря, трохи не луснув серця з горя, та мусив плить, де жив отець. Юнона з Турном як шутила, Еней про теє ні гугу, бо на його туман пустила, що був не видив нікому, а сам нікого тож не бачив, но послі як прозрів, кулачив Рутулян і других врагів, убив Лутага, Лавза, Орсу, Парфену, пальму витер ворсу, згубив багацько ватажків. Мезентій, ватажок Тіренський, одважно дуже підступив і закричав по-басурменськи, що тільки пан Еней і жив. «Виходь, кричить, тічка подмімо, нікого в поміч не просімо, годящі парні, ти і я, ану!» І сильно так стовкнулись, що трохи в'язи не звихнулись, Мезентій же упав з коня. Еней, не милуя чванливих, в Мезентія всадив палаш
дух вискочив в словах лайливих, пішов до чорта на шабаш. Еней побідой утішався, зо всіми добре частувався, олімпським жертви закурив. Пили до ночі та гуляли, і п'яні спати полягали. Еней був п'яний, єле жив. Уже світовая зірниця була на небі, як п'ятак або пшенична варяниця, і небо рділося, мов мак. Еней троянців в гурт ззиває і з смутним видом об'являє, що мертвих треба поховать, щоб зараз прийнялися дружно, братерські і єдинодушно троян убитих зволікать. Потім Мезентія доспіхи на пень високий насадив, і се робив не для потіхи, а Марса, щоб удоволив. Шишак, панцир і меч булатний, спис з прапором, щит дуже знатний, і пень, мов лицар в збруї був. Тоді до війська обернувся, прокашлявся і раз смаркнувся, і річ таку їм уджигнув. Козацтво, лицарі, трояни, храбруйте, наша бач бере, оце опудало погане, латинців город одіпре. Но перше, чим почнем ми битись, для мертвих треба потрудитись, зробить їх душам упокой. Імення лицарів прославить, Паланта к батькові отправить, що наложив тут головой. Засим пішов в курінь просторий, де труп царевича лежав. Над ним аркадський підкоморій любистком мухи обганяв. Троянські плакси тут ридали, як на завійницю кричали. Еней зарюмав басом сам. Гай-гай, сказав, ов'яв мій гайстер, який то був до бою майстер. Угодно бачу так богам. Звелів носилки з верболозу і з очерету балдахин, зготовить тіло для виносу, щоб в них Палант, Евандрів син, вельможна панська персона, явилася перед Плутона, не як аби-який Харпак. Жінки покійника обмили, нове убрання наложили, запхнули за щоку п'ятак. Як все уже було готово, тоді якийсь їх філозоп хотів сказати надгробне слово, та збився і почухав лоб. Сказав, се мертвий і не дишить, не видить, то єсть і не слишить. Єй-єй, уви, он мертв, амінь. Народ від річі умилився, і гірко-гірко прослизився, і мурмотав, панотче, згинь. Потім Паланта покадили, к носилкам винесли на двір, під балдахином положили. Еней тут убивавсь без мір. Накривши гарним покривалом, либонь тим самим одіялом, що од Дідони взяв Еней, взмостили воїни на плечі і помаленьку, постаречі, несли в містечко Паллантей. Як вибрались на чисте поле, Еней з покійником прощавсь, сказав, о жизнь, бурхливе море, хто цілий на тобі оставсь? Прости, приятелю любезний, одячу я за вид цей слезний, і Турн получить з баришком. Потім Паланту уклонився, облобизав і прослизився, додому почвалав тишком. К Господді тільки що вернувся наш смутний лицар пан Еней, уже в присінках і наткнувся на присланих к ньому гостей. Були послисе од Латина, і всі асесорського чина, один армейський капітан, сей скрізь по світу волочився і по-фрігійську научився, в посольстві був як драгоман. Латинець, старший по породі, Енею рацію начав, і в нашім, значить, переводі, буцімто ось він що сказав. Не ворог, хто уже дублений, не супостат
чий труп нікчемний на полі без душі лежить. Позволь тіла убитой раті, як водиться землі предати, нехай князь милостю явить. Еней к добру з натури склонний сказав послам латинським так: Латинус рекс єсть невгомонний, а Турнус песімус дурак. І квари воювать вам мекум, Латинуса будь путо цекум, а вас, сеньорес, без ума. Латинусу рад пацем даре, перміто мертвих поховаре, і злості кором вас нема. Один єсть Турнус, ворог Меус, сам ерго дебет воювать. Велять так фата, ут Енеус, вам буде рекс, а маті зять. Щоб привести Атфінем Беллюм, ми зробим з Турнусом дуелюм. Про що всіх сангвіс проливать? Чи Турнус буде, чи Енеус, укажеть Гладіус Вельдеус латинським септро управлять. Латинські посли зиркнулись, по серцю їмся річ була, з нічев'я трохи схаменулись, Дрансеса смілость тут взяла, о князю крикнув пресловутий: великим ти родився бути! Ми все в латинові уста внесем, дрібнесенько розкажем, і щиро те докажем, що з Турном дружба єсть пуста. І мировую тут зробили на тиждень, 2 або й 3, і в договорі положили, щоб Теслі і другі майстри латинські помогли троянам, симланцям, голякам, прочанам достроїть новий городок, щоб нарубать дали соснини, клинків, дубків і берестини, на крок вигодних осичок. За сим тут почалось гуляння, і чарочка пішла кругом, розкази, сміхи, обнімання, ділились дружно тютюном, які пили, які трудились і над убитими возились, в лісах же страшна стукотня. Коротке мирове врем'я, латинське і троянське плем'я було, як близькая рідня. Тепер би треба описати Евандра, батьківську печаль, і хлипання все розказати, і крик, і охання, і жаль. Та ба, не всякий так змудрує, як сам Вергілій намалює. А я ж до жалю не мастак. Я сліз і охання боюся, і сам ніколи не журюся. Нехай собі се піде так. Як тільки світова зірниця на небі зачала моргать, то вся троянська станиця взялася мертвих зволікать. Еней страхоном роз'їжджає, к трудам дружину понуждає, кладуть із мертвих тіл костри, соломою їх обволікають, олію з дьогтем поливають на всякий зруб разів по 3. Потім солому підпалили, і плам'я трупи обняло, і вічну пам'ять заквилили, аж сумно слухати було. Тут кость і плоть і жир шкварчали, тут інші смалиці сточали, у інших репився живіт. Смрад, чад і дим кругом носились, жерці найбільше тут трудились, і з коні б'є хаптурний рід. Другі, товариші і кревні, батьки, сини, куми, свати, навіки вічні, незабвенні, а може, хто із суєти, вогонь шпурляли різну збрую, одежу, обув дорогую, шаблі, ладунки, келепи, шапки, свитки, кульбаки, троки, онучі, постоли, волоки шпурлялись, як натік снопи. Не тільки в полі так робилось. В Лавренті сумно тож було, багацько трупа там палилось, поспульство ж, на чим світ ревло. Там батько сина парубійку оплакував і кляв злодійку війною ветхого царя. Тут дівка вельми убивалась, що без вінця вдовою осталась, утративши богатиря. Жінки
порозпускавши коси, розхристані й без свиток, розтрьопані, простоволосі, галасували на увесь рот. По мертвих жалібно кричали, по грудях билися, стогнали, латинів проклинали рід. Про Турна ж всі кричали сміло, що за своє любовне діло погубить даром весь нарід. Дрансес на Турна тут доносить, що Турн всім гибелям вина. Еней на бой його лиш просить, і так би й кончилась війна. Ну і у Турна був сутяга, брехун, юриста, крюк, підтяга, і діло Турна защищав, та і аматині пролази пускали розні розкази, щоб Турн ні в чим не уважав. Якось от хана Діомида Латинові прийшли посли, і з охлявшого їх вида не видно радість, щоб несли. Латин вельможам старшиною велить явитись пред собою, що все і сталося якраз. Послів кликнули до громади, і, виповнивши всі обряди, Латин прорек такий приказ: «Скажи, Венуле нежахливий, всю хана Діомида річ, здається, був ти небрехливий, таким тебе зна наша січ. Підніжок твій я і підданець, і слух твоїх послідній ланець, — сказав Венул, — не погнівись. Мужича правда єсть колюча, а панська на всі боки гнуча. І хан сказав так, не сумнись. Не з мордою Латина битись против троянських розбишак. Вам треба б перше придивитись, який то єсть Еней козак. Під Троєю він дався знати нам всім, як взявся рятувати богів домашніх і рідню. Він батька спас в злу саму пору, на плечах зніс на Іду гору. Сього не майте за бридню. Против Енея не храбруйте. Для нас, здається, він святим. І так Латину розтолкуйте, щоб лучше помирився з ним. Гай-гай, де діти єсть такії, щоб кудрі батькові сідії найвище ставили всього? Не ворог я царю Латину, но чту Анхізову дитину і не піду против його. Прощайте, доміні латинці, поклон мій вашому царю, возьміть назад свої гостинці, отправте їх к богатирю Енею і просіть покою. Венул утерся тут рукою, і річі сій зробив кінець. Збентежилася річ Латина. Здавалось, близька зла година, на лисині трусивсь вінець. Латин од думки схаменувся, Олімпським трохи помоливсь, наморщивсь, сентябрьом надувся і смутно на вельмож дививсь. «А що?» – сказав, – «чи поживились? От з Діомидом ви носились, а він вам фигу показав. Заздалегідь було змовлятись, як з Паганеєм управлятись, поки лапок не розіклав. Тепер не приберу більш глузду, як тут сих поселить прачан. Землі шматок єсть не під нужду, то їм з угоддями отдам. Отдам нев'яї, сінокоси і риболовні тіпські коси, то буде на мене й сусід. Коли ж не схоче він остаться, а пуститься іще таскаться, то все ж і збавимся од бід. А щоб за неєм лад зробити, пошлю послів десятків 5, і мушу дари одрядити. Диковинки коли б достать, павидла, сала, осятрини, шалевий пояс і люстрини, щоб к празнику пошив каптан, сап'янці і старшка новенькі, мальовані і потебенькі. Ануте, як здається вам? Дрансес був дивний говоруха, і Турнові був враг лихий. Встає, ус гладить, в носі чуха, дає одвід царю такий. Латине світлий знаменитий, твоїми мед устами пити, всяк тягне в серці за тебе. Но одізватися не сміють, сидять, мовчать, сопуть, потіють,
і всяк міскує про себе. Нехай же та личина люта, що нас впровадила в війну, і ганьбою до всіх надута, походить більш на сатану, що стільки болі причинила, що стільки люду погубила, а в смутний час на втікача. Нехай лиш Турн, що верховодить і всіх панів за кирпи водить, з Енеєм порівня плеча. Нехай оставить нас в свободі, нехай царівні дасть покой. Нехай живе в своїй господі, а щоб в Латію ні ногой. А ти, Латине, всіх благійший, прибав Енею дар смачнійший. Йому Лавинію отдай. Цим сватовством нам мир даруєш, і царства рани урятуєш. Дочці ж з Енеєм буде рай. Тебе ж прошу я, пане Турне, покинь к Лавинії любов і проясни чоло нахмурне, сади латинську нашу кров. Еней тебе лиш визиває, а нас, латинців, не займає. Іди з троянцем потягайсь. Коли ти храбрий не словами, так докажи нам те ділами. Побить Енея постарайсь. Од річі сей Турн роз'ярився, як втопленик посинів весь. Дрижали губи, сам дрочився, зубами клацав, мов би пес. Сказав: «О, стара пустомеля, яхидство і каверз всіх оселя! І ти, тхором, мене зовеш, і небилиці вимишляєш, народ лукаво весь лякаєш, на мене щорзна що плетеш. Що буцім хочу я оттяти головку лисою твою, та згинь! Не хочу покаляти честь богатирською свою. А ти, Латине милостивий, коли такий став полохливий, що і за царством байдуже? Так лізьте ж до Енея раком, плазуйте перед цим трояком, він мир вам славний устриже. Коли ж до мира я поміха, коли Еней мене бажа, і смерть моя вам єсть потіха, моя душа не єсть чужа от храбрості і од надії. Іду, де ждуть мене злодії, іду і б'юся з втікачем. Нехай хоч стане він бовою, не наляка мене з собою, поміряюсь з його плечем. Коли в конгресі так тягались, Еней к Лавренту підступав. На штурм троянці шиковались, до бою всякий аж дрижав. Латин таку почув новинку, злякавсь, пустив із рота слинку, і вся здригнула старшина. «От вам і мир!» – сказав Турн лютий, і, не терявши ні минути, пред військом опинивсь, як на. Оп'ять настав гармидер лихо, народ, як черв, заворушивсь, то всі кричать, то шепчуть тихо, хто лаявся, а хто моливсь. Оп'ять війна і різанина, оп'ять біда гне сук Латина, сердешний каявсь од душі, що тестом не зробився нею, і посліп з мирною душею легав по тапці й книші. Турн миттю нарядився в збрую, летить, щоб потрошить троян, і роззярив дружину злую, побить Енеєвих прочан. Прискочив перший до Камілли, як огр добрий до кобили, і став їй зараз толковать, куди їй з військом напирати. Месап же мусить підкріпляти цариці сей прокляту рать. Розпорядивши, Турн, як треба, махнув засаду, щоб зробить, на гору, що торкалась неба, і щоб фригійців окружить. Еней построїв тож отряди, де всім назначив для осади без одступу на вал іти. Ідіть, зімкнувшись міцно тісно, ідіть, щоб побідить поспішно, або щоб трупом полягти. Троянці сильно наступали і тиснули своїх врагів, не раз латинців проганяли до самих городських валів. Латинці также оправлялись і от троянців отбивались, один другого товк на прах. Тут їх чиновники тузились, як півні за гребні возились, товклись кулаччям по зубах. Но як Арунт убив Каміллу, тоді латинців жах напав.
утратили і дух, і силу. Побігли, хто куди попав. Троянці з біглими змішались, над їх плечами забавлялись і задавали всім столих. Ворота в баштах запирали, своїх ховатись не пускали, бо напустили б і чужих. Як вість така прийшла до Турна, то так мерзенно і скрививсь, що твар зробилась нечепурна, і косо зашморгом дививсь. Потім ярує од досади, виводить військо із засади, і гору покида, і ліс. І тільки що спустивсь в долину, то в тую ж самую годину уздрів Енеєвих гульвіз. Пізнав пан Турн пана Енея, а Турна тож Еней пізнав. Спалали духом Асмодея, один другого б розідрав. Не обійшлося б тут без бою, коли б пан Феб от перепою заранше в воду не заліз і не послав на землю ночі. Тут всіх до сна стулились очі, і всяк уклався горлоріз. Турн облизня в бою піймавши, зубами з серця скреготав, от дуру, що робить не знавши, Латину з злостію сказав: нехай злиденні прочани, задрипанці твої трояни, нехай своїх держаться слов, іду з Енеєм поштурхаться, в моїх проступках оправдаться, убить і околіть готов. Пошлю Енея до Плутона, або й сам вадко персну. Уже мені жизнь і так солона, отдай Енею на вісну. Гай-гай, Латин тут обізвався, чого ти так розлютувався? Що ж буде, як розсерджусь я? Уже мені брехати стидно, а потаїть богам обидно. Святая правда дорога. Послухай же, судьби єсть воля, щоб я дочки не отдавав за земляка, а то зла доля насяде, хто зламав устав. Мене Амата ублагала і так боки натасувала, що я Енею отказав. Тепер сам мусиш міркувати, чи треба жить, чи умирати. А лучше, якби в ум ти взяв і занедбав мою Лависю, чи трохи в світі панночок. Ну, взяв би Муньку або Прісю, шатнувсь то в сей, то в той куток, в Івашки, Мельці, Пушкарівку, і в Будища, і в Горбанівку. Тепер, дівчат, хоть гать, гати. Тепер на сей товар не скудно, і замужню украсть не трудно, аби по норову найти. На слово се прийшла Амата, і зараз в Турна і вп'ялась, лобзала в губи, стратила та й от плачу над ним тряслась. В напасть сказала: не вдавайся, і битися не поспішайся. Як луснеш ти, то згину я. Без тебе нас боги покинуть. Латинці і рутульці згинуть, і пропаде дочка моя. Но Турн на се не уважає, і байдуже ні сльоз, ні слов гінця к Енею посилає, щоб битись завтра був готов. Еней і сам трусивсь до бою, щоб сильною своєю рукою головку Турну отчесать, а щоб повірить Турна слову, тож посила зробить умову, як завтра виставляти рать. Назавтра, тільки що світало, уже народ заворушивсь, все вешталося, все кишало, на бой дивитись всяк галивсь. Межобщики там розміряли, кілочки в землю забивали, на знак, де військові стоять. Жреці молитви зачитали, олімпським в жертву убивали цапів, баранів, поросят. Тут військо стройними рядами в параді йшло, мов би, на бой, в празничній збруї з прапорами. Всяк ратне чванився собой. Обидві армії стояли на тих межах, що показали, між ними був просторий плець. Народ за військом копошився, всяк товпився, всяк ліз тіснився по боїщу, щоб зріть кінець.
Юнона, як богиня, знала, що Турну прийдеться пропасть, і ще в мізку коверзувала, щоб одвернуть таку напасть. Кликнула мавку вод Ютурну, бо ся була сестриця Турну, і розказала їй свій страх, видила швидше умудриться, на всякі хитрощі пуститься, щоб брата не строщили в прах. Як там на небі дві хитрили, тут лагодились два на бой. Всі за свого богів молили, щоб власною своєю рукою і зміг врага в яєшню зм'яти. Рутульці ж стали розмишляти, що Турн їх може скиксовать. Уже заздалегідь смутився, і ще нічого, а скривився, не лучше б бой сей перервать. На сей то час Ютурна мавка в Рутульський подоспіла строй і там вертілася, як шавка, і всіх скуйовдила собою. Камерта, видно себе взявши, тут всіх учила, толковавши, що сором Турна видавать, стид всім стоять, згорнувши руки, як згине Турн терпіти муки, дать шиї в кандали ковать. Все військо сумно мурмотало, сперва тихенько, потім вглас, гукнули разом все пропало. Щоб розмір перервать в той час, Ютурна фиглі їм робила, шпаками кіпця затравила, і заєць вовка покусав. Такі чуда небувалі лавренців добре толковали, Тулумній к битві підтруняв і перший стрелив на троянців. Гилипенка на смерть убив, а сей був родом із аркадців, то земляків на гнів підвів. Отако 5 зірвали січу, біжать один другому встрічу, хто з шаблею, хто з палашем, кричать, стріляють, б'ють, рубають, лежать, втікають, доганяють, все вмиг зробилось кулішем. Еней, правдивий чолов'яга, побачивши такий нелад, що вража, зрадивши ватага, послать фригійців думав ад, кричить: «Чи ви осатаніли? Адже ми розмір утвердили, ми з Турном поб'ємось одні!» Но відкіль стрілка не взялася, і спотиньга в стегно вп'ялася, і кров забризкала штани. Еней од рани шкандибає в крові і строю свій намет. Його Асканій проводжає, либоні під руку ведеть. Уздрівся Турн, розвеселився, розприндився і розхрабрився, і на троянців полетів. То б'є, то пха або рубає, і з трупів бурти насипає, хоч би варить на 100 котлів. І перших Фила та Мариса на землю махом поваляв, потім Хлорея, Цебариса, мов би комашок потоптав, Дарету, Главку, Ферсилогу поранив руки, шию, ногу, навік каліками зробив. Побив багацько Турн заклятий, не трохи потоптав зикратий, в крові, так мов в багні, бродив. Коробилась душа Енея, що Турн троянців так локшив, стогнав жалчіше Прометея, бо був од рани єлі жив. Япід, целюрик лазаретний, був знахар в порошках нешпетний, лічить Енея приступав, по локті руки засукає, за пояс поли затикає, очками кирпу осідлав, і зараз, приступивши к ділу, він шпендик в рані розглядав, прикладував припарки к тілу, і шилом в рані колупав, і шефську смолу прикладає, но все те трохи помагає. Япід сердешний чує жаль, обценьками питавсь, кліщами, крючками, щипцями, зубами, щоб вирвать проклятущу сталь. Венери серце засвербіло од жалю, що Еней стогнав, підтикавшись, ану, за діло, і Купідончик не гуляв. Шатнулись, разних трав нарвали, з цілющої води примчали, гарлемських капель піддали,
І все те вкупі сколотивши, якісь слова наговоривши, Енею рану полили. Таке лікарство чудотворне боль рани зараз уняло, і стрілки копійце упорне без праці вийнятись дало. Еней наш знову ободрився, пальонки кубком підкріпився, в пайматчину одігся бронь, летить оп'ять врагів локшити, летить троянців ободрити, роздуть в них храбрості огонь. За ним фригійські воєводи щотьху навзаводи летять, а військо в лотоках, як води, ревуть, все дном наверх вертять. Еней лежачих не займає, утікачів ні за що має, а Турна повстрічать бажа. Хитрить лукавая Ютурна, яким би побитом їй Турна спасти от смертного ножа. На хитрості дівчата здатні, коли їх серце защемить, і в ремеслі сім так понятні, сам біс їх не перемудрить. Ютурна з облака злетіла, зіпхнула братня машталіра і стала коней поганять. Бо Турн ганяв тоді на возі, Зекратий же лежав в обозі, не в силах бігать ні стоять. Ютурна кіньми управляє, шаталась Турном між полків, як от хортів лиса виляє, спасала Турна од врагів. То з ним наперед виїжджала, то вмиг в другий кінець скакала, но не туди, де був Еней. Сей бачить хитрость тут непевну, трусливость Турнову нікчемну, нап'явсь в погонь зо всіх гужей. Пустивсь Еней слідити Турна, і дума з ока не спустить. Но мавка хитрая Ютурна і тут зайшлася кулю злить. К тому ж Месап, забігши збоку, зрадливо зо всього наскоку пустив в Енея камінець. Но сей, по щастю, ухилився і камінцем не повредився. Султана ж тільки збивсь кінець. Еней таку, уздрівши зраду, великим гнівом розпаливсь, гукнув на всю свою громаду і тихо Зевсу помоливсь. Всю рать свою вперед подвинув і разом на врагів нахлинув, велів всіх сікти та рубать. Пішли латинців потрошити, рутульців шпиговать, кришити, та ба, як Турна б нам достать. Тепер без сорому признаюсь, що трудно битву описать. І як не морщусь, не стараюсь, щоб гладко вірші шкандовать, та бачу по моєму виду, що скомпоную панахиду, зроблю лиш розпис іменам убитих воїнів на полі і згинувших тут поневолі для примхи їх князьків душам. На сей баталії пропали Цетаг, Танаїс і Толон. Од рук Енеєвих лежали порізані Оніт, Сукрон, троянців Гілла і Аміка, зіпхнула в пекло Турна, Піка. Та де всіх поіменно знать? Там вороги всі так змішались, стіснились, що уже кусались, руками ж нільзя і махать. Якось і сердобольна мати Енею хукнула в кабак, велів, щоб штурмом город брати, рутульських перебить собак. Столичний же Лаврент достати, Латину з Турном перцю дати, бо цар в будинках ні гугу. Еней на старших галасає, мерщій до себе їх зиває і мовить, ставши на бугру. Моєї мови не жахайтесь, бо нею управля Зевес, і зараз з військом отправляйтесь брать город, де паршивий пес, Латин зрадливий, п'є себуху, а ми б'ємось зо всього духу. Ідіть, паліть, рубайте всіх. Громадська ратуш, зборні ізби, щоб наперед всього і слизли, а матуш зав'яжіте вміг. Сказав, і військо загриміло,
як громом разним оружжам, построїлось і полетіло простесенько к градським стінам. Огні через стіну шпурляли, до стін драбини приставляли, і хмари напустили стріл. Еней, на город руки знявши, Латина в зраді укарявши, кричить: «Латин, вина злих діл!» Які в городі остались, злякались от такої біди, і голови їх збунтовались, не знали утікать куди. Одні тряслись, другі потіли, ворота очинять хотіли, щоб в город напустить троян. Другі Латина визивали, на вал полізти принуждали, щоб сам спасав своїх мирян. А мата, глянувши в віконце, уздріла в городі пожар. От диму стріл затьмилось сонце. Напав Амату сильний жар, не бачивши ж рутульців Турна, вся кров скипілася зашкурна, і вмиг царицю одур взяв. Здалося їй, що Турн убитий, через неї стидом покритий, навік з рутульцями пропав. Їй жизнь зробилася немила, і осоружився весь світ. Себе олімпських кобенила, і видно ізо всіх приміт, що глузд остатній потеряла, бо царське убрання рвала, і в самій смутній сій порі, от шкур круг шиї обкрутивши, кінець за жертку зачепивши, повісилась на очкурі. А мати смертця бусурменська, як до Лавинії дійшла, то крикнула: «Уви, списьменська!» По хаті гедзатись пішла, одежу всю цвітну порвала, а чорну к цері прибирала, мов галка нарядилась в мах. В маленьке дзеркальце дивилась, кривитись жалібно училась і мило хлипати в сльозах. Такая розімчалась чутка в народі, в городі, в полках. Латин же, як старий плохутка, устояв ледве на ногах. Тепер він берега пустився і так злиденно і скривився, що став похожим на верзун. А мати смерть всіх сполошила, в тугу в печаль всіх утопила, однеї звомпив сам пан Турн. Як тільки Турн освідомився, що дав цариці смерть от шкур, то так на всіх остервенився, підстрелений, мов дикий кнур. Біжить, кричить, маха руками і грізними велить словами: «Латинцям і рутульцям бой з енеївцями перервати!» Якраз противні супостати утихомирять стали в строй. Еней од радості не стямивсь, що Турн виходить битись з ним. Оскалив зуб, на всіх оглянувсь і списом помахав своїм. Прямий, як сосна величавий, бувалий, здатний, тертий, жвавий, такий, як був Нечеса князь. На нього всі баньки п'ялили, і самі вороги хвалили. Його любив всяк, не боявсь. Як тільки виступили к бою завзята пара ватажків, то, зглянувшися між собою, зубами всякий заскрипів. Тут хвись, шабельки засвистіли, цок-цок і іскри полетіли, один другого полосять. Турн перший зацідив Енея, що з плеч упала і Керея. Еней був поточивсь назад, і вмиг, прочумавшись з наскоком, Еней на Турна напустив, одячивши йому 100 зоком, і вражу шаблю перебив. Яким же побитом спастися? Трохи не лучше уплестися. Без шаблі нільзя воювать. Так Турн зробив без дальній думки, як кажуть, підобравши клунки, а ну чим тьху навтіки драть. Біжить пан Турн і репетує, і просить у своїх меча. Ніхто сердеги не рятує од рук троянська силача. Якось іще перерядилась сестриця, і пред ним явилась, і в руку сунула палаш. Оп'ять шабельки заблищали,
оп'ять панцирі забрящали, оп'ять пан Турн оправивсь наш. Тут Зевс не втерпів, обізвався, Юноні з гнівом так сказав: чи ум от тебе отсурався? Чи хочеш, щоб тобі я дав по пані старій блискавками? Біда з злосливими бабами. Уже ж вістимо всім богам, Еней в Олімпі буде з нами живитись тими ж пирогами, які, кажу, пекти я вам. Безсмертного ж хто мав убити? Або хто може рану дать? Про що ж мазку мирянську лити? За Турна щиро так стоять. І Турна на одну проказу і, певне, по твому приказу палаш рутульцю піддала. І поки ж будеш ти біситься, на Трою і троянців злиться, ти зла їм вдоволь задала. Юнона в перший раз смирилась, без крику к Зевсу річ вела. Прости, паноче, проступилась, я далебі дурна була. Нехай Еней сідла рутульця, нехай спиха Латина стульця, нехай поселить тут свій рід, но тільки щоб латинське плем'я удержало на вічне врем'я імення, мову, віру, вид. І носи, сількись, як мовляла, Юноні Юпітер сказав. Богиня з радість танцювала, а Зевс метелицю свистав, і все на шальках розважали, Ютурну в воду одіслали, щоб з братом Турном розлучить. Бо книжка Зевсова судьбами несмертних писана руками так мусила установить. Еней махає довгим списом, на Турна міцно наступа. Тепер кричить, підбитий бісом, тебе ніхто не захова. Хоч і вертись і отступайся, хоч у віж що хоч перекидайся, хоч зайчиком, хоч вовком стань, хоч в небо лізь, ниряй хоч в воду, я витягну тебе з-під споду і розміщу погану дрянь. Оцей бундючної Турн речі безпечно усик закрутив і зжав свої широкі плечі. Енею глуздівно сказав: я ставлю річ твою в дурницю, ти в руку не піймав синицю, не тебе, далебіг, боюсь. Олімпські нами управляють, вони на мене налягають, пред ними тільки я смирюсь. Сказавши, круто повернувся, і камінь пудів вп'ять підняв, хоч з праці трохи й надувся, бо, бач, не тим він Турном став, не та була в нім живость, сила, йому Юнона і змінила. Без богів ж людська моч пустяк, йому і камінь і зміняє, Енея геть не долітає, і Турна взяв великий страх. В таку щасливою годину Еней чимдуж спис розмахав і Турну, гадовому сину, на вічний поминок послав. Гуде, свистить, несеться піка, як зверху за кручам шульпіка, торох рутульця в лівий бік. Розтягся Турн, як щогла долі, качається од гіркої болі, кляне олімпських єретик. Латинці от цього жахнулись, рутульці галас підняли, троянці глумно осміхнулись, в Олімпі ж могорич пили. Турн тяжку боль одоліває, к Енею руки простягає і мову слезною рече: не жизні хочу я подарка, твоя, Анхізович, припарка, за стікс мене поволоче. Но єсть у мене батько рідний, старий і дуже ветхих сил,
без мене він хоч буде бідний, та світ мені сей став немил. Тебе отім я умоляю, прошу, як козака благаю, коли мені смерть задаси, отправ до батька труп дубленний, ти будеш за сіє спасенний, на викуп же, що хоч проси. Еней од речі сей змягчився, і меч піднятий опустив, трохи не прослизився, і Турна ряст топтать пустив. Аж зирк! Палантова ладунка, і золота на ній карунка у Турна висить на плечі. Енея очі запалали, уста од гніву задрижали, весь зашарівсь, мов жар в печі, і вмиг, вхопивши за чуприну, шкереберть Турна повернув, насів коліном злу личину і басом громовим гукнув: «Так ти троянцям нам для сміха глумиш з Палантова доспіха і думку маєш будь живим? Палант тебе тут убиває, тебе він в пеклі дожидає, іди к чортам дядькам своїм». З цим словом меч свій устромляє, в роззявлений рутульця рот і тричі в рані повертає, щоб більше не було хлопот. Душа рутульська полетіла до пекла, хоч і не хотіла, к пану Плутону на бенкет. Живе хто в світі необачно, тому нігде не буде смачно, а більш, коли і совість жметь.